Я вас вітаю. Мене звати Айдер Муждабаєв, і це прямий етер програми «Бугюн» сьогодні на телеканалі АТР. І сьогодні я підкреслюю прямий етер. Ви можете телефонувати, ставити запитання нашому гостю, який вам, я сподіваюся, дуже відомий. Мирослав Гай. Вітаю, Мирославе. Всім привіт. Мирослав відомий волонтер, блогер, військовий, до речі. Ось повернувся з військових зборів. Розкаже, що там відбувалося, як ми готові до війни в тому числі. А почати свій етер я хочу з того, що сьогодні дуже велике свято у кримськотатарського народу і конкретно на телеканалі АТР, бо сьогодні 26 років нашій ведучій, чудовий Гульсум Халіловій. Я вітаю Гульсум. Вітання. Вона така молода, я згадав, що я тільки у великій газеті почав працювати у 26 років. А вона працює вже, я не знаю скільки, тільки в Києві, а там ще років 8 вона працює. Що ти ж пам'ятаєш, ми всі в 25 думали, що до 27 вже не доживемо, не дотягнемо. Да, що це неможливо. Ось так. Я побажаю, Гульсум, тобі міцного здоров'я. Побажаю нам всім повернення до Криму. І це наше гасло «Крим сербєст Оладжак». Крим буде вільним, і в тому числі завдяки таким людям, як Гульсум Халілова. Ще раз вітаю. Продовжуємо розмову з нашим гостем. Ось я хотів би почати зі зборів військових. Що ти там робив? Ой, я ж на контракті резерву. У мене контракт підписаний з 95-ю десантно-штурмовою бригадою. І ми ще в 16-му році створили такий орган управління, як Рада резервістів при командуванні Збройних сил. Всі бригади бойові, підрозділи по Україні прислали своїх активних резервістів, хлопців, які проходять збори в бригадах. І з цих людей утворилася Рада. Затверджена положенням тоді команди очільником Генерального штабу Муженка. Рада існує. Тобто, що ми робимо? Ми, по-перше, всі на контракті, всі проходимо воєнні збори. Кожен рік-два роки ми проходимо перепідготовку своїх підрозділів. Вас запрошують? Нас запрошують. Або через військкомати, або як мене, так як я на контракті, то моя бригада мені дзвонить. Є визначені дні, ми приїжджаємо, і у нас 2 тижні виконання стрибків з парашутами, стрільби, робота зі зброєю, тактичні дії. А скільки, до речі, в тебе стрибків? Ой, в мене небагато. Як на мене, навіть один багато. Ні, більше, в мене більше, 11-15 вже, не рахуєш після якогось. Це зі зброєю все? І зі зброєю, нічні стрибки, стрибки з різних видів авіації. У мене є і вертольот, Мі-8, і Ан-26, і Іл в складі бригади. Це коли вас там викидають по 70 людей. Так що це регулярно, це вже, знаєш, як рутина. Але найстрашніше, як на мене, це біг. В бронежилетах. Так, це просто жах. Я так-то бігати не люблю. Ти знаєш, в армії ти бігаєш просто і ходиш постійно. Це якби стан душі, це регулярно. Особливо з тим, що у нас постійно не вистачає транспортних засобів в достатній кількості волонтерських машин. І досі не вистачає? Волонтерські машини. Ні, нова техніка почала з'являтися за ці роки. Все ж таки, слава Богу, країна під час війни займалася поліпшенням стану Збройних сил, і з'явилися нові машини, нові види озброєння, але зараз все стало. Скажи, просто так об'єктивно, стан військовий, стан армії зараз задовольняє тебе чи ні? Ні, він не може задовольняти. Є постійно куди розвиватися. Це, звичайно, не 14-й рік, але у нас велика текучка людей, тобто людей багато. Ось про це мені розповідали. Що командири йдуть? Треба бути чесними, відверто. У нас текучка є. У нас з'явився військовий туризм такий, навіть не туризм, саме
люди, які намагаються підписувати Яких заробітчанами? Це непогано. Насправді, знаєш, Ну, він же, він же не бухати йде кудись, він в армії йде. Він йде на війну. Він йде на війну, він вміє потім зі зброєю. Ну, більше того, у нас зараз в пріоритеті у багатьох підписати короткострокові контракти, щоб потрапити саме в зону ООС, тому що там хороше фінансування, там тобі платять, ну, так, як під 30 тисяч гривень ти отримуєш. При тому Тобто, годують, одягають. тричі на день годують, одяг дають, все тебе возять, плюс медицина вся військова безкоштовна. І люди намагаються потрапити туди. З одного боку це добре, а з іншого боку це створює проблему, що, знаєш, я от за ці 2 тижні поговорив з багатьма офіцерами. Нам все ж таки потрібно підвищувати заробітну плату не за просто участь в зоні ООС, а загалом за те, що ти йдеш в Збройні Сили служити. Тому що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки немає таких сильних різниць по грошах. Ти або працюєш кухарем, наприклад, на базі, або ти їдеш в Ірак десь воювати. Це все робота. Це все робота, яка... А в чому шкода ось таких короткострокових контрактів? Тобто завжди командири мають справу з новачками. Мені один комбат, вибач, казав, та блін, прийшли на рік, я ж бачу, на рік прийшли. Так, і я кажу, залишайтеся в казармі. Тобто я піду навчати тих, хто зі мною залишиться хоча б на 3 роки. Це з одного боку так, це мета командира, а тепер треба розуміти людей. Тобто ви собі, як вони собі це ставлять. Вони приходять, у них, наприклад, заробітна плата в ППД там 14 тисяч гривень, а якщо він потрапляє в зону ООС, там до 30 тисяч, розумієш? Плюс всілякі. І, звичайно, люди, вони думають про те, як би мені зробити так, щоб я максимально більше побув на передній і другій лінії. Так, тому що за другу лінію теж доплати великі, там 25 тисяч. А як це можна зробити? Це ж неволя. А ти підписуєш контракт з підрозділом, коли він саме заходить в зону ООС. А потім переписуєш з іншим? Так можна? Ну от у нас з'явилися і такі умільці, які і так роблять. Тому виник оцей дисбаланс. І я думаю, що рано чи пізно держава має прийти до думки, що все ж таки ми загалом маємо ставити собі за мету піднімати заробітну плату військовослужбовцям. Неважливо, де він працює, чи в науково-дослідницькому інституті, чи в бойовій... Я розумію, щоб текучка кадрів просто Так, звичайно. Це має бути пристойна, достойна, високооплачуєма. Слухай, а ти як людина військова, хоча й там резервист, так? Ось коли ти по формі одягнутий, Так. ти відчуваєш різницю ставлення до тебе, коли ти в цивільному і коли ти військовий? Ну, в кафе, я не знаю, в магазинах, на вулиці. Ну, я намагаюся форму не носити в побутовому житті, хоча буває, на зборах же буває. Резервісти на контракті мають право носити форму не тільки на зборах, а й в повсякденному житті. І у нас буквально от на День резервіста декілька місяців тому був такий флешмоб всеукраїнський. Ми запропонували людям, які служать в резерві, але в звичайному житті мають нормальні побутові професії, там, вийти на робоче місце в формі. Ну, звичайно, якщо ти лікар і тобі треба гігієну зберігати, то ти в халаті виходиш. Але от якщо ти, наприклад, там, не знаю, водій тролейбуса або, як я, наприклад, кіновиробник. От у мене кіновиробництво. Ти прийшов на роботу? Так я прийшов, я в Держкіно, форма військова, все. От, тобто і відчувається, у людей сильно помінялося ставлення до військових позитивним. Ти розумієш? Ну, армія найавторитетніша організація за армія, волонтери і церква. От, ну, армія перша, причому вона попереджає. Це нормально. Це нормально. Я вважаю, ти знаєш, моя думка така, що людина, яка готова, ну, як доброволець, в армії, неважливо, в добровольчому батальйоні Збройних силах України, пішла на фронт і готова була віддати життя за цю країну, вона має право в першу чергу не тільки на безкоштовну там освіту, а це вона має займати державні посади, якщо в неї є відповідна там освіта, вона має просуватися в держслужбу, я взагалі вважаю, що депутатом в парламенті
парламенті не можна бути, а тим більше міністром, якщо ти не служив після 2014 року або не служив до цього. Зараз ми до Ізраїля А у них так, і знаєш, немає. чому я поставив це запитання? Бо в них там за замовченням просто, якщо ти заходиш там в кафе кудись, там можуть знижку зробити, можуть ставлення до військових будь-яких. Якщо людина в формі, це черга не для нього. Будь ласка, всі пропускають. Причому і продавець, і покупці, вони ставляться однаково. Війна, поважно. країна, яка воює, вони розуміють, від цієї людини залежить життя їх дітей. Ну, ось а ти відчуваєш повагу? Десь вона відчувається. Ти знаєш, мені приємно носити форму, тому що це певна самоповага. Тобто це відчуття причетності до найавторитетнішої, найважливішої організації Це країни. круто, давай так Це скажемо. клас, Це круто. це круто. Да. Резервістом бути круто, служити круто, контрактником бути круто, служба в армії, особливо коли в твоїй країні війна. Це для мене найбільша честь, яка тільки може бути. Про службу, на жаль, я не бачив, просто його так пропустив. Він прийшов. Ну скажи, будь ласка, скільки людей зараз у резерві? Багато. Ти ж знаєш точно. Ні, я точно тобі спеціально не скажу. А це таємниця? Так, це Вибач, я не таємниця. шпигун. У нас є, я тобі просто структуру коротко поясню. У нас є оперативний резерв першої черги. Сюди входять усі, хто пройшли війну. Це ти. Всі учасники бойових дій. І всі солдати та офіцери, військовослужбовці, які закінчили срочну службу. Всі. Тобто ти пройшов срочку 18, там, в 20 років, ти автоматично записуєшся в оперативний резерв. От контрактників, резервістів у нас менше, але вони зараз, це набуває популяризації, цей контракт. У нас точно, я думаю, вже більше 20 тисяч, напевно, є. У нас військовослужбовців запасу Скільки? дуже багато. 4 мільйони? Багато. Ми точно суму ніколи спеціально не даємо. Їх багато. Ну, приблизно, ти зможеш сказати, плюс-мінус півмільйона. Ти в правильному напрямку. 2 мільйони там туди є. Розумієш? І тому просто питання в тому, що зараз ми намагаємося зробити не просто, що в нас були військовослужбовці запасу, а саме були люди, які підписали контракт. І в цьому році нарешті був прийнятий закон по воєнному резерву, який, по-перше, забезпечує соціальними гарантіями резервістів, дає Які? наприклад, якщо ти зараз йдеш на збори, то держава, Міністерство оборони повністю платить твою заробітну плату середню підприємству. Тобто, якщо ти заробляєш 20, 30, 40, 50 тисяч гривень, то вони тобі цю зарплату Це ж треба офіційно заробляти. У нас же багато підприємств треба офіційно. ховають. Це загальна проблема держави. Це перше. По-друге, зараз ми займаємося тим, щоб прибрати податки з ФОПів, які підписують контракт резерву на момент проходження зборів. І в цьому році ти ж бачив цю істерику, коли москалі позбирали війська у нас на кордоні, і були такі заяви перелякані і в Європі. І Столтенберг звертався до Путіна, і Байден. Там була така просто, було відчуття, що ось вони це ж не просто відчуття, це ж означає, що розвідка відповідно своїм політичним лідерам своїх країн давала правильну інформацію. Вони розвернули ядерні комплекси тактичні у нас на кордоні, просто демонстративно взяли ці іскандери, вивезли їх без маскування, демонстративно поставили. Це все ж таки була демонстрація, здається. Демонстрація, не демонстрація, але... Для розговору з Байденом. Демонстрація, не демонстрація, але все одно ми мали це фізична сила. У нас і так майже кожного дня поранення, там є загиблі. Зараз, до речі, загострення, я правильно відчуваю? Не те, щоб загострення, йде перманентна війна. Росія, ти ж бачив цю статтю Путіна. Про неї хотів запитати, ти сам зараз почав. поговоримо. Це ж не просто стаття, це Програмна стаття. Це державна політика. Її зобов'язали читати всіх, хто вміє читати там в російській армії. Тобто 2 людини. Він і Шойгу. Але так, Шойгу написав, видав наказ про те, що всі Збройні сили Російської Федерації мають її прочитати. Тобто про що йде мова? Що тепер на базі цієї статті, цього набору міфів, шизофренії, божевілля,
буде формуватися і формується вся державна політика, зокрема військова політика щодо України. Тобто вони відверто кажуть, ми збираємося забирати території, бо ми не визнаємо українську державність. Україна – це проєкт Западу, штучно Ну, створений. це, до речі, як свого часу Гітлер. Гітлер же Ну, робив так так. вони ж Він сказав, фашисти. Австрії не існує. Потім там того не існує. Ну так це заявка на аншлюз. Це пряма заявка на аншлюз. І я думаю, що ну, якщо не в цьому, то в наступному році ми побачимо і конкретні дії. Тому що, розумієш, коли вони видають якщо ця стаття вона з'явилася на офіційному сайті Кремля, тепер згідно... До речі, українською мовою. Це дуже смішно. Якщо ти слухай, чувак, якщо ти вважаєш, що Україна не існує, що просто народу такого немає, і мови, ну, це ж випливає одно з іншого, так? Це шизофренія, ну це чиста шиза. От, але, попри те, знаєш, нам не те, щоб є що боятися, але остерігатися і готуватися ми маємо, тому що, знаєш, як казав Тарковський, як сумасшедший з бритвою в руці. Тобто це божевільні, і вони зараз на тлі цього бреда, да, маніакального, вони будуть формувати всі воєнні доктрини, воєнну доктрину, доктрину інформаційної безпеки. Це означає, що всі військові Російської Федерації, всі ну, давай скажемо так, це програма зомбування суспільства в цілому і конкретно військових проти України. Так, да. але плюс... Тобто налаштувати людей. А це означає, що ще й виділяються на це, на реалізацію шалені гроші. Це означає, що виділяються, що вони всі зараз будуть от в одному ключі долбать. Це означає, що зараз з'являться сотні тисяч статей, телевізійних програм на... Ти ж знаєш, чи здається тебе, що це дійсно таке обґрунтування великої війни? Так воно є. Ну, тут треба віддати належне Путіну. Він відверто це каже. Так, він дуже ширий в цьому питанні. Він ширий з самого початку. Він так треба згадати його Мюнхенську річ, пам'ятаєш, яка просто скопіпащена з Гітлера. Просто взяв відверто. Він дуже відверта людина, і ми недооцінюємо. Ми постійно думаємо, що він якісь там політичні, це просто політичні заяви. А насправді він все те, що він говорить, він системно реалізує. Ти ставишся до нього серйозно? До Путіна? Як ти думаєш, чи вистачить у нього волі почати велику війну, в якій, можливо, він потерпить поразку? Так він вже, по-перше, цю війну веде. Ну, послухай, ми вже маємо на увазі війну в 100 разів більш активну. Отруєння бойовими речовинами там громадян Британії, масові вбивства. Ну, ти ще літак згадай. Всі ж забули вже. Ну, це хто забув? Голландці, німці? Ні, ну це ми, можливо, там або голландці там щось можуть забути, але я тобі кажу про системність. Тобто полковники військової розвідки їздять по всій Європі, вбивають людей. Чи це новина? Новина. Він Бандеру так само вбили. Ну, так... Багато кого вбили. А ти кажеш, не вистачить. Ну, вони платять талібам за голови американських солдат. Вони проводять диверсійні операції. Американський представник Байдена їде до Москви, обіймається, ручкається з Путіним, з Лавровим. Тобто, знаєш, сьогодні просто я дійшов до такого сумного висновку в бесіді з одною розумною людиною, що він все ж таки свого добивається. І він до нього вже ставляться, до Путіна, як до Радянського Союзу. Тобто Сполучені Штати ставляться вже, так, він менше, ніж Радянський Союз, Росія сучасна, але ставляться дуже, дуже схоже на ті часи, коли Брежнєв був, пам'ятаєш, коли розрядка напряженості, от це вся, да? Чи не здається, що нас здають? Не те, щоб нас здають. Річ не в тім, що ні, нас ніхто не може здати, крім нас самих. Якщо ми не здаємося, ну, знаєш, як з курдами, курдів від них відхрестилися фактично, через що бішений пес генерал Метіс подав відставку, зокрема. Ну, але курди отримували значно більшу допомогу, наприклад, ніж Україна. От. Просто питання в тому, що всі не знають, що з цим робити, тягнуть час,
Тому що розуміють, що буде війна. От дивимося на Польщу, наприклад. Я завжди кажу, от подивись в сусідній огород, подивись, що вони роблять. Поляки на 6 мільярдів доларів зараз закупають Абрамсів. Закупили танки. Так. Один для Бабченка. Тому що це буде найближче Абрамс біля території України. Він добіжить. Так. Друге, вони закупають зараз системи Петріот, де готують місця для американських танкових бригад. Біля наших кордонів України, навіть не тільки Росія, а Україна, розмістили бригади територіальної оборони. В цьому році вони розміщують, дислокують ще нові бригади територіальної оборони. Тобто це ті бригади, які мають від біженців давати ладу і цю катастрофу. І одночасно готуватися до... Це все сьогодні відбувається в Польщі, от поруч. Тобто вони готуються? Вони готуються. Так само країни Латвії, до речі, які теж згадувалися, країни Балтії, які згадувалися в цій статті. Якщо там уважно почитати, їм теж треба Пишаюся тим, що я втримався, не читав. Тому Так. я запрошую людей, які читали. Я прочитав. Я змушений весь цей бред читати, тому що треба... Знаєш, я навіть колись робив монографію, її видали. Така збірка монографій була в Академії СБУ. Я по воєнним доктринам Росії робив аналіз, як вони коригуються з точки зору інформаційних операцій в Україні. І це системна політика. Нам ще в 2014 році багато хто, особливо наших західних партнерів, вони нам говорили, намагалися донести, що це не системна політика, що це такі якісь випадкові кроки, а треба розуміти, що це методичне досягнення своїх довгострокових стратегічних цілей. І Путін в цьому питанні, він послідовний, він робить все, вони системно виділяють гроші, системно навчають людей. Мене колись один офіцер, такий високоповажний, запитав, каже, а навіщо вони все це прописують в таких статтях? Навіщо вони прописують оці всі операції, інформаційні операції, відверто там по Україні прописують, по США прописують у відкритих документах воєнній доктрині Генштабу. А я йому пояснив, кажу, це для того робиться, щоб навіть якщо Путін здохне, кожен найменший лейтенантішка відкривав документи і знав, що йому робити, і яка політика Росії відносно України, і що йому треба робити. Я завжди кажу, що питання не виключно в Путіні. Абсолютно. І, м'яко кажучи, не в Путіні. Абсолютно. А в тому, що завдяки всім цим крокам, про які ти згадав, там виховується нація, арійська раса. Фашисти. Да. Він здохне, у мене на це є пляшка шампанського з Дебальця, лежить на смерть, там, я не знаю, можна у вас говорити ці слова, там, на смерть хуйла, там написано. Вибачаюся. Лежить пляшка шампанського з Дебальцева. Куплена, багато років їздила зі мною в багажнику, замерзала, розмерзала, потім я її дістав. Там написано «не відкривай». Але я вірю, що я її вип'ю, обов'язково з якимись хорошими військовими друзями, вони дочекаються. Але це не означає, що для України ця смерть це рішення проблеми. Тому що там є цей колективний Путін, там є ці Патрушеви, є Герасимови, і це їхня колективна політика відносно України, і вона не поміняється. Навіть якби Навальний зараз став президентом, всі думають, що поміняється. Я кажу, ні, не поміняється, все буде так само. Слухай, я згадав уже, що Керрі, цей толераст Росії, поїхав у Кремль. Так. Я впевнений, що цей візит він офіційно був присвячений кліматичним питанням, але я впевнений, що розмови інші йдуть. І, до речі, одночасно стало відомо, що візит Зеленського до президента Байдена перенесено на, здається, серпень. Тобто просто перенесено. Тут не можна дати, якось називати відверті. Що ти хочеш? Ні, мені здається, що ці погані знаки. Це звичайно погані знаки. Давай так. Нам Держдеп каже, у вигляді державних секретарів і інших повірених по Україні, каже, пане Зеленський, у вас корупція в країні на державному рівні забирає з бюджету України 40 мільярдів доларів.
От як на мене, коли там кажуть, ну знаєш, це не те, що там міністр фінансів уряду Шмигаля сказав, а це каже Я представник розумію. Чи ти думаєш, це пов'язано з візитом до Вашингтону? Ну, ні, Скоріше, ну, це реверанс це- якийсь з Москвою. Це ж Їхній, я маю. Та на увазі. я не. А що з ним зустрічатися, Зеленський? От ти мені поясни. Ну як? Ну, Ну, це політична підтримка країни. Ну, це окей. справа не в Зеленському, не в Байдені, Окей, а от в політичній підтримці. як підтримки. можна, ну а як можна, наприклад, політична підтримка в чому? От я зараз тобі Ну, знаєш, як це зазвичай відбувається? Якщо приїжджає президент дружньої держави, його зустрічає перед Білим домом, це вже повага. Вони достатньо там тривалі розмови в них, потім можуть запросити на виступ перед Конгресу? обома палатами Конгресу. за які заслуги? Слухай, він президент Давай, України. давай, За давай. заслуги Давай, України. давай так. Якщо ти вважаєш, що Зеленський не має заслуг, Давай перше. Добре, давай якщо так, перше. Україна має заслуги. Давай перше. Ну. Президент Зеленський звинувачує наших міжнародних партнерів в тому, що ми не в НАТО, в тому, що нам не дають гроші, що Я ми теж не в звинувачую Євросоюзі. їх, що Так. ми не в НАТО. Ми маємо бути. Хоча при цьому ми не виконали свій річний план. Президент Зеленський каже публічно: надайте мені, будь ласка, виключний список усіх реформ, які треба зробити до НАТО. Це звучить смішно, тому що в минулому році він підписав національний план України, національний план по реформам, які нас Слухай, мають призвести до НАТО. приймали до НАТО країни, які Я тобі- нічого не я виконували. я знаю про це. Це політична воля. Тому я знаю, тому що НАТО це не зброя, НАТО це не армія. НАТО це, по-перше, боротьба з корупцією, це суди, це права людини. А я думаю, що, по-перше, це війна з Росією. Це зі стратегічним ворогом Не обов'язково, Заходу. не обов'язково. У Чорногорії не було війни з Росією. Я ж кажу, У що Македонії тут не така було. несправедливість відбувається. Я не хочу оцінювати, як це виглядає з боку американців чи там натовців, коли Зеленський таке неформально каже такі речі. Але я особа неофіційна, я можу сказати, що для мене це образи приниження. Україна воює вже 8-й рік, безпосередньо захищає Захід, Захід плутай. захищає НАТО. І до нас ставлення, знаєш, певні пильги мають. Не плутай політичну ситуацію, політичну стосунки Зеленського і відношення до Зеленського з підтримкою країни і ставленням до українців і повагою, що український народ захищає всю Європу, сучасну цивілізацію від фашистського режиму Путіна. Це різні речі. Це дуже просто насправді. Коли в керівних документах Сполучених Штатів Америки написано, що Росія ворог, а Китай є головним конкурентом, і коли, наприклад, представники політичної еліти, оточення Зеленського, дозволяють собі публічно говорити про те, що вони йдуть до Китаю, хоча всі знають, що це їхня... Чи хтось там чекає на нас? Ні? Ні, це інша річ. Але розумієш, це ж коли у нас намагаються в обхід Сполучених Штатів Америки Мотор Січ, важливе підприємство, яке займається критичними для Китаю виробництвом двигунів для гвинтокрилів, а у Китаю немає цієї технології, і намагається продати китайцям, розумієш, поки З китайцями дуже обережно треба мати. Абсолютно. Вони дуже впливають, знаєш, як ось де з'являються китайці, там ось в Польщі так було. Там починаються навіть в західних країнах корупційні схеми. Тобто китайці, як і росіяни, до речі, Корумпують. Вони корумпують, вони купують політичну, принаймні пробують купити політичну еліту. Тобто, розумієш, а вона це наступне. Потім, що я хотів додати, коли президент України публічно виходить на телеканали, знаєш, в мене очі були як блюдце, і по операції вагнерівців каже: так, я подзвонив диктаторському режиму, диктатору Лукашенка, фактично це Путіну подзвонити, і здаю операцію, яка готувалася разом з американцями, українськими спецслужбами. Трохи не так було. Він сказав, що він зателефонував після того вже, коли вагнерівців було затримано. І він розмовляв, я просто це пам'ятаю, він сказав, я розмовляв з Лукашенком, але після того, не до того.
як вони були. їх Ніхто було не знає, поки не буде створено тимчасову слідчу Я комісію тільки і не за, проведено, звісно. і не проведено повністю розслідування, розумієш? Але сам факт є. Тобто факт того, що Україна на політичному рівні втрачає певну довіру через корупцію, через незрозумілі стосунки з Росією, от ці всі речі, які не мали б ставатися, вони стаються, то відповідно, звичайно, ми втрачаємо довіру. Ну так а що, почекай, хто має шукати довіри в першу чергу зараз? США у нас чи ми у США? Звісно, ми. Ну, звичайно, ми. Ми ж приходимо, Це ж нам ми кажемо, потрібно. дайте Нам нам потрібні техніку, дайте нам джевеліни, дайте нам Джевеліни. патріоти, дайте нам... Це Сполучені Штати Америки тренують зараз українських військових через Нацгвардію, через свої десантно-штурмові бригади на наших полігонах. Це вони вкладають гроші в інфраструктуру. До речі, американці багато грошей вкладають, і в них навіть, знаєш, в них така традиція дипломатична. Вони про це Не заявляють, не кажуть. кричать Так. ніде. Вони просто роблять. Ну, Вони там дуже велике посольство американське, і там багато фахівців з військових питань, які просто працюють кожен день. Так от, завершуючи цю тему, спочатку, перед тим, як шукати поваги на східцях у Білого будинку, так, очікувати, що до тебе будуть з повагою ставитися, ми самі в обличчі там, президента, офісу маємо ставитися з повагою до тієї допомоги, яку нам надають. Слухай, а як ти наші думаєш, партнери. чи є в тебе версії, які вимоги, конкретно ставлять американці перед перед нашим президентом, перед урядом, перед Верховною Радою? Китай, Моторсіч, НАК «Нафтогаз». Це звільнення голови «Нафтогазу». Боротьба, звільнення в неприродній спосіб, просто з порушенням будь-якої корпоративної правил, тобто просто Далі. в обхід всіх процедур. Тобто це по-перше. Виконання процедур всіх необхідних, главенство права, реформи судів, припинення руйнування антикорупційної інфраструктури, як вони зараз це робили, припинення цієї ігри шашлі з Конституційним судом. Тобто ми маємо в першу чергу показати, що ті реформи, які, добре, от виграв там Зеленський, Порошенко програв. Під час Сполучені Штати Америки вони вибудовують стосунки не просто з конкретним політичним лідером, Зрозуміло, в них інша традиція. Системи. Вони дивляться на рік, на 10, на 20, 30 років вперед. Для них зміна імені в офісі чи в адміністрації президента не має порушувати стратегічних завдань. А ми порушуємо. Ми порушуємо. Ми зараз зупинилися в наших реформах. Це всі відмічають. Нам відверто кажуть, що корупція... Слухай, це кажуть з 2014 року. Ну, Я це чую від, до речі, одних і тих же людей, представників Сполучених Штатів, ті самі слова. Тільки Порошенка зустрічали в Конгресі США. І ті реформи, які розпочалися і не були доведені до кінця, віталися, тому що вони розпочалися. І всі розуміють, що на будь-яку реформу потрібно там ще 5 років, там ще 10 років. Ми будемо надіятися на те, що це відтермінування зустрічі, це дають шанс нашій владі виконати певну кількість, почати рух, хоча б чітко почати. Бо обманути американців не вийде ніколи, жодному депутату, президенту, прем'єру. Вони, я думаю, вони конкретні такі люди, вони мають побачити чіткий крок. Ти сьогодні казав, ти читав, ми до ефіру з тобою спілкувалися. Оце смішна стаття у Каті Осадчі. У Каті Осадчі є така модна ведуча. Я нічого не знаю. Там, є мій пробел такий. Катя Осадча. Я спеціально подивився, тому що цей колишній секретар РНБО розповів в ефірі
про те, як Зеленський готується до зустрічі. Це Данилюк. Це Олександр. ведуча Да. світської програми Да, і це «Світське дуже життя». смішно, Я да, що у нас- просто, вибач, я Та я такий розумію. дикун, я не дивлюся А я завжди телебачення. дивлюся джерела. Я сьогодні прочитав от таку новину про... Знаєш, я підписаний, у мене завжди приходять новини там РНБО, там. І от я дивлюсь, колишній секретар РНБО, світський ведучий, дає інтерв'ю. Вони такі чесні стають, коли йдуть з посад. Знаєш, вони такі відверті, такі патріотичні всі. А що ж ти мовчав тоді? Ну, так це інша річ. Це ж тераріум єдиномишленників, ти розумієш? Це взагалі говорить про те, яка у них Слухай, там якщо ти пішов, давай так, просто про поняття якісь, людські. Якщо ти йдеш до президента працювати, хоча б особисті речі, це некоректно. Абсолютно з тобою згоден. Чи кажи відверто відразу. Це такі стосунки в цій команді. Ну, ти згадай, там, за що полетів минулий цей там Гончарук, пам'ятаєш, коли... Я вже забувся, вже забуваєш. Прізвище всі забув. Але смішна його заява була про те, він розказав, як Зеленський готується до міжнародних зустрічей, що він там не читає документи, що йому це все нудно, скучно, нецікаво. І ти знаєш, я, згадуючи от його останню зустріч в нормандському форматі, пам'ятаєш, коли Путін йому показував, от туди дивіться в камеру, і він так, Зеленський повертається на камеру, така принизлива сцена. От я раптом розумію, чому Меркель, Макрону і іншим політикам може бути з ним нудно. Тому що якщо він не готується до цих міжнародних зустрічей, якщо він не в контексті того, що відбувається, то не можна перетворювати такі зустрічі на уроки. Не можна це було давно. Давай так чесно скажемо. Я думаю, що за 2 роки він змінився. І я просто чув від людей, які переживають за країну насправді, не за Зеленського, а за країну, що він, його, як би це сказати коректно, стан його порозуміння у зовнішній політиці, наприклад, да, він, скажімо так, він розвивається, він вчиться, і що він... Я чув від чесних людей. Слухай, так не можна. Він прийшов, це тоді було, коли він ще шоуменом був. А зараз він вже оперує... Зараз він не шоумен. Він оперує термінами політичними досить вільно. Мільярд дерев і все буде. І, до речі, хороші промови в нього. Він трошки ліпше почав виглядати під час публічних виступів. Чому ви всі йому не вірите? В сенсі не віримо. Я якраз йому дуже вірю. Я все вважаю, що все, що він каже, це абсолютно правда. Знаєш, та була раса. Да. Він відверто, він запровадив. Не вірю, ти зараз теж так обережно, тому що якщо зараз почати просто звіряти його політичну програму і обіцянки політичні під час виборів з тим, що було зроблено і не зроблено, ти зрозумієш, що не зроблено було десь приблизно 100%. Ти знаєш, скільки доріг побудовано? Знаю, дуже мало. Колосально. Я об'їхав захід України. Ти ж дивися, які дороги ремонтувалися, тут тобі треба землянам говорити, тому що вони реально... то теж любить. Любить це, знаєте, тому що Малян, мені подобається, він методично, він сідає з цифрами, знаєш, він знає чітко, скільки кілометрів, де, коли, де з якої дороги асфальт вже зійшов. Жоден політик не ідеальний. Це звичайно. Просто, що я скажу, що мені подобається в Зеленському, я теж був здивований багато разів його висловлюваннями, але я поважаю таку щирість в людях. І ось він коли каже, чому в нас НАТО не берете, ось мені це подобається. Бо, знаєш, з ними можна розмовляти там роками. І так ввічливо, так чемно, спокійно. Але ж ти бачиш, хто на Заході лідер? Меркель, яка просто перейде до Газпрому, я впевнений. До речі, Макрон. Я посперечався вчора з одним експертом, товаришем. Перейде вона через 4 роки до якоїсь Роснефті там, чи Газпрому, чи ні? Я надіюсь, на $1 мільйон, щоб там вистачило. Ні, він каже, що не перейде. Я кажу, перейде. Я кажу, перейде, щось мені так здається. Вона може якось там навіть радницею стати, там неважливо як. Тобто ти ж розумієш, що як цей Захід, як його українською мовою розтрясти, як це? Точно не так.
А як? Ну, тому що не так. Ти так ніяких не розтрясеш. І Китаєм лякати Захід, що ми там побіжимо до Китаю, ти знаєш, налякали їжака голою дупою. Знаєш, коли якась країна починає рухатися у бік Китаю, то їй це самі гірше. як колобок рухається в бік вовка. Знаєш? Це просто однозначно досвід усіх країн, там Чорногорії, африканських півафрики. Вже здають тугрики назад, тому що вони... Тобто, бачиш, можна так з китайцями подружитися, щоб потім виявити, що ти не в своїй квартирі живеш. Ну, так, окрім того, що не в своїй квартирі, тут їм все одно, я не вірю, що ці люди, які прийшли, Зеленський, все його оточення, збираються взагалі жити в цій квартирі. Я думаю, що вони хочуть жити десь на Заході, там себе бачать. Ну, мені так здається, принаймні, це ж моє особисте враження. Тому тут є ризик, знаєш, але слава Богу, що є Сполучені Штати Америки, які можуть сказати, що, хлопці, не буде зустрічі з вами, поки ви не переглянете принципові позиції. Що ти думаєш про повернення, фактичне повернення в іншому вже ранзі Джорджа Кента, який був заступником посла Сполучених Штатів минулу каденцію? Потім він працював і працює зараз на дуже високій посаді. Це помічник радника держсекретаря Сполучених Штатів. Це дуже крута позиція. Причому по Україні і Росії. Тобто це просто... І він зараз, як він не може приїхати як посол, бо це буде пониження, я так розумію, посади, але він приїхав в ранзі, як це називається, тимчасово повіреного у справах Сполучених Штатів. Тобто він знає Україну, просто його дружина кримська татарка. Він сам розмовляє, все розуміє, все читає, все знає. Ось що це за сигнал? І він відразу на схід поїхав, до речі. Відразу. По-перше, на сході ти бачиш, у нас за 2 тижні 13 поранених. Я ж кажу, 17-20 обстрілів на добу. Це містечко Нью-Йорк, тільки перейменували в Нью-Йорк, там по жилих кварталах прильоти з крупних каліберної артилерії, розвалені будинки. А якщо так про Кента говорити, це добре. По-перше, це людина, яка, як ти правильно сказав, знає Україну. Його не обманеш. Він, знаєш, де ми познайомилися? Ми ходили на підсуд, коли судили, затримали цього, який потім там в килим обертався. Як його? Колишній податковий. Цей Насіров. Так, і ось там була така демонстрація громадських активістів. І Джордж з дружиною прийшов просто подивитися на суд. Він відверто проукраїнська людина, він, я знаю, турбується про це. І про судову реформу він точно знає все просто. І він знає, що вона не відбулася, на жаль. А це одна із головних там... Вона не довідбулася. Вона не довідбулася. Треба вітати це призначення, тому що це, по-перше, говорить про ставлення Сполучених Штатів Америки не до Зеленського, як я тобі казав, що ж прив'язалося до цього Зеленського? Улюбленого, а до України, як стратегічної, як до народу, як до партнерських стосунків між націями, як до України, як фактору безпеки. Причому, знаєш, це ж відбувається на тлі підготовки, чи підготування, правильніше сказати, до візиту Зеленського в Вашингтон. А по-друге, під час підготування Кримської платформи. Це така, виглядає як дуже крута фішка Зеленського. І якщо відбудеться, якщо представництво Сполучених Штатів, європейських країн, не тільки країн якщо Балтії. Будуть на Кримській платформі, це прекрасно. Якщо приїде людина рівня, наприклад, держсекретаря Сполучених Штатів, чи віце-президента, це взагалі було дуже круто. Це буде певний успіх України і Зеленського, і України. І тут Зеленського можна буде привітати, якщо це відбудеться.
Це от я думаю, що перемовини зараз дуже активні йдуть. І я думаю, що Дмитро Кулеба просто він постійно на зв'язку з різними там країнами, бо це надто важливо. Це якщо низький рівень представництва буде, то російська пропаганда скаже: ну все, чи якісь країни відмовляться. Тобто зараз це просто ми не знаємо деталі, да? Але я думаю, що це надважливо. Причому зустріч, як я розумію, буде до Дня Незалежності, до святкування 30-річчя. Тобто до Кримської платформи. Ну, ми ще не знаємо, чи буде зустріч. Я тобі хочу сказати... Я думаю, що буде. Ну, 30 років незалежності. Це ж і Україна воює. Попри те, що маю погляд на Зеленського такий свій особистий критичний, у нас з ним естетичні розбіжності. Ми це побачили вже, дякую. Естетичні розбіжності. Так. Але я би хотів, щоб Байден зустрівся з президентом Зеленським. Чому? Тому що це не питання стосунків між людьми, політичної боротьби, не особисте питання. Це питання країни, національних інтересів України. І, можливо, ця б зустріч і підготовка до цієї зустрічі, якби президент Зеленський і там розумні люди в його оточенні, якби змусили б його, як Данилюк це робив через дружину президента, більше читати документи керівні, і підготували б його ліпше до зустрічі, і тоді президент Зеленський приїхав би вже розуміючи про реальний стан речей, хоча б приблизно, то, можливо, це б дійсно відіграло важливу роль для країни. Бо інакше просто зустрічатися нема з ким, розумієш? Це ж не воркшоп. Я маю таку надію, знаєш, через що? Через те, що був прийнятий той закон, причому він вже, там змін вже не внесеш. Який? Закон про корінні народи України. Це грандіозне. Це я просто знаю. Це знаєш, це червона тряпка для Путіна. Це просто грандіозна річ, тут треба вітати, тому що, я так розумію, росіяни ж вже все. Не все. Якось не вкоренилося в Україні. Не вдалося. Я просто... це дуже важливий закон. А ще не менш важливо, що запрацював нарешті закон про українську мову без поправок. Так. Тобто з цього питання можна привітати Зеленського. Я теж думаю, що це крок що він нічого не зіпсував. Це вже дуже добре. Це не про зіпсування, вибач. Я не те, що його адвокат, але я просто за справедливість. Цей закон про корінні народи мали прийняти в 16-му, в 14-му, 15-му роках, в 17-му, 18-му чи 19-му. Але те, що... Слухай, це певний Рубікон. Чому? Тому що для Путіна питання Кремли, кримсько-татарського народу, як корінного народу України, це просто ігла Кащея, як то. Кащеєва голка. Да? І ось коли такі закони приймає Рада, коли президент має політичну волю внести такий закон, такий, який відверто дратує Путіна, це каже про те, що вони не співпрацюють з Кремлем. Бо це не співпраця, вибач. Це просто образа, особиста образа для Путіна. Тут же ж все просто. Тут все дуже просто і дуже конкретно. Можливо, би він і хотів свого часу, особливо на початку, домовитися з Путіним і якимось чином колись, пам'ятаєш, Порошенко теж думав, що війну закінчимо за 2 тоді не війну, а АТО. Український народ і громадянське суспільство не дало. В тому числі кримські татари, і ти не ж був на блокаді Криму. Ти ж знаєш, що ми просто якби її не було, я не знаю, що було Криму, потім ні Нормандії без Криму під російським посольством, зокрема теж з кримсько-татарським Меджлісом, з представництвом. Тобто ми всі тут, ми всі постійно тиснули на владу. І не дали йому можливість остаточно упасти в обійми Росії. Слухай, він не тільки не впав в обійми. Я просто доповідаю тебе. Звітую про те, що по телебаченню російському кажуть.
Зеленський фашист, Зеленський Знаю, я дивлюсь. принижує росіян, Так, Зеленський просто І нацик. тут я да. росіянам кажу завжди: руки геть від Зеленського. Ось, Це наш бачиш, президент, це наш. тому що ми його тут З ним можемо. нам, Ми його збиратися, можемо да. називати там як ми хочемо, а ви не маєте права. Але я просто тобі нагадаю ту ситуацію, коли був цей нормандський формат. І тоді ще Сурков повірений, ще Козака не було. Ще Сурков був повірений по Україні президента Путіна. Він розраховував, що Зеленський підпише в нормандському форматі все, що необхідно. І такі домовленості у них були. І ми тоді 2 ночі поспіль, дуже холодно було, 2 ночі поспіль, з вогнями, в наметах, сиділи, жили під офісом президента. Вивели 1000 людей, вийшло. Прийшли з нами, ми сиділи 2 ночі по цьому нормандському формату з чіткими вимогами, що якщо, не дай Боже, буде щось підписано, що може пошкодити національним інтересам Ну, він же України. почув. Він не просто почув. Він нічого не підписав. Він не просто. Він вийшов дуже тоді, я запам'ятав, він вийшов тоді на спільний брифінг з Путіним. Він тоді сказав цю фразу. Оце я сиджу під офісом, холодрига, холод, ми сидимо. І виходить Зеленський і каже: ну, мені запропонували підписати, але я відмовився, я не підписую, бо я ще хочу повернутися в Київ. Ну слухай, ну він же І це- відверта, щира і це людина. щира Що, людина. що тобі не подобається? Блін, а? Я тобі Зла не скажу, я вистачає скажу, нам. що тобі мені не подобається. Порохоботи. Мені шкода втрачений час. Втрачений час, Україною втрачений час. Ми втрачаємо дуже сильний час. А в нашій ситуації втрачений час – це ще й втрачені життя. Ти знаєш, ми втрачаємо його не через Зеленського, а через те, що наша нація, ну я всіх маю на увазі, ще знаходиться у стані 5-7-річної дитинки, яка, знаєш, все не може повірити в те, що Діда Мороза не існує. Я думаю, що війна і революція не всіх, але здебільшого змінилися. У нас наразі немає в Україні села, де б не було хоча б одного загиблого. Знаєш, що тобі скажу на це? Я вже подорожував західом, правильніше казати, України, так? Усі міста різні. Абсолютно. Тобто Львів, Івано-Франківськ, Чернівці – різні місця. Так. І я побачив просто, от ми сидимо з ветераном війни у Чернівцях. Просто в дружній компанії, в барі. І виявилося, що одна людина, яка живе майже на самому заході, на заході України, це ж вже кордон з Румунією. А людина живе в російському телебаченні. Він використовує слова, які там лунають, в нас не звучать, формулювання. Він живе в Україні, але не живе в Україні. І таких багато. Такі навіть у Львові є. Треба подякувати президенту Зеленському. Та ну що він? А я тобі скажу, що тому що пам'ятаєш, до речі, він злий на нього. Я так здається, через те, що закон про мову. Ні, тут не втім річ. Ми закодували фактично українські телевізійні канали в супутнику, а оці всі території села отримують доступ до телебачення виключно через супутник. У нас зараз є повністю вільний доступ до всіх російських каналів. А до наших не всіх. А до наших майже немає. У нас там тільки канал «Дом» російськомовний. У нас залишився прямий «Еспресо 5», АТР. Да. А ти ж розумієш, що люди переважно дивляться всі ці СТБ. Слухай, так це ж гарно навпаки. Ну ти ж порохобот, скажи, гарно. Ні, тому що вони перейшли на... Тобто ти думаєш, розважальні програми, вони і раніше дивилися російські, я думаю. Тому що дивилися наші «Танцюють всі», всі X-фактори, кіно, серіальчики, і між ними новини. І все тобто так завлікати, і все це українською мовою в українському контексті. А зараз ми фактично всі ці села виштовхнули за межі інформаційного поля. Вибач, вишуканою українською мовою вели пропаганду 3 канали, які закрив Зеленський.
А, ти про Ну, наш. слухай, ну це якби я просто кажу. Тут йому я, треба, мо- тут треба йому подякувати. Можеш передати Тут Петру треба- Олексійовичу, Так. якщо зустрінеш його, що якби він це зробив за свою каденцію, то він б зараз була б його друга каденція. Можливо. Тут треба Да. подякувати Зеленському, що він позакривав медведчуковські канали. Тут однозначно. Ну, Ну, звісно, ну це Треба. така отрута. це потужний удар по ним, і ми бачимо, що по рейтингах соціологія показує, що вони одразу почали просідати. Так. От, а Медведчука не закрив. Ну, слухай, наша влада завжди така напіввлада, Так. знаєш? Тобто, Боже, бережи Америку. Ну, от поки Скажемо так. І так. громадянське І суспільство громадянське України. суспільство України. На цих словах мого гостя Мирослава Гая ми завершимо цей тривалий, до речі, ефір. Я бажаю, щоб всі наші мрії здійснилися. І чомусь я сьогодні прокинувся оптимістом. Я не знаю, через що так відбулося. Хороший день. Може через день народження Гульсум Халілової, не знаю. Ну, вітаємо її ще раз. Да. І, до речі, після тебе тут буде Олексій Арестович, і я йому поставлю теж політичне питання. І у нас, в принципі, такі самі, як ми говорили. Це цікаво. Ти порохобот, а Олексій Заліпот. Ну, я не буду, я ніколи не Знаєш, хочу ботами називати. я не розділяю ніколи людей. І я не розділяю людей на або Хороших і на проукраїнських Проукраїнських і інших. Так, я не сварюся ні з ким проукраїнським. До речі, ми все прибрали етер. Залишайтеся з нами, там буквально за 5 хвилин я повернуся в студію разом з Олексієм Арестовичем. Ah, ey yeşil ada, ey ana yurdu. Parçalarken seni şimalın kurdu. Nerede? Yok mu bugün bir altın ordu? İmdatqa koşsun. İmdadını isterim. Benzetirim seni saçlar ağa, kudurgan dalgalı bahri siyağa. Öksüzsün, esirsin dep şimale inleyursun fakat dinleyin kana. Altın destanlı günlerin vardı. Güneşin bir melek gibi doğardı. Lakin zulümlar ile saçın ağardı. Menkıbını yazıp dinleyin kana. Hey vatan, hey ana, ulusun, ulu. Köşeğin karaman, şehitle dolu. Bilirim, sendedir cennetin yolu. Gidip de uğrunda can veren kana. Хаджи Герай Кырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 yıl devamında Кырым ханлығы devlet olarak hüküm sürdü. İsmail Gasprinski Tercüman gazetini 28 yaşında neşir etip başladı. Номан Челебиджихан Кырым Татар Milli Kurultayını 33 yaşında tızdı. Bekir Çobanzade 27 yaşında profesör olarak Latin elifbesini Türkiye devletlerge teşvikat etti. Şair Amdi Geraybay 29 yaşında milletçilikte kabatlanıp Moskvada Butyrka hapishanesinde vahşice öldürüldü.
Мухаммедхан Султан бірінші кере қараманлықны 23 yaşında қазанды, 25 yaşında ise 2 defa қараман oldu. Муса Мамуд 1978 senesi hakimiyetке қаршы isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet күрешіне кірішті ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için күреш meydanı açıktır. Bu dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel buke belimizi, söylemeye dilimizi. Hasta iken alımızı soranlara selam olsun. Tenim ortaya açıla, yakasız gülmek biçile, bizi bir asan veçile yuvanlara selam olsun. Silah vereli kazdığımıza, gider olduk dostumuza. Namaz için üstümüze duranlara selam olsun. Derviş Yunus söyler sözü, yaş dolmuştur iki kozu. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Меня зовут Айдар Муждабаев. Мы продолжаем эфир программы «Бюгюн» сегодня на канале АТР. Сегодня у нас очень интересные гости. И один из них – это мой второй гость сегодня прямого эфира, Алексей Арестович. Привет. Привет. Я признаюсь, что помнишь, ты был когда первый раз в этой студии? День, когда назначили? В день, когда тебя назначили. Так вот, я доповідаю, що я не запам'ятав твою посаду. Як воно правильно? Мне тоже надо ее читать. Она настолько сложно называется. Вот у нас же как процесс державотворения, так и название должностей. Нет, как при коммунистах. Знаешь, Да, это были вот эти длинные. Она всякие, длинная, да. Вот, видишь, чтобы написать. Но называется она, у меня даже две. Давай начнем с того, что у меня их две. Как ты все встигаешь? Одна, это называется советник украинской делегации для участия в ТКГ по информационной политике. Вторая называется внештатный советник офиса президента по вопросам стратегической коммуникации в сфере национальной безопасности и обороны. Ну, я тебе обещаю не запомнить и сейчас. Это невозможно. Я их запомнил только потому, что железная воля украинского разведчика заставила меня это все запомнить. Я хочу сказать нашим зрителям, как всегда в начале эфира, что у вас есть возможность полная дозвониться по вайберу, по телефону, как удобнее дозвониться в студию, это прямой эфир, задать вопрос моему гостю. Я заранее предупреждаю, зная, так сказать, как часто реагируют на высказывания Алексея в соцсетях. Вот такие реакции я тут не потерплю, а по делу спросить всегда можно. Почему ты участвуешь в срачах? Я вот давно себе дал такой, знаешь, заповедь. И мы, кстати, вот перед тобой был Мирослав Гай, он сказал правильную фразу, что я про украинских людей, и даже если мне не нравится, что сказал человек, я лучше промолчу, понимаешь? У нас с Мирославом как это взаимное уважение и не нападение. Поэтому мы друг друга не трогаем. Хотя есть за ним парочка грешков, а вот я себе не позволю. Кто безгрешен, пусть... Кто безгрешен, пусть первый бросит меня, да, со своим аккаунтом в соцсети. Я этот самый... Кто ж таким кинется? Тут надо правильно понять, я не участвую в встречах. У меня же функция посредник, естественно. Ну как не участвуешь? Ты даже Подожди, недавно... я просто разговариваю с людьми на том языке, на котором они понимают. Знаешь, я человек из интеллигентной семьи. У меня папа профессор.
Но в силу, Скорее зашел. да, в силу актерского прошлого, в силу там разного бурной биографии, там казарма в 90-х, в которых я вырос, там, да, в Одессе. А это само по себе три очень серьезных повода. Я с тобой вырос, ты не наезжай. Казарма знаешь. 90 и Да. Одесса, да. Я говорю с людьми на том языке, на котором они понимают. Вот они приходят ко мне на страницу и говорят: слышишь, ты козел, а ты кто такой вообще? Не проще забанить? Ты же Я официальное отвечаю, лицо. а у меня другая политика. Я когда пришел на должность, я разбанил всех. Точнее, я продолжаю разбанивать, потому что у меня, тысячи. у меня 20 тысяч было забанено, Ну, у меня или тоже около 5-7, того. Да. наверное. Пока их всех разбанишь, там же нет кнопки разбанить всех. И я периодически, когда у меня есть свободное время, обычно это в пробках, начинаю разбанивать по одному. И еще не разбанил, но многие уже радуются в Фейсбуке, что я их разбанил. Я считаю, что вот человек, который представляет власть худо-бедно, не должен прятаться от людей. То есть они все могут меня тегать, они все меня могут цитировать, злобно обзывать и так далее. Но все-таки с матом, мне кажется, перебор. Но я просто поговорил с человеком так, что он пришел с матом, я ему ответил просто по-человечески. Ну, если ко мне по-английски, я же А по-английски. знаєш, я ж переходжу на українську мову, я просто Та давайте. ось попередній ефір я вів українську мову, але щось мене сьогодні... Вирішив відпочити. Це Да. я просто приношу флер російськості. Я про то, что учите украинское ругательство, я всем говорю. Что вы российское? Брутальну українську лайку? Да. Слушай, ми ж використовуємо мову ворога проти нього самого. Я называю это трофейной мовой. Трофейный язык, да. Мы ее сначала создали, потом отдали им, теперь забрали в качестве трофея и пользуемся. Да нет, их язык создали немцы. Ну, немцы и творческое участие преподавателей Киево-Могилянской академии, они же кодифицировали. Украинское влияние на Россию пошло, когда никонианские реформы, когда заехали преподаватели Киево-Могилянки, и церковную реформу им делать. И пошло. Был такой Николай Васильевич или Сергеевич Трубецкой, князь, на 19-20 век рубеж. Он посвятил свою жизнь исследованиям украинского влияния на Россию. И сказал, что оно определяющее. Конечно. Более того, Откуда у всё него взялось? была идея, что самобытность России была задавлена украинским Знаешь, влиянием. И вот надо избавиться, чтобы наконец расцвела могучая и настоящая Россия. Недавно была годовщина, по-моему, смерти Валерии Ильиничны Новодворской. И я увидел ее цитату, я надеюсь, что она правдива, действительно, ее цитата, она, на мой взгляд, гениальна. Украина – это Русь, которая осталась дома. Да, это гениально. Ты Понимаешь? Конечно, так и И есть. тут ты начинаешь думать, да, это так же. Так и есть, но нам бы это институализировать, как-то развить, потому что мы же политику путаем с державотворением. Это же очень разные Слушай, вещи. вот мы как раз с Гаем говорили перед тобой. Очень круто, когда я люблю такое, когда Украина щелбанов кацапам надает, да? Вот этот закон про коренные народы, вообще это слово крымские татары для господина Путина, ну это высшее оскорбление. Знаешь, вот это просто, ты можешь его на букву «Х» называть сколько угодно, даже в открытую, да, он на это не реагирует. Вот я всегда говорил, что крымско-татарский вопрос для них определяющий. И он это страшно нервует, да. Именно после этого он высказал эту речь, что русским придется всем оттуда уезжать. Потом он написал эту статью, да. Вот я люблю, когда мы шлепаем по мордам. Да, это хорошая тема, но только тут же вопрос в чем, что если мы в полемике с ними, там, до заочном противостоянии, то надо его институализировать и вести правильно. Вот мы никак не соберемся, никак не. Ну а почему нам не Вот смотри, собраться? всегда Верховной Раде. А давайте примем название Да, Русь Украина. Потому что например. они Русь. так не мыслят, их приходится уговаривать. Первые все люди, которым я говорю Русь Украина, они все не в политике. А в В чём политике у человека Ну, мы наступает. и есть Русь. Смотри, Ну слушай, ну в чем куда проблема? дальше-то еще? Айдар, в чем проблема? Политика обладает гипнотической силой. И, Ну, давай рассказывай. Да, Ты в человек, политику человек, пошел. который туда попадает, он как бы, как правило, 99,9% людей оказываются слабее политики, слабее системы. Это тебя сминает, тебя гипнотизирует, тебя доворачивают мозги, и ты просто вот они Еще любят. ковровая дорожка. Ты с ними такая так тишина. разговариваешь, да, вот, и вот как бы я вот У тебя люблю... есть ковровая дорожка? Не, Кабинет? Нет, но я хожу по ковровым где дорогам. кабинет? Кабинет у меня в офисе президента. Большой? Ну, такой, значит, туалет у меня большой есть, там ванна с душем, и этот самый, и стол, фикус какой-то там растет, несколько стульев. Знаешь, а представь, как кто-то... Я там был сидел. один раз, чтобы ты понимал. Мне некогда. Я его открыл, посмотрел, закрыл и больше не заходил. Хотя он числится за мной, ключ там у меня. Мне некогда. У меня волки ноги кормят. Вот и ноги. Вот это мои два рабочих инструмента. Я бегаю как этот самый, как сумасшедший. Потому что прежде Ну, чем смотри. сошьешь все эти расползающиеся Вот, коммуникации... да. послушай, вот у тебя как раз шанс сейчас. Ты же не просто там представитель государства в каком-то смысле. Пусть не штатный, но все равно, да? Так для государства не имеет значения, в штате, не в Ну, штате. сейчас-то и надо продвигать эту тему Русь. А я во все продвигаю. А мне все- кажется, ты как-то Все, притих чего с это? ней, Все нет? заражены этой идеей, да, направо и налево. Но я хочу дожить до того момента,
когда Украина вернет себе свое название. Однозначно. Тут вопрос, Изначально вот первый. смотри, ну, вот тут же все это психолингвистика, все это... Но всё Путин это- будет, всё- ты знаешь, что с ним будет? Знаю, да. Да не только с ним. Я боюсь, он даже не протянет. долго. Архетипика, да, то есть ты приходишь, вот мы знаем, что такое россияне современные. Ну, есть несколько типажей, по которым они легко познаются. От Тамбова до там, десантников Фонтана, там ФСБшника, да, там, россияне за рубежом, россияне на Олимпиаде и так далее. А что-то их склеивает всех. Да, да. А вот теперь, Общее да, теперь преступление. вопрос, а какой типаж у русского, або русина, как мы это назовем? То есть Ну, человек русина, ну, пусть русского, русина. русского с одним «с». То есть русского. Какой он? Мы не можем дать ответ на Разный. этот вопрос. Он разный. То есть какие? Он должен опознаваться. Вот мы Слушай, опознаем- француз, что ли, одинаковый? Нет, На они юге все и на разные. севере. Но мы Ну, опознаем француза, мы опознаем британца, мы опознаем, там есть типажность. Нам эту типажность надо вынимать. Понимаешь, в чем проблема? Мы же страна, отсеченная от корней. И очень много людей из разных наций постаралось, чтобы между нашими источниками и нашим вот нынешним было проложено несколько слоев свинца, вот как радиоактивный могильник закрывали. Свинца, бетона, глины, чего угодно. И вот мы получаем истинную свою энергию из своих источников по капле, вот так вот поднимаясь там как-то через дождь косвенными методами. И очень много работает на то, чтобы они не коснулись. Почему? Потому что Российская Федерация — это историческое искажение глобальной первичной идеи Руси. И она в первую очередь не заинтересована, чтобы тут настоящая Русь началась, потому что тогда станет понятно, кто они Что такие, еще на не контрасте. никто, да? Конечно, то же самое, как в Советском Союзе. В Советском Союзе же наиболее преследуемыми философами в череде преследуемой философии были марксисты настоящие. Вот настоящие марксисты. В 86-м году или кто такие 87-м, настоящие марксисты? ну, те, которые реального Маркса знали. В 86-87 году еще наказывали марксистов. Последних, кого посадили в психушки, по-моему, были два советских там какие-то знаменитых марксиста, насколько я помню, ну, или известных в узких кругах. Потому что разрешили уже все, но настоящего марксизма было не нужно здесь. Я не говорю, что он лучше того варианта, который предлагал Советский Союз. Я говорю, что была такая история. Потому что удерживали, отрезали на цитаты, давали не полностью. Ну, современная Россия, да. вернемся к тому, она изобретена Да, самая Екатериной история. II. И она дала заказ на Да. переписать историю. Да, однозначно. Она переименовала целые регионы. Да, Немецкая профессура, Потемкин евгенические эксперименты ставил, заселял Новороссию. Там, Конечно, ну Крым. Вот у нас памятник Екатерине в Одессе. Это памятник империи, памятник колонизации Украины. Она же уничтожила подряд два государства. Крымское государство и Запорожскую Сечь. Я считаю, что в империи самой по себе ничего плохого нет. Вот в империи как таковой. Потому что британская империя мне нравится. А что же не все развалились? Нет, так они где развалились, а где преобразовались. Ну, британская преобразовалась на Содружество Знаешь, наций. кто считает самые лучшие специалисты по информационно-психологической борьбе в мире? Кто? Британцы. Они убедили, что Австралия и Канада люди это отдельное государство. Так вот, Они молодцы. Они вышли из молодцы. своей империи с достоинством. Да. Ну, или форму новую приняли. Да? Как Соединенные Штаты тоже же империя на самом деле. Но вот они получили урок Да. войны с Да. Соединенными Штатами, когда они проиграли в итоге эту войну. И с другими своими частями как-то Китай по-другому империя, Япония империя. Тут же вопрос. Китай другая империя. Тут же вопрос в другом. Вопрос в том, что такое империя. Империя — это страна или там общество, которое может удерживать два и более культурных кода одновременно, который не хочет унифицироваться до этого. Украина обречена уже, считай, на имперскость, потому что есть коренные народы, есть украинский народ, и есть другие народы, которые населяют. То есть все равно же два, более чем один Ну, культурный код. империя, она подразумевает подавление. Но А это единственная в нашей империя, которая хотела коннотации. реформироваться, была Австро-Венгрия, но у них не Смотри, получилось. это в нашей коннотации. У нас это слово отравлено на самом деле. Ну, отравленный босс. Отравлено. Так мы же в зависимости от России находимся таким образом. И если мы хотим исправлять, то надо как Конфуций, с исправления имен начинать. Надо брать термины, давать им свое значение, не в российской коннотации. Ну, к Борьба примеру, за приведи-ка, слова. пожалуйста. Ну, империя. Но мы не изменим коннотацию. Почему? Это, знаешь, это как всё- слово, вот слово брутальный. Оно изначальный смысл английский, это грубый, Да. хам. А у нас брутальный, такой брутальный Это Арестович. Там, или похвально, что-нибудь да, такое, да. это похвально. Это со всем этим можно работать, есть специалисты, это целая программа. Кто которая работает, там- это будет. которая- У нас ну, этим не занимается. питание, да. И у нас есть огромная проблема вот по поводу очистки слов и развлечения. Мы путаем политику и державотворение. Это очень разные вещи. Ну, тебе свежий пример с Рахами и со мной, которые похвалили китайцев там и так далее. Мы же как бы не хотим брать у них опыт политической партии. Так можно как-то было разжевать? Преследующие уйгуров. Ну вот я И пользуюсь это, случаем, да. ну, разжуй. То есть Арахами съездил в Китай, посмотрел на то, как они строят, да. И, Там все прифигевают, когда да, туда и приезжают сказал- дороги, это да, все. и сказал, да, все, да, и сказал, что, вот этот опыт строительства нам очень важен экономически.
Он сказал, что те программы, которые осуществила КПК, которая недавно 100 лет отпраздновала в деле державотворения и роста экономики, нам интересен. Он же не сказал, что нам интересен опыт преследования уйгуров, правильно? Или установления цифровой Ну, так надо слежки. же, знаешь... Нет, не надо же, не надо досочинять, понимаешь? Очень многие доброхоты кинулись сочинять. Но он сказал, что Как бы, да. надо брать пример с Компартии Китая. И не добавил. отделил. Он не сказал, что в строительстве только. Нет, ты надо внимательно смотреть всю цитату. Вот та же, я просто это очень хорошо знаю. За 7 лет, пока я в телевизоре выступаю, ни разу не дали то, что я сказал в заголовке. Ни разу. Вот ни разу. Вот свежий пример, моя история с Китаем. Меня спрашивают, а давайте, на Западе идут сложные процессы, журналисты меня спрашивают, давайте представим себе, что если вот нас Украину предадут и сдадут наши интересы там ради России. Что мы будем делать? Что мы будем делать? Я говорю, ну в таком случае у нас просто не остается выхода, как перебалансировать нашу внешнеполитическую модель с легким с доворотом на восток. Причем я называю Китай, Вьетнам, Объединенные Арабские Эмираты, Катар, Турцию, Азербайджан и так далее. Используя опыт этих стран, который позволил им выстроить там свою и достаточно независимую политику в очень сложном мире, где огромные цивилизационные вызовы. Все это нафиг выкидывается, оставляется только Украина довернется на Китай, и все, и там уже зрада страшная, все бегают по интернету Я с тобой, и кричат, знаешь, соглашусь, повернулись что на восток. есть да. такая манера у журналистов, Да, а у блогеров вообще нет никаких запретов, да. И я еще раз говорю, я никак не отношусь к политикам, просто ни физически, ни морально. Я их считаю функциями, и соответствует он, и не соответствует. Но когда, знаешь, вот сейчас меня тоже начнут кидаться чем-нибудь, все-таки цитаты точные надо давать. Вот, Конечно, не дают. Ну, и с заголовками беда. И Ну, вообще беда с нашей Потому что журналистикой, нужен что она- кликабельный заголовок. Ну, этого, я Арестович так не сказал, воспитан. что мы, если Запад нас, будет на нас давить, мы развернемся на восток. Ну что это такое? Это полное искажение того, что я сказал. Полнейшее. На 180 градусов. Ну, тем не менее, мы живем в Давид этом хлебе, славится да. такими яркими высказываниями. Просто ему требуется поработать над собой. И когда ты говоришь что-то, Эдер, я один из Говорить лучших, точнее. я один из лучших говорящих в И всё равно в скажут. этой стране. Ни разу за 8 лет не дали точно заголовок. Более того, они прямо противоположны содержанию. А дальше содержание никто не читает. Поэтому, когда расхватывают в интернете, они делают скриншот, там, где есть заголовок со мной, и ставят. Они не ставят содержание. ну, Где очень точно все акценты расставлены, если то, потому что... я как ля-ля-ля. журналист скажу, Да, я это да. ненавижу. Ненавижу. Теперь смотри, вот ты как ты относишься к тому, что гипотетический, когда задает вопрос журналист, гипотетический ответ, вопрос и сужает ситуацию, говорит, если вот такая вот конструкция, ты отвечаешь, ну хорошо, если такая конструкция, не бегай же от вопросов, которые тебе задают. А потом все это разносится как утверждение, что политика уже приобрела вот этот разворот, это реализовано, это называется- Банковая заявила, да, и так Называется далее. манипулятивная журналистика. Ну вот так она вся так Но работает. ты дал пас такой людям сам, на мой взгляд, когда резко изменил эту риторику относительно Зеленского и Порошенко на прямо противоположную. И после этого как бы Чё ж люди резко? посчитали, Я год что... ее менял. Ну, Год постепенно, плавно менял. И да, если но внимательно все равно. посмотреть, Но да. ты же в том эфире, когда... Ну, короче, не Когда я помню был у тебя, точно, да. да, я помню прекрасно эту Ты ситуацию. уже Да. а ты второй раз был в эфире тогда. Ну да, Вот, второй, да. Первый раз ты очень резко, еще в другой Да, студии было, да. на втором тоже ты критиковал. Очень резко Зеленского. Когда ты пришел, но я уже понял, ты все-таки уже сотрудник. как Да бы. дело не в я этом. с Дело уважением не в отношусь к функциям. Я еще раз говорю. Человек функцию должен исполнять тоже. И это тоже, ну, государство, оно без этого не живет. Да? Но ты дал все-таки такой пас, мне Ну, кажется. дал бы. Смотри, Зеленский же не требует, ни Ермак, ни Зеленский не требуют там, того, чтобы ты там правильно им все говорил там, и так далее. Там, не дай бог, там, политеса, вот этого в духе Людовика XIV, как вы король солнца, а мы тут никто. Я на совещаниях с Зеленским, а такие случаются, говорю очень нелицеприятные вещи. Ну, например, про что? Правду говорю. про что? Про состояние в вооруженных силах, например. И что ты ему сказал? Вооруженных сил. Ну, сказал, что там катастрофа. В чем катастрофа? Во всем. Например. Ну, поехали. Начиная от того, что задолженность по зарплатам, вернее, по выплатам составляет 1 миллиард гривен с лишним уже. Заканчивая там выполнением гособоронзаказа, заканчивая положением на фронте. Вот если смотреть внимательно сводки, то там видно, что очень часто попадаются среди раненых механики водители. А что они там делают среди раненых? Это же дефицитная военная специальность, которая долго очень готовится. Пока можно выучить за 3 месяца, механик-водитель это ого-го. И члены экипажа. А потому что людей не хватает, их ставят в первую линию. Ну, они и сами охотно идут, там доплаты. Еще есть как бы, такая но проблема, всё не равно. знаю, ты, наверное, тоже наслышан о ней. И множество других офицеры, вариантов, да. боевые Да. офицеры, Увольняются. их увольняют, либо переводят на такие должности да. в тыл куда-то, Да. а в штабных туда. Армия потонула в бюрократии, в бумаге. А самое главное даже не это. Мы не знаем, каким путем мы идем. До сих пор не определена военная модель.
Все разговоры НАТО, НАТО, перенато, но если взять вот армяно-азербайджанский конфликт и посмотреть, мы идем там армянским путем, либо азербайджанским мы не идем, а должны были бы Ну идти. как не идем? Мы же Байрактары там. Ну, Байрактары, ну это ж как бы, это ж армия как оркестр, там все надо менять. Невозможно, когда бардак везде, а тут купили немножко Байрактаров, как бы, да. Ну, вот хорошо. Ну, вот победить ты, всё вот это ты самое. сказал. Да. Да, и что, изменилось? Ну, он принял сведения, сказал спасибо за Так, информацию. слушай, таких случаев было очень много. Да, Например, уже полтора года ведется речь о том, что вот начнут терять гражданство ветераны войны с Россией, которым сам Зеленский, ну там не только они, да, вот сам он первым своим указом дал гражданство людям. Там волонтеры, военные, ну, люди, которых преследует Россия, которых Россия никогда не отпустит из гражданства, потому что они и преследуются, они Сенцова как своего гражданина преследовали, они меня преследуют как своего гражданина, подают в розыск, но понятно, что никогда не решат гражданство этих людей, да. Полтора года я про это пишу. Юля Толопа, ветеран, родила девочку тут. Девочку не гражданка Украины. И сейчас прошло 2 года. И Зеленскому докладывали об этом лично. Люди, которых я лично знаю. Осенью будет закон. Его не успели сделать. Юля Толопа, у нее заблокированы все карты. и тут Она есть- сидит с ребенком без ничего. Тут есть такая комиссия при президенте, которую Алена Вербицкая возглавляет. Комиссия по делам действующих военнослужащих. Но она занимается широким спектром и действующими, бывшими и так далее. Она персонально занимается, она юрист, у нее 20 тысяч с лишним случаев помощи реальной людям. Сейчас она мотается по колониям, разбирается с делами ветеранов, осужденных и так далее. К ней напрямую надо обращаться. И можно через меня, и она будет помогать. Слушай, в миграционной службе говорят, идите в суды. Да. Да? Это правда. То есть миграционная служба, тут с нее вину снимаю всю, потому что они в засаде. В засаде, потому что нет закона. Закон будет осенью. Когда его прописали, вот сейчас очень хотели принять до конца этой сессии, но там несколько серьезных положений конституционных уперлись и решили фундаментально переписать. Да. Но смотри, то есть, но все равно, если человека преследуют, как российского гражданина, то есть государство Украины ставит невозможные. Я свои документы давно отправил им, в русское посольство, да? Естественно, Отказ- ни ответа, ни привета, отказываются, да. Я конечно. скачал у них листок, я фотографию приклеил, еще 2 мотивы агрессивной внешней политики, все я написал, как у них положено, но у них этого, во-первых, они просто ничего не Они не ответят, да? пропустят. Во-вторых, там нужно, чтобы получить отказ, пойти в консульство или поехать в Россию. Значит, я и Толопа такая же, это все, это таких людей, их 1000, может быть, больше. Значит, причем они все граждане Украины. И законным образом получили гражданство. Значит, если Толопа зайдет в консульство, ее полицейские обязаны арестовать. Однозначно. Там. Потом посадить в багажник машины. А потом у них есть, так вот говорят, такой гараж у них подземный. И на Харьков. 6 часов, и она там, где находятся белорусские, посаженные в самолете. Да? Никто туда не пойдет. То есть государство не может ставить. Почему? Даже, мне кажется, в Конституции надо прописать, что государство не имеет права ставить перед своими гражданами условия, которые невозможно выполнить. И на этом поставить точку. Ну как такое, блин? Ну, закон примут и все отрегулируют. Дело в том, что президент же не может действовать с наскока. Он действует Я понимаю. институционально. Но про понимаешь, это знали год, 1,5-2 назад. знали. Но это его первый указ. Ну, проследи за одним хотя бы. Ну, как такое? Мне обидно просто. Смотри, есть огромное количество операционки, в которые мы тонем, потому что страна, есть же попытка перестроить страну, и есть огромное сопротивление. Я понимаю, но по такому Представь себе, случаю да, надо было да, просто дать команду, Да, поставить на да, контроль, да, пусть да. секретарь контролирует. Поставили, да, Да. это люди, на которых рассчитывали, они сыграли свою игру, скажем так. Ну, доигрались. Да, И доигрались, я считаю, что да. они конкретно Да, подставили Зеленского. Потому что Однозначно. сейчас парад в День независимости. Сейчас парад. И что этим людям делать? Они граждане, у них счета заблокированы. Это люди, которые фактически наградили даже Более того, гражданство. ты не поверишь, я с ними в переписке состою ежедневно, помогая решать и общие проблемы, и конкретные. Поэтому это все... Ну, это системно надо решить. Это надо решить раз и системно, навсегда. понимаешь? Да? Но мы не можем, да, сколько бы людей ни страдало, нельзя Конституцию изменить за А ты знаешь, что, за один день, знаешь, ты как же в Америке, понимаешь, я с да. американцем на эту тему разговаривал, Да. говорит, а в Америке все просто. Если человек не может выполнить условия, он приходит. То есть там государство априори на стороне гражданина. Гражданин приходит, говорит, по чиновнику, не какому там высокому. Он говорит, мистер Джон, Клер, там, в районе, я не могу выполнить это условие, вот не могу, там тоже отказаться от такого-то гражданства. Говорит, ну не можете, не можете, все, не можете, пишите здесь. Все. Там же требование такое прописано. И в случае невозможности подается декларация официальная на украинском бланке, да? Казалось бы, но у нас государство с советских времен построено так, что
не все, что разрешено, понимаешь, да? А У наоборот. нас инструкция 67 года до сих пор используется. Так вот надо все законодательство менять. Надо, конечно. Гражданин должен быть превыше всего. Ну, вообще. депутат же це державный дияч, у него свое мнение. 56.00 сколько поправок получил? Не самый лучший закон, как мне кажется. 10 тысяч. Сейчас уже речь идет о том, что вносить правки, позволяющие ограничивать правки со стороны депутата, потому что Ну, это кстати, же надо что-то... можно утонуть, да, в этом всё. У нас звонок есть, говорят Да, редакторы. давайте. Телефонный звонок в студию. Говорите, кто вы, откуда, и задавайте вопрос Алексею Арестовичу. Откуда звонок? Из космоса? Шум какой-то? Человек сыграл. Все, да. Ну, видимо, вот такой был вопрос. Он хотел поставить мелодию, которая осуждает меня и мою позицию. Ты думаешь? Однозначно. Такое бывает? Да, она Тебя троллят? прозвучала как реквием практически. Меня? Шучу. Тебе звонят, пишут гадости, там, Мне угрозы. постоянно пишут гадости и угрозы огромное количество. Мне, жене, там, если до кого до родственников дотягиваются, просто десятками, пачками в день. Мы же предатели. Я же предал. Кого? Ну вот смотри, вот предал. Я пошел работать в украинскую власть. Худшего предательства для украинцев быть не может. Потому что пойти работать в украинскую власть, это и есть предать украинцев. на самом деле. Но если честно, я бы на твоем месте, конечно, не пошел. Потому что, ну, примерно предположить можно было, чем все это... Я так в таком драйве, там, ты не представляешь. В каком драйве? Удовольствие получаю. От чего? От вот этого всего. От того, что тебя обзывают каждый день? Конечно, я же психотерапевт. То есть у меня одна из специальностей. Я, ну так, практически такой. Я, вот как опознают, знаешь, людей, собрата по профессии. Вот, если стоит очередь или идет количество людей, к тебе обратятся вот, за помощью на улице. Как пройти, как этот самый, это верный признак. И одним из вторых признаков является способность притягивать к себе сумасшедших. Вот, городских. Их как натянуть на себя, и они вот должны собраться. Но многие твои критики не сумасшедшие. Но я бы так вот быстро не утверждал. Тогда бы, весь мир потому что сумасшедший, это я могу однозначно, да, сказать. это правда. Ты смотри, вот одна из фишек, которая преуспела Российская Федерация, называется рефлексивное управление. Их специалисты. В чем оно заключается? Человек должен быть истощен эмоционально и волево до такой степени, что он превращается в собаку То есть реагирует нервно на все. Он реагирует, сигнал, реакция, рефлекс. Уже Ну, у нас общество накаленное. да, не просто мышление отсутствует, не то, что сложное мышление отсутствует, мышление отсутствует. У нас большинство людей, вот часть людей превратилась в таких уже. Но ты знаешь, среди людей, которые болезненно реагируют, есть заслуженные очень люди, ветераны войны, которых, я уверен, ну ты не можешь не уважать людей, которые я уважаю. Нет, да? я очень спокойно отношусь к ветеранам Слушай, войны, потому что я сам ветеран Не, ну войны. ты ветеран, да. А но даже я если не бы я не был, ветеран, даже если бы я не был ветераном войны, то есть ты же пойми, война никого не сделала ни умнее, ни честнее, ни лучше. Она просто выявляет в человеке то, кем он является. на самом Она деле. выявляет в человеке решимость отдать свою жизнь за страну, извините, Ну, так пожалуйста. я- А что главнее, что дороже? Не, Есть ну, какие-то другие жертвы? Большинство не осознает, что он готов там отдать жизнь, например. Во-вторых, не все попадают в эти ситуации. В-третьих, там, ну, сегодня он героем же может стать даже подлец. Один героический поступок он всегда способен совершить. А вот пролонгированно это совсем другая история. У нас коррумпировались ветераны. И все это сообщество, которое... У нас вообще общество такое. Почему? Потому что очень многие из них попали в ситуацию, которая была создана как социальный пылесос, где их там поднимали, там, подчеркивали и так далее. Они не выдержали, попали в политику, возможность распоряжаться в околополитических гошках, какими-то ресурсами, кадрами и так далее. А другие коррумпировались, потому что у них нарциссический разлад личности начался. Почему? Потому что им, вот ты был никем, ты там посидел на фронте, что-то героическое сделал, или там пострелял в посадку 3 года подряд, как бы, за 800 метров, или даже в ближних боях участвовал, там, страшных и так далее. Неважно. Важно, что, ну, вот, это остается самым значимым, самым главным моментом твоей жизни на фоне серой убогости, в которой ты до сих пор пребывал. И ты пытаешься это все время эксплуатировать. А тебе еще общество что же виновато? Знаешь, кто культ ветерана создает больше всего? Те, кто не пошел, отсиделся и боится, что по принципу «чур меня». То есть, если чем больше я буду его замаливать, тем меньше шансов, что меня создаю заберут. культ ветеранов, потому что Да. я не воевал, и мне Нет, стыдно. у тебя другое. Да. Поэтому вот этот замкнутый круг вот это вот людей, которые вот 14 год и 21 это очень разные года. Общество жизни не стоит на месте, надо уже перестраиваться. Ты никогда не думал, почему у американцев нет такого явления, как вьетнамец? Вот у нас афганец Оно есть, было. а у них нет. Оно было. Был рост наркомании страшный, Был. психологических расстройств, люди ПТСР, все, Но все человек один в один. никогда не называл себя вьетнамцем, не было такой самоидентификации. Ну, не может У них были грандиозные проблемы, Проблемы огромные остаются. были. Это сотни тысяч людей. Остаются. Но Вьетнам дал 150 тысяч самоубийств, чтобы ты понимал. Я тебе говорю про Да, это. да, я Ты это же прекрасно знаю знаешь. всю эту историю. Да. Так вот, Почему-то да, проигранная была война, но они еще не, хуже. Они не называли себя вьетнамцами.
А наши называли себя афганцами, потому что на фоне серой вот этой вот основной жизни, которая доставалась человеку в Советском Союзе, они- Ну, есть логика, это наиболее да. яркое впечатление. И потом они не могли от этого избавиться. У нас произошло то же самое. У нас звоночек, вот Да. тот человек дозвонился. Здравствуйте, говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос Алексею Арестовичу. Доброго дня, мене звати Костянтин, місто Харків. В мене два таких коротких, але загальних питання до вас є. Так, во-первых, Айбер, вам спасибо огромное за вашу работу. Такого бескомпромиссного журналиста поискать, поэтому огромное спасибо. Дякую. Что касается Алексея. Я, как и подписчик вашего канала, так и его, в последнее время по многим не согласен, но во всяком случае работа заставляет задуматься. Вопросы такие. Первый немножко о логике. Вопрос такой, приблизительно, быстро, жалею ваше время. Значит, нелогично ли было бы исправить ошибки той силы, которую он поддерживал изначально, да? И многие люди до сих пор не могут этого до конца понять. То есть, вот назовем ее оппозиционной сейчас. Исправить ее ошибки, прийти туда и указать им, чем переходить в нынешнюю власть, которую он сейчас поддерживает, но тогда критиковал. То есть, я тут хотел бы понять просто логику. И второй короткий вопрос, для меня важный, как вот соратник полминистра. Не считает ли Алексей, что в его великолепном пятом проекте может быть изначально заложена ошибка? Что иногда нельзя объединить необъединяемые вещи. Большое вам спасибо. Донаты. Спасибо за умный вопрос. Значит, первое. Я никогда не являюсь сторонником ни там каких-то проектов, кроме своего. У меня есть пятый, мне хватает с головы. Поэтому, когда мне говорят, вот вы были долго за Порошенко, а теперь за Зеленского, это ошибка. Человек призывал к логике, это логическая ошибка. Я всегда сторонник своего пятого проекта. Это первое. Второе. Что значит пойти и исправить? Ну, у меня там было множество друзей и приятелей на самых Не осталось высокопоставленных. Нет, они, ну, как мы общаемся до сих пор. Они, эти люди, как бы не воспринимали то, что им говоришь. Вообще не воспринимали. Ты пытался повлиять на Порошенко? Я не на Порошенко, а на людей, которые влияют на Порошенко. Я им говорил, что ребята так, вот вы делаете ошибку там, сям. Они верили в то, что делают. И до сих пор верят. Ну, удачи им. Как бы. Третье. Что значит пошел к Зеленскому? Я пошел в украинское государство, на украинское государство работать, а не к Зеленскому. Понимаете, да? Так, я пошел работать на украинское государство, народу Украины, служить 1 августа 1994 года, когда я пришел в военное училище. И с тех пор как-то ни разу не менял линию. Как было, так и осталось. Но с 94 по 21 год очень много чего изменилось. И тут, как говорил Ленин, если политическая ситуация меняется 2 раза в день, значит, наша политика должна меняться в 2 раза в день. Это все логично. Ну, невозможно. Вот, у Британии есть... у нас же в чем проблема Украины? Мы не различаем интересы и позиции. Это очень большая ошибка. Те, кто стоит на позиции, всегда проигрывают. Стоять надо на интересах, в политике, по крайней мере. Я защищаю интересы украинские, которые неизменны. И они там, вот уже 6-й главнокомандующий, будет 7-й, 8-й, они все теми же самыми останутся. Я защищаю интересы, а не позиции. Это надо очень четко понять. При мне сменилось 6 верховных главнокомандующих. У них у всех были разные фамилии. Ну и что? При мне Ну, пока я в армии, там, да, я сейчас майор запаса. Да, ну вот я с момента, когда я пришел в армию, еще был Кравчук, по-моему, да. А потом вот уже Кучма и так далее. 6 и что? Ну и кто лучше из них президент? Зеленский. Я и говорю на полном серьезе. Чем? Чем? Он меняет общество. Украина была построена как теневая экономика, теневое общество, когда под ковер заметалось, а потом в темноте делилось. А сейчас что, не делят? Принцип был «воруй и прощай». Коррупция огромное количество. Ну, конечно. Ну, Зеленский... 40% сказали же американцы. Но у Зеленского что? Не 40%, они 40 миллиардов назвали. У Зеленского нулевая толерантность к коррупции. Последний аргумент. Он многое прощает людям. Последний аргумент коррупционеру. То есть это доказано все. И ни первый, ни второй вылетал. Это что, ты на Авакова намекаешь? Ну, ни первый, ни второй вылетал уже. Как бы, да. Поэтому и вылетят еще, поверь мне. Так вот, фишка в чем? Что я просто знаю, я вижу людей. Я с самого начала, если кто-то внимательно анализирует, у кого-то есть такое желание, они по заголовкам бегают, которые мне довешивают. С самого начала я говорю, что Зеленский очень хороший, порядочный человек, который желает добра Украине. Ему не хватает политического опыта. Но он не профессионал. Не профессионал. В этом есть свои достоинства, есть свои недостатки. И ты хочешь использовать достоинство? Я хочу использовать это достоинство для того, чтобы изменить Украину и дать ей исторический шанс. Я тебе даю на 101%, он за то, чтобы создать открытое общество. Все мы за все хорошее. Вопрос, умеем ли мы делать. А что плохого получается? Давай ну, сейчас звонок примем, потом пройдемся. Даже по реформам в моей сфере пройдемся. Да, у нас звонок в студию. Говорите, кто вы, откуда, и громко, четко задавайте вопрос Алексею Арестовичу. Меня зовут Алексей, я звоню с города Ялты.
Хочу спросить у Алексея Арестовича. Есть ли у Украины план по деоккупации Крыма? Мы делаем первое, второе и далее. Еще хочу спросить, почему вопрос Крыма не обсуждается на минских и прочих платформах? И самый главный вопрос, почему фактор Приднестровья как инструмент давления на Россию не используется вообще? И не очень понятно, почему Украина закодировала спутниковый сигнал, потому что тем самым она отрезала крымчан от украинского контента. Считает ли Алексей, что это слив Крыма произошел в этот момент? И что бы он порекомендовал крымчанам? Большое спасибо, хорошего дня, ребят. Спасибо. Ну, человек из Ялты звонит. Это надо Ну, уважать. нам звонят Да. с оккупированных территорий, Да. из Крыма звонят, и из Донецка, кстати, тоже. Да, ну вот история. История заключается вот в чем, что первое. Те, кто кодировал сигнал, это неумные люди, которые не просчитали последствия, как очень часто у нас бывает. Они по коммерческую логику использовали, коммерческую, да, бюджетно-коммерческую, да, а информационно-пропагандистскую не использовали. Почему правительство не указало им на... Ну, потому что правительство работает точно так же. Айдар, ну, понимаешь, первое, что обнаруживается при приходе во власть, когда ты начинаешь разбираться, что нет заповедника украинцев, которые были бы одновременно стратегически мыслящими, профессиональными, умелыми. Их просто нет людей. И если сейчас выйдет кто-то и скажет, я могу, а таких я писем получаю 30 дней, то на проверку я могу сказать, что я таких вижу тоже по 30 дней на собеседованиях разных. Я вижу, как они собеседуют, а самое главное, если их ставят, как они потом управляют. У нас катастрофа с кадрами. Катастрофа. Смотри, многие решения Да. еще при том президенте, при этом президенте относительно СМИ, относительно медиа войны, принимаются, мое впечатление, людьми, которые никогда эту войну не вели. Правильно. Не знают, Они не знают, что она не существует, знают да. расклада войск, не знают родов войск, Да. не знают, как Да. они действуют. Да. А тех людей, которые знают, например, я, Цымбалюк, кто-то еще, таких людей никуда не приглашают, с ними никто не советуется. Говорят, а что с этим делать? А это что? Айдар, значит? все может, не это- так плохо, все Ну, гораздо, как не все гораздо хуже. еще хуже. Такой человек я. Вот я просто специалист по информационно-психологической операции и войнам. Среди прочих моих военных специальностей. И что? Думаешь, удается? Не слушают? Нет, ну как, где-то слушают, где-то не слушают. Люди инертные. Не существует людей, психика которых меняется вот такой. Люди еще нарциссичные. Пришел и доказал. Нарциссичные, инертные. Вот представь себе, ну это ж кажется, что элементарно, это же понятно. Но представь себе, что вот сейчас тебе надо заставить уверовать в астрофизику и перекинуть туда деньги и назначить специалистов. А ты, ну или что ж, какая от тебя максимально далекая область? Я вот первую попавшуюся взял, в которой ты никогда ничего не Я умел. химию знал. не любил. Вот химия, да, вот химия. Мы говорим, что вот химия, она, там надо. И я прихожу к тебе, говорю, Айдар, ты президент, там, да, или еще лицо, принимающее решение, министр, или народный депутат, глава комитета. Я говорю, вот смотри, вот химия крайне важна, а ты никогда не любил, начинаешь кривиться. Я говорю, и вот здесь надо сделать вот это, потому что вот это молекулярное это они дадут такой-то эффект бинарно через поколение, и через 3 года мы будем иметь то, что нужно на оккупированной территории. Правильно влияет. Ну, сколько тебе нужно времени, чтобы, понять это, просчитать эти последствия, спросить экспертов. Начинается опрос экспертов. Он реально начинается. Зеленский требует от всех научно-экспертной оценки. Вот тупо, просто на любой законопроект. Ой, мы же про вопрос забыли. Да, сейчас отвечу. И вот это часть ответа на вопрос. И вот он приходит, и ему разные эксперты сообщают разные данные. А где Третейский суд? Кто может вынести это суждение? Институт национального... Нужны честные, независимые люди, которые не получают денег от Я него. честный независимый человек, не получающий от него денег. Тебе не верит никто. Ну почему? Ну, да, мне верят. Им очень много удается за эти 7 месяцев. Дело не в этом. Дело в том, что и против меня же работает информационно. Целенаправленно работает против меня. Кто? Те же парохоботы, те же россияне. И еще множество, но тоже ОПЗЖ. Можно видно по тому, кто голосовал против меня в пятницу, когда ЕС подали очередное на снятие меня с 2 должностей в эту пятницу. Постановление. Меня в этот день когда они подали это постановление, меня заблокировали в Фейсбуке одновременно. Что эти люди, кроме всего прочего, подпитывают ОСМР. Такое интересное, такое интересное совпадение. Вот одновременно подают ЕС на меня, Зачем? этот самый, и блокируют меня в Фейсбуке за комментарии годичной давности под постом парохобота. Но суть не в этом. Суть, возвращаясь к ответу на вопрос. Поэтому эту политику реализуют люди, которые ни черта не понимают в информационной войне, а у них мышление бюджетно-коммерческое такого типа, им пофиг абсолютно. Как бы, что там, есть война, нет войны, есть влияние. Это по поводу последнего вопроса. По поводу вопроса, когда будет план. Стратегия, да. План будет представлен на Крымской платформе 23 То есть вот это августа. тетрадка 17 страниц, Да, это да. так себе. Это вот эта стратегия, Нет, которую там подписал. все это. Там очень, это не стратегия, прошу прощения, это намерение какие-то. Там понятно, потому что сейчас формируется политика и интересы. Стратегия часто носит за
закрытый характер обсуждается на закрытых заседаниях РНБО, ее так в эфир не выскажешь. Это же борьба за Но деоккупацию. ее же нет, Это же не так стратегии просто. никакой пока прописан. Погодите, Да. погодите. Второй момент, это, вернее, третий момент по поводу, почему не даем через Приднестровье. Ну, есть разные инструменты. В Молдове только недавно президент, с которым у нас хорошие отношения, установился, и только недавно она выиграла парламентские выборы, не далее, как несколько дней назад. Да, можно По той- поздравить, кстати. По той простой причине, что до этого она ничем не могла управлять, как все правительство да, было против нее. Она давала распоряжения, и они ей показывали дулю люди, которые пророссийски настроены. Вот сегодня в Батуми президент Зеленский, президент Грузии и президент Молдовы как раз подписывают трехстороннее решение о том, как совместно действовать в отношении интеграции ЕС и НАТО. И вот вам наглядный пример использования там, молдавского направления, молдавских возможностей. Я 3 руками с самого первого дня за Крымскую платформу. Я считаю, что это давно назревший шаг. Про закон о коренных народов я уже говорил. Это абсолютно просто... Тут 100%, тут не с чем. Тут даже враги Зеленского политические ты говорил сказали. про, есть ли хоть какие-то успехи или какие-то действия. Ну вот закон про Да, коренные ну народы. да. Крымская платформа. Да. Есть ли риск, что она провалится? И оцениваются ли такие риски? Ну, по нынешнему- смотри, как провалится. Я вот как вижу, да, президенты некоторых стран уже сказали, что приедут. Ну, это Балтия, наши традиционные, да. Там, значит, вопрос уровня американского представительства еще не закрыт. Визит Зеленского в Вашингтон перенесен. Видимо, Перенесен. Что такое перенесен? ну, просто перенесен. Да не перенесен он. Ну, Там, как? если американцев внимательно читать, там написано, это этим летом. А этим летом перенесен, это если бы новый Слив был в Нью-Йорк Таймс, что он будет тогда, а теперь слив, что будет тогда. Сливы, это они есть сливы. Окей, да. Организовать слив на Западе, это несколько десятков Вообще-то, на тысяч самом деле, это долларов. огромного значения не имеет. Ну, так вот, никакого. Эдер, ну, мы-то- Все равно до Дня независимости Мы-то будет встреча. должны с тобой Но есть плохие сигналы. Есть уподобливаться. абсолютно русофил Джон Керри, Да, есть. которому принадлежит цитата, сказанная в Гарвардском университете, в этом рассаднике левацтва всемирного. А цитата почти дословная, звучит так. Вопрос был от слушательницы лекции, она спросила, как вы считаете, какая главная ошибка Запада по отношению к Украине? Он сказал, главная ошибка Запада, что мы тянули Украину на Запад. А надо было, по логике, то есть оставить Путина. И он не один такой. Слушай, но он был при Обаме. Итог была, помнишь, вот эта перезагрузка, да? Результат перезагрузки. Началась она после войны с Грузией, а закончилась на оккупации части территории Украины. Вот результат блестящий. И те же грабли, вот Джон Керри в Москве сидит перед своими этими русскими. Позавчера приехал. И вот возникает вопрос. Те наши люди, которые кричат, нам надо на Запад любой ценой, вот Запад, перезапад, и которые меня осуждали за вот этот якобы разворот на китайский вектор, как они же про это написали. Троллил все-таки тоже. Ну, возникает вопрос, да, вот когда они кричат про такой Запад, а если Запад, согласно вопросу журналиста, который он мне задал, возьмет и послушает Керри, ну, не весь Запад, а часть, потому что британцы не послушают никогда, поляки не послушают, это что же Запад? Ну, Керри это дно. Да. вообще. Ну, вот представь себе, тогда и он не один там такой, там целый пул этих людей. Вот, они в неравной диалектической борьбе за Байдена находятся, за его решение. Конгресс и Сенат вообще очень сильно настроен в пользу Украины. Там много чего происходит. Ну, представь себе, что победила эта точка зрения. Что тогда нам? Продолжать интегрироваться в тех, кто хочет отдать России или как? Какие варианты? Но нам некуда интегрироваться, кроме Европы. Ну, вот Но вариант. мы Запад все равно. Это означает, да, это означает, мы европейская страна, безусловно. Это означает, что у нас в стране люди, которые вот кидаются такими вещами, они никогда не понимали, что такое быть субъектом. Украинская влада. А что такое украинский лад? Что такое быть субъектом политическим? Нет ответа на эти вопросы. Люди никогда на эту тему не задумывались. Они просто знали, что надо вовремя побежать к тому хозяину, к тому. Это 300 лет это все было. Если не Московия как бы плохой царь, то надо османскому султану принести. Это османский султан плохой. Значит, полякам побежали. Главная ошибка с русским не связываться. Ну правильно, не умели быть субъектами. Теперь надо этому заново учиться. Учиться никто не хочет. Это тонет в ресентименте и в этих эмоционально истощенных криках. Все упрекают Зеленского в потере субъектности Украины. Да ну, Зеленский борется за нее как лев, наоборот. Знаешь, мне было очень, на самом деле, симпатично. Все ее осудили, эту фразу. А я такой сижу и пишу пост в это же время, такой же пост. Про то, что для меня личным оскорблением является то, что Украину должны звать в НАТО. Она не должна проситься. И они уже четко сказали, что это политическое решение. Слушай, Албанию взяли в НАТО без всяких условий. Болгарию взяли в НАТО. Ну, то есть они, скажи мне, какая армия у Украины, да? И какая страна, и какая армия у Болгарии, да? И кто более важный член НАТО. И потом мы за НАТО де-факто воюем сейчас. 8-й год. 8-й год. То есть, если бы у этого мира была какая-то такая, знаешь, метафизическая совесть,
то эти все лидеры Вот. стран обратились бы к Зеленскому, к любому, на самом деле к Порошенко еще, обратились, сказали, мы просим вас, не соизволите ли вы со своей армией, со своей страной Но они вступить так не в НАТО? делают, потому что там нет решения. Потому что они боятся русских. Нет решения в отношении того, что делать Французы не отношения с хотят, Украиной. немцы не Французы не хотят, немцы не хотят, много кто не хочет. Не все американцы хотят, а есть кто-то хочет. А Те ты же- думаешь, те какая же должность британцы, будет да. у Меркель и Макрона в Газпроме? Не знаю, посмотрим. Суть вот в чем. Там же не одни такие. Если Ле Пен победит, будет еще веселее. Тут вопрос вот в чем, что как мы должны себя вести в этой ситуации. И стоит заявить что-то субъектное, вот как я сказал, что если нас поставят в эти условия, ну, гипотетически, То мы куда так понимаем, деваться, да. то мы сознательно перебалансируем нашу систему внешних отношений для того, чтобы иметь что? Сдержки противовеса, да, и Ну, это потрактовали как реверанс Китаю, и Да. который помешал визиту в Америке. Да, помешал визиту в Америке, правильно. То, что мы за Китай, не проголосовали удержались про уйгуров, то, что мы подписали соглашение с Китаем, то, что Дархамер съездил в Китай, то, что мы звонок Си Цзиньпину сделали в день, когда нам опять намекнули там на визит через прессу и так далее. Это типа сильнее слов Арестовича или что? Это же конкретные действия государства на внешнеполитической арене. Я считаю, ну, зная давно, изучая Китай, там несколько раз был, я не прям какой-то там эксперт з усіх питань, Видел, да. но я просто представляю себе, как их тип мышления, я знаю, как они мыслят, и я знаю, что стоит за их улыбками и рукопожатиями. Это другой тип империи, если хочешь. Ты сам Я прекрасно сказал, знаю, да? китайцы играют в Го. Они прекрасно это заходят, делают, да. почему некоторые страны просто от них отшатываются. Вот Польша, например. Там, как только они зашли, там коррупция в правительстве началась. Тут же, как только зашли китайские деньги, они скупают. Они как русские, только хитрее. Да? Потому что русские требуют еще и политической верности. Знаешь, такое демонстрированное халуйство. То есть перед Примитивно. ними надо на коленях Да, они стоять, примитивны. А китайцы хитрее. И таким образом они могут действительно, тут я согласен с экспертами, которые не ругались там, не истерили, а говорили, что попасть в любую зависимость от Китая, это плохо. А мы не идем в зависимость от Китая. Речь идет об изучении опыта цивилизационного. Мы с тобой об этом говорили. Некоторые вопросы они решают чрезвычайно удачно. И надо разделять политику и державу. Что они удачно решили? Они госпиталь строят во время ковида за 10 часов. Нет, они могут. Строительство дорог, скоростной транспорт, инфраструктура, да. Надо изучать. Но это страна, которая просто рванула. Но она рванула за счет чего? За счет дешевой рабочей силы, за счет тех же уйгуров и синьцзянцев, которые работают за 3 копейки за $100 Надо на строительстве. Это что он? Как мы тут изучим? Надо Как изучать. это применим? Плохое не берем, хорошее берем. Там есть разные варианты. Запад восхищается Китаем. Правильно? Запад рассказывает про то, что нечуванные успехи на фоне современных цивилизационных вызовов, которые А абсолютно... также права человека. Не все знают, что решать. Ну, права человека. Ну, да. Мы же не предлагаем осваивать опыт нарушения прав человека. Китайский. Мы говорим, и Арахамия говорит, и я говорю, нас интересуют вызовы, на которые Китай нашел удачный ответ, которые лежат вне плоскости политики, левые, правые, коммунисты, не коммунисты, а в области там, конкретных технических инженерных решений цивилизационных. Опыт Китая в развитии искусственного интеллекта интересует нас и так далее. Понятно, Но от них ни в какую зависимость нельзя попадать. Мы не собираемся в не брать зависимость. их технологии, они все пропитаны мы шпионажем. не собираемся в зависимость. И технологии их не взяли, и история с Моторсичью произошла тоже как при нас, правильно, при нас всех. Поэтому, ну, что говорить о том, что мы прямо Китай это очень опасно. попадаем в зависимость. Это, я понимаю, что дипломатический язык, что надо реверансы делать, да? Но Китай это правда опасно. Да, но это крупнейший внешнеэкономический партнер Украины, США и Евросоюза. Но ты можешь дать гарантию, что мы сейчас не возьмем у них денег, например, не попадем в зависимость от Я не каких-то могу проектов? никаких давать гарантий, потому что я не принимаю этих решений. Я могу сказать, что я вижу. Понимаю? А вижу я то, что никто не собирается попадать от них Но гарантии. я против того, чтобы китайские рабочие работали. Берите наших рабочих, если строите дороги. Выигрывайте тендеры, с турками конкурируете. Они тоже хорошо Турки строят дороги. же с работают немцами. здесь. Но они не привозят сюда всех Работают. своих. Они берут наших тоже. Нет, они сами работают, и наши. Но турки Я это не думаю, империя. Турки я- все-таки не империя, хотя Эрдоган часто это Ой. выкатывает. Но они никого не собираются присоединять. Но им это не надо. Турки ведут очень эффективную внешнюю политику. Китайцы же тоже не собираются никого присоединять. потому Ну, не что скупают. Но у Турции нет таких денег. Хорошо, как у Китая. ханьцы да? никогда не будут. Да, давай да. звонок. Они же не примем. считают нас до конца. Еще один звонок Алексею Арестовичу. Говорите громко, четко, кто вы, откуда, и задавайте вопрос. Вы в эфире. Алло. Привіт, Ігор. То Єжи Сладковський. Єжи Я Сладковський. перепрошую. Это наш Це мене постоянный чутно. зритель. Да, я же говорю, ставь питання. Добре, чудово. У мене запізнення тут на Ютубі. Я перейду, наверное, на украинский, на русский язык, чтобы было понятно всем суть вопроса. Я хотел бы узнать, почему господин Арестович считает себя вправе хамить людям, которые привлекают его внимание, скажем так, на то, чтобы он как представитель Украины в ТКГ
Черное море. Почему пан Арестович считает себя вправе послать человека куда-то на три буквы? К тому же, есть еще второй вопрос. Почему пан Арестович считает, что можно допустить плюрализм мнений и, по сути дела, свободно дать высказываться всем гнидам из ОПЗЖ, как нормальным людям? Ну, смотри, Є же все, дякую за запитання. Я скажу, хто такий Єжи Гладковський. Він дуже крутий програмер, він українець польського походження, але він з Дніпра. Зараз він живе, працює у Відні, і він виходить там, ну, він політично активна людина, він підтримує Україну щиро. И наверняка волонтер. Ну, звісно. Да, так вот, вот типичный случай ресентимента, про который Датюк говорит. То есть, когда и эмоционального истощения, у человека даже голос дрожит. Гниды из ОПЗЖ. Ну, гниды я их тоже считаю. Ну, ты их считаешь гнидами, но они народные депутаты Украины. Он задает два вопроса, которые один другому логически противоречат. Первое, почему я позволяю себе, будучи державным лицом, вести себя как гнида? А второе, почему не расправитесь с гнидами, которые являются державными лицами? Так это же явление одного порядка. Если Ты считаешь, что ты с ОПЗЖ явление одного порядка? Конечно, мы явление одного порядка, потому что мы как они державные дьячи, все депутаты, это, согласно закону Украины, они державные дьячи, это плата за демократию. Какие варианты? Если его избрали народным депутатом Украины, то что с ним делать? Если только есть реальные доказательства. Или можем привести пример Израиля, который ты наверняка хорошо знаешь, когда левая профессура в Хайфе призывает разрушить государство Израиль и выгоняет еврейских студентов с лекций, а арабских оставляет. Ну, знаешь, мне Понимаешь, Гарварда хватает. Ну вот та же самая история, БЛМ и все эти Ты знаешь, остальные. это Гарвард мировой да, политики. современный мир с ума сошел, да, как бы и давно. И теперь вот вопрос, хотим ли мы эмоционально истощаться, так, чтобы у нас у человека, который программист в Вене, волонтер и очень болеет за страну, очень хороший, да, дрожал голос в момент, когда он заявляет два логически противоречивых факта. Если вы требуете от Арестовича, чтобы он вел себя прилично, то ведите себя прилично по отношению к депутатам ОПЗЖ. Нет, я не буду себя вести прилично. Ты можешь и себя Ежи вести не будет. прилично, да, но это плата за демократию. Я, будучи там человеком, который там представляет государство в определенной сфере, не могу себе позволить по отношению к депутатам ОПЗЖ говорить, ты гнида. Нет, Понимаешь, давай да? слово гнида. Я оно должен такое говорить, литературное. я должен говорить, уважаемый народный депутат. А так почему далее. ты не можешь назвать их врагами Украины? А почему я должен их называть врагами что не по Украины? факту Потому враги что суд называет врагами Украины. Ничего себе. Посмотри. Докладываю. Я в свое время назвал врагом Украины Мураева. Совершенно за конкретную вещь. Когда Сенцов сидел в тюрьме, и когда он истощенный был, ну, помнишь вот этот момент, когда он голодал, да? Он просто говорил как русский. Он говорил как русский пропагандист. Я назвал, и мне суд, минуточку, Мураев до этого выиграл все суды. Но мы с моим адвокатом доказали по европейским прецедентам, вот, прекрасный адвокат Володя Кутовой, и дважды он проиграл суд, и мне разрешили называть его врагом. Да, я понимаю, вы же требуете от меня противоположных этих самых. Вы хотите, что те, кого вы считаете врагами, я называл врагами, ну, там, вещи на своими фола. именами. Подожди. А те, кто вам нравится, те, кто вам не, а кто вам нравится, они должны быть патриотами. Понимаешь, да? Так не работает. Если я уже державный деяч, то я никого не должен, или там не державный деяч, а работаю на государство, я не должен никого материть, но я не должен материть и депутатов ОПЗЖ. Ну, не матерят их, Ну, понимаешь? тут не совсем, наверное, промат. Вот давай так. Как ты себе представляешь? Вот ты американский журналист, тебе приходит там кто-то из 25% демократической партии, которого там за Сандерса, которые говорят, что ГУЛАГ это хорошо, социалисты, и ты ему говоришь, вы гнида. Вы знаете, вы враг знаешь, Америки. я немножко изучал американскую журналистику. Там, в принципе, политический обозреватель может. Там такая традиция карикатуры, там такая традиция А колумнистики. спикер американской ТКГ может такое себе позволить? И советник офиса американского президента? Хорошо, давай про вещи своими именами. Нет, подожди, я тебе расскажу, почему. Про вещи своими именами. Да. Как раз моя функция, одна из функций, это социальный полиглот. Вот одна Но из тебя же ясно, ты же внештатный, тебе можно больше. Я говорю на разных языках с людьми. Когда человек ко мне приходит, я живу не за украинскую мову послал, это же очень старая история. Он пришел, вот человек этот перед этим месяца 2 в комментариях гадил, обзывал семью, детей, вот это да, Иванов, да, который там угрожал моим детям, угрожал моей жене, он говорил, что вы были прокляты, что вы сдохли от онкологии, там, да, и он и его товарищи, которые ему комментировали, и так далее, так далее. А потом он пришел и сказал, слушай, сделай мне красиво. Сделай мне в своем личном дневнике на украинской мове. Но дело же не в том, что он украинскую мову потребовал, дело в том, что он что-то потребовал.
после 2 месяцев вот такой истории. Как бы, первое, какое основание вообще требовать? А второе, какое основание после 2 месяцев таких упражнений требовать? Це якісь же стосунки. И я ему, не, подождите, я ему ответил на языке, который он понимает. Он позволял мат 2 месяца на моей странице, я ему 1 раз ответил. Але ж це за українську мову. А это знаешь что? Это распад мышления. Ну, ты же понимаешь, что ты под лупой находишься. Какая разница, где я нахожусь? Я нахожусь под лупой, и люди имеют на этом основании право упрощать себе мышление, причем добровольно выбирать эту дорогу. Но программисту надо было Ну, быть... добре, давай я поставлю. Подожди, программисту надо было быть умнее, надо было уметь ознакомиться со всей ситуацией, посмотреть він алгоритм дуже произошедшего. розумний. Він просто Так, дуже турбується неразумный, про Україну. Тим неразумный. більше він з Заходу Он эмоционально дивиться. истощенный. Он эмоционально все эмоционально истощенный, он истощенные. кидается, он реагирует. Послали за мову, понимаете? Да, и так далее. Давай так, давай я. У нас хоче- таких він не хоче стосунків розбиратися. немає, як з Івановим, там, з якимось там, не знаю, хто це. Але я запитаю, Да. чому не державною мовою? Чому не державною коли? Ну, коли ти пишеш пости. Так це ж моє особистий щоденник. Чому я там маю Ну, писати? ти державний діяч. Я пишу рідною мовою. Ти маєш бути зразком. Подождите, нет. Я стою на позиции Дацюка. Свобода выше мовы. Причем любой мовы, не только украинской. Ну, слушай, ты же понимаешь, что война за украинскую мову – это война за Украину? Нет, я так не считаю. Вообще не считаю. Вообще не считаю. Это А ты не одна считаешь, из что- самых главных... Да, смотри, я тебе просто да. пример приведу. Вот ты медийщик, я медийщик. Я забил во время израильского обострения в Израиле, забил название страны Израиль, российскую мову и украинскую мову. Доложи тебе результат. Да. Когда ты забиваешь, когда украинец забивает, когда у него первый язык российский, когда он забивает по-русски, любой, вот просто в Гугле, это не Яндекс, который выстраивает, где чуть не Путин там выстраивает им все это у них под Кремлем. А это пофиг, Google. Значит, когда ты пишешь Израиль, находясь в геолокации в Украине, тебе дают 9 источников российской пропаганды, и внизу украинская правда, 10-е. Когда ты Израиль забываешь украинскую мову, тебе про разницу, какая разница, тогда все источники украинские и международные появляются. Так а что, украинские источники не могут проводить российскую пропаганду? Нет, они все могут. Я тебе говорю, как автоматично работает поисковая система. Конечно, Я тебе- так работает. И Ну, что теперь? Я должен менять язык, на котором я выражаю свое мнение, только Ну, потому что ты так работает не поисковая должен система? никому ничего, А конечно. завтра они начнут работать иначе, я опять его должен менять? Или как, Айдар? Ну, всерьез, это же упрощение мышления очень... Ну, слушай, я Да. просто, я с тобой вот, попередние эфиры, я вижу украинскую мову. выживают те, которые усложняют мышление. Слухай, ну, Понимаешь, українська Украина мова страна хороша. Ну, вона прекрасна. дуже прекрасна. красива. Я дуже її люблю і вивчив. А ти вільно Вивчив в дорослому говориш? віці, вільно розмовляю і так далі. Користуюся залюбки, між іншим. Але питання не в цьому. Питання в тому, що ми в Україні вибрали добровольний путь примітивізації мишлення. І, будучи истощены, дойдя до уровня рефлексии, я никогда не пойду этим путем. Бегство от реальности, истощение, треть страны минимум говорит на русском языке. Израиль проходил все то же самое в начале 50-х годов. Если Израиль ты пример приводишь, Да. там было до газовых шашек в театры, где Израиль, там боевики да. ходили, Израиль, которые за да. мову. Да, и что они решили? А у нас в конце нет. концов, Что, они нормально решили? в Израиле? Нет, они сделали арабское государственным. И только в Натаньягу, когда им надо было выиграть 4-е подряд выборы, там снизил его статус до официального. Перестал быть государственным, а стал официальным. Но это что же? Это же как бы политическая технология. Всю эту дорогу. Они же посмотрели в начале 50-х годов, драки вот эти левые, правые, трудовая партия или либералы, те, которые за и языку своих основных врагов, таких кровных врагов, которые поставили целью уничтожить Израиль. Россия нас хочет поглотить, а эти уничтожить хотят. Смотри, я вот Выбрали государственным языком. у меня Почему? есть свой опыт, которого у тебя Да. нет. Просто по факту нет. Ты там не жил. Да? Где? В России? Ну, там, да. Ну, у меня мама русская. Нет, не важно. Россиянка. Я же не Жил про, я там я же не про, месяцами, это, да. не про этнос тебе Да. говорю. Ага. Я тебе говорю про состояние общества. И я докладываю, что если вот мне сказали, и я думаю только про одно в своей жизни, про безопасность своих близких и друзей. Ну, грубо говоря, мы должны думать про детей и внуков, да? Вот если меня спросили, что ты первое бы сделал для детей и внуков своих, я бы запретил все российское здесь, хотя бы лет на 5. Знаешь, и тогда уже я не боялся бы, что какая просто русская пропаганда в ухо Кого влетала. бы ты запретил? Чайковского и Достоевского? Зачем? А кого? Достоевского я бы включил, только, знаешь, Ну, не в курс психологии. И весь мир его, как жить, как весь жить мир его нельзя. использует, конечно. Именно Ты с этой знаешь, точки они не зрения. понимают Достоевского. Авторы Западники не да. понимают Достоевского. Они ищут какую-то глубину, а это состав преступления. То, что написано Достоевским, как жить нельзя. Ну, правильно, они изучают с этой точки зрения. думаешь, Россия – это архетипическая тень Запада. Вот никогда не приходила в голову такая мысль, что тень с большой буквы, юнгенская. Задница мира. Они ее, да, они очень тщательно изучают. Отсюда, Они не отсюда поняли, эти- значит, ничего не поняли. Отсюда эти сложные созависимые отношения. К вопросу о том... Откуда это левацтво?
такой ли уж безупречный Запад, правильно? Да не, да он ужасен. Вот. Запад ужасно, чудовищно Так поглупел. вот, да, фишка в чем, что ну, вот я веду личную страницу как бы на личном, Да у меня-то нет тебе на претензий. родном. Я считаю, что... Вы пусть где-нибудь человек- видели, чтобы я страницу ТКГ вел на русском? Але ти поважаєш українську мову. Ну, звісно, ну як її можна не поважати? Ти любиш нею користуватися? Я залюбки користуюся А українською у побуті? і в побуті. І з людиною, яка розмовляє зі мною українською. Тобто, якщо Якщо я звернувся російською, до тебе буду, українською? звісно, ну як ми це зараз розмовляємо прямо зараз. От дивіться, от ти одна з найбільших розумних людей, яку я знаю. И вот ты, и честных, самое что интересно. И вот ты ставишь, послушай, какой вопрос ты ставишь. Вот так работает ресентимент. Ты говоришь, слушай, ты точно уважаешь украинский язык? Ты точно не презираешь украинский язык? Ты точно пользуешься украинским языком? Это я не свои вопросы задаю. У меня нет к тебе таких вопросов. Я задаю вопрос, который транслирует То есть, зритель. давай еще раз. Майор Вооруженных сил Украины, отвоевавший за нее 2,5 года. Ты же сам говорил, что 12 ветеран это не обязательно... 12 лет прослуживший в украинской армии говорит, вы знаете, я презираю украинский язык, не хочу им пользоваться, вообще это полное. Ну ты же тоже говоришь, что ветераны не все одинаковые. Ты же сам- Ветераны не все одинаковые. Вот скажи, а зачем человек, который воевал за эту страну 12 лет и отдал ей жизнь 12 лет, ну непосредственно там, да, вот службы вооруженных сил, зачем, как вот он говорит, я вот за Украину, которая вот не на украинском, так или как? Как это вообще Ну я знаешь за что? Я за то, чтобы в максимально сжатые сроки первой мовой была украинская, а второй английская. Для этого ее надо популяризировать, украинскую, английскую. Ну а возможно быстро сделать английскую языком государства? Можно. Сколько Шведский надо, опыт. 5 сколько лет. надо 5 лет. преподавать? Сколько надо преподавателей 5 лет. английского? Нет, надо перестать озвучивать фильмы и делать титры. Шведский опыт, пожалуйста, тебе. Они за считанные годы. Я тоже сторонник скандинавского опыта в изучении английского, потому что они английский знают уже лучше, чем англичане. Вот я хочу, чтобы, да. Я И хочу, это чтобы надо сделать, да. российская мова стала третьей, Безусловно. четвертой. Я не Безусловно. хочу, чтобы она была Но первой, здесь автоматической. Другое, смотри. А теперь мы попадаем в ловушку между самоидентификацией и самоопределением. Знаменитая ловушка такая очень. И в логике, психологии, в политологии, в социологии. Самоидентификация – это когда меня научили быть русским или украинцем, россиянином. Да? А самоопределение – это когда я взрослый и говорю, вы знаете, я вот хочу быть этим. И начинается. А можно ли там самоопределяться как 57-м полом, да? Хотя в природе их всего 2 считается. Это очень сложный комплекс проблем. И вот это вопрос. психология же скорее. Да, ну почему? Это же социальная психология, она становится политикой, символические привязки, эмоциональное истощение, через них политика, выборы. На так самом деле, когда я говорю про язык, про мову, Да. я говорю просто тупо про безопасность. Все, что я в своей жизни делаю, безопасность. это про безопасность моих Ну, близких. это же все очень просто, смотри. Вот один из самых из ныне живущих изысканных носителей украинского языка, образцовый считается специалистами, это Дмитро Табачник, ныне проживающий на Рублевке в Москве, или где он там живет. Министр культуры. Нет, это не правительства автоматически, Януковича. конечно. Слушай, в украиномовных подлецов тоже немало. Статья Путина каким языком написана? Ну, что ты вот разводишь? Ну, как разводишь? Ну, ты же Это понимаешь, о правда. чем я говорю. Я хочу, прекрасно понимаю, о чем чтобы ты говоришь. запросы в интернете были преимущественно украинские. Я говорил, Всё. смотри, более того, я говорил и говорю, что лучшим вариантом было бы для Украины, если бы она хочет перевести язык на латиницу, запретить все Неплохая русское и идея. стать Польшей. Слушай, почему Польша? Ну, там Украина, но только в абсолютно Смотри, западном варианте. минуточку. Полякам автоматически русская пропаганда не залетает. У них вакцины от этого есть. Да, поэтому... И это мова называется Да, вакцина. подожди. Поэтому они, когда им уронили им самолет с президентом и всеми этими самыми, 5 польских депутатов выступало за то, что Россия не так уж виновата, там, и так далее. Там Так, были бесспорно леваки могут при выиграть. власти. Да. Там президент сказал, вы что, войны хотите? Вот и все. Так не в мове же, наверное, дело, правильно? Так фишка... Дело в правде. Так вот смотри, в чем интрига. Но мы можем это технически осуществить? Да. Но я думаю, что мы сильно Нет. продвинулись с 2014 года в Нет, плане это украинизации. технически невозможно. Я знаю кучу людей, которые привезли Потому в что быту. Я сам в побыте на украинском язык не самостоятельный, он является частью культурного кода. Ты всерьез веришь, что Одессу удастся перевести на украинский язык полностью, в быту? Я не знаю в быту, но то, что официально Официально, да, конечно, потому что они по 8 языков пользуются, как эксперимент ставил. любой портовый город. Я да. захожу в кафе, и если они обращаются в российское, я говорю, извините, но у нас закон, вы должны... Он говорит, да-да-да, все, мы Они все не обучимся. вопрос, Все. да. Мне даже турок, который турецкое кафе в центре, сказал, что он выучит украинскую мову. Портовый мальчишка в Сингапуре говорит свободно на 8 языках на уровне продажи сигарет. Турки, Да. вот почему турбизов? Потому что они уважают людей. Потому что они... На разных языках говорят, да, в том числе и на русском, Но правильно? уважение к своему государству, это Однозначно. важно.
Без вопросов. Никто же не говорит, смотрите, вот опять же начинается, видишь, интеллектуальные Тем подмены. более, что украинская мова, она задавлена была. Я понимаю, что не до конца свою точку зрения, ты как бы с точки зрения этой части зрителей излагаешь, я правильно понимаю? Но смотри, вот турки жучат русский язык охотно, нанимают персонал, который охотно. Хотя турки сбили русским самолетом, между ними сложные отношения. Ну, потому что платят они. Вот. Правильно. Потому что это экономика, скажут люди и так далее, и так далее. А теперь внимание, вот мы ловим, берем Одессу, как феномен культурный, который дал огромное количество людей, там, прославивших. Очень Там, сложный. культурно, очень сложно. Это все-таки это Тем не часть менее. колонии, это часть империи. Безусловно. Это но столица южной, столица у нее империи. есть собственный культурный код. И мы говорим, ребята, давайте уничтожим ваш культурный код и навяжем вам другой культурный Слушай, есть Ройтбурд, который ты наверняка знаешь. Конечно. У которого есть идеальное видение вот этого всего. Да, Он что одессит. он говорит? Ну, мы сейчас не перескажем его. Я с ним много разговаривал. Идеальное но он видение – это абсолютно, короткая идея, он абсолютно да. проукраинский. Единственное, в чем Это я с ним одна не короткая согласен, идея, да. я считаю, что убийцу украинского народа и крымско-татарскую Катерину, ее можно оставить даже на месте, но там должна быть табличка, где будут описаны все преступления этого человека против украинцев и крымских татар. Вот смотри. Тогда пусть... Да, и Да. вопрос стоит вот так. Мы должны уничтожить культурный код одесский. Зачем уничтожать? Надо правду вернуть. Надо сказать, что Одессе не 300 лет, что Одесса была до этого городом, да, что все это безусловно. на руинах античных Безусловно. еще. Но мы должны уничтожить суммой действий там, существующий сложившийся культурный код во имя Утесова, кого-то. Чего Всё уничтожать? это Да Утесов поет с украинским Подожди, акцентом. Подожди, во имя чего? Навязывания унифицированной культурной матрицы. Луганск, Сумы, Харьков, все то же самое. Ради чего? Ради того, чтобы дети наши и внуки, Нет. чтобы они знали английскую и Посмотри, украинскую. россияне пытались устроить военный переворот в Черногории. Подрыв Ну. парламента и так далее, и так далее. Сильно Черногорию спасло то, что они не разговаривали на русском языке от этого. Ну, это немножко нерелевантно. Ну, как пример. нерелевантно. Но давай лучше пример Литвы, россияне пример Польши Россияне приведем. мешались выборы в Соединенных Штатах. Россияне перекупают немецких канцлеров, которые закончили немецкий университет. Им сильно это помогает, потому что они на русском языке говорят? Или Меркель? Вот Меркель не коррумпировалась, а Шредер коррумпировался до сих пор. Нет, Хотя язык Меркель денег хорошо знает универсален. русский. Хотя, да, этот сам. Так у государства 4 силы. Политическая, военная, информационно-дипломатическая. Языковой там нет, как ты видишь. Они будут давить нас отсюда и навсегда всеми 4 этими силами, даже если мы заговорим на суахилі. Понимаешь, Я да? считаю, что все равно я одобряю всі міри на підтримку української мови. Так, це ж зовсім інше питання. Українську мову треба підтримувати. Більш того, я вважаю, що буде культурний вибух, якщо правильно зробити. І накопичений потенціал. Но на самом деле есть большая проблема. Куда более большая и грандиозная, и страшная. Ты знаешь, когда появляются сложные явления культуры, за которыми хочется идти, подражать, переходить на язык, чтобы язык становился популярным, когда в социуме происходят сложные процессы. А мы социум, который выбрал примитивизацию процессов мышления, и делается это преимущественно на украинском мове. Этот тренд на примитивизацию, на унификацию идет на украинском Ну, языке. давай все-таки сделаем и плюс. Это Много быстро- музыки украинской хорошей, Безусловно. много литературы хорошей, украиномовной. Это же украинская музыка, она же не кричит, что давайте забороним всероссийское, она просто поет о Она, своих чувствах смотри, на русском, когда на нет, украинском. до понимаешь? квот, просто они не пробивались в эфир, эти группы. А сейчас они на Евровидение едут, я прошу Это прощения. другое дело, понимаешь? Но это же плюс. Конечно, поощрение музыки плюс, развитие, смотри, какие блестящие образцы мы даем и так далее. Но Позитивное, проблема в том, что, например, великая литература, великое кино может появиться только на сложных социальных процессах. А сложные социальные процессы – это усложнение мышления, усложнение разнообразия, усложнение процессов. Если мы будем примитивизировать и унифицировать, мы в Третий рейх Ты превратимся. знаешь, я бы с тобой вот так часа 3 поговорил на эту Да, тему. ну, пора Вот закрыть. реально, потому что это сложно все. И у меня есть свое видение. Все дело в нюансах. И я там жил, я знаю, как они к нам относятся, как они используют свой язык как оружие. Все да? дело в нюансах. Мы должны усложнять мышление. Не специально усложнять, а различать нюансы, тонкости. Когда идет тренд на примитивизацию, я буду ему решительно противостоять. Датюк сказал очень важную вещь. Он несколько статей написал. Он сказал, если вас принуждают говорить на русском, сопротивляйтесь. Принуждают говорить на украинском, сопротивляйтесь. Свобода выше языка. Понимаешь, да? Я не при принуждении, я про достоинство. Ну, давай так. Главный язык Достоинство, все-таки... когда мне приходят на страницу и говорят, слушай, ты козел, перешел на украинский, я Если как, я живу... достойно как... Нет, это слово... Я не про это. Я про то, что я украинец, я вот сам выучил мову. Вот у меня к тебе вопрос. Ты крымско-татарский знаешь? Плохо, я буду учить. Это моя наступная цель. Потому что что? Ты хочешь быть Це про гідність. Про гідність. Для меня достоинство не поддаваться давлению. Ну, так может, это детское что-то. На зло папе, на зло маме, утонув в помойной яме. Но это тоже Не, секундочку. Потому что эта позиция не поддаваться на давление позволяет противостоять левакам на Западе, российским
путинским вот этим там ФСБшникам, китайским попытки нас перекупить. Все же начинается с этого. Хорошо. А если ты сдался на этом этапе, то кому ты как будешь Ну, я противостоять? просто... О какой субъектности Тут идет надо речь? из этого чуть упрямства просто. Ну, как бы, тут почему здравый упрямство? смысл, Ну, какое рацио. упрямство? Ну, какое упрямство? Знаешь, мое отношение к русскому языку — это чистая рацио. Я хочу сберечь жизнь своих потомков. Все. Так а что, чем тебя нарушает русский язык? Чем мешает? Жизнь твоих Я тебе сейчас потомков? расскажу. Ну, расскажи. Если в маршрутке звучит русский блатняк, я точно знаю, Русский что блатняк это не русский язык. А когда там звучит Чайковский, это... все-таки это что? русский язык все-таки коррелируется с нелюбовью Ну как? к Украине Ну как? в значительной мере. Ну как? Ну, Ну, значительной так, части это ж людей не культурный российскомовно, а людей, которые тянутся Это как же за культурный сиськой вот тренд. туда. Его надо изменить. Самое страшное в Украине, знаешь, что? Скажи мне, да. Что мы добровольно стали похожим добровольно на худшие образцы русской пропаганды про нас. Да знаешь, и продолжаем усиливать этот Ответь мне на тренд. вопрос Да. такой. Вот просто возник случайно. Нафига нам нужен здесь Парфенов, который даже не может сказать, кто такой, чей Крым в интервью в Украине? Зачем он нам нужен со своими фильмами тут? Зачем нам нужен тот Киркоров, расскажи мне? Ты не Зачем? давай я тебя добью окончательно свою репутацию. Искусство вне политики. Ну, Это мое глубокое убеждение. Никогда такого не было и не будет. Мое никогда. глубокое убеждение. Никогда такого. А вот то, Факты что противоречат политики, твоим то, словам. что политики хотят, нет, искусство само по себе, а то, что политики хотят использовать, искусство используют, особенно российское искусство, это однозначно. Но мне хватает ума это различать. Почему я должен все подгонять под вот такие вот усредненные, Слушай, когда усредненные упрощенные схемы? Парфенов или любой русский Если приезжает Парфенов, сюда и начинает унижать Украину, и мы в полном говне, мы его пустили, дали ему заработать, подожди, ему- и он рассказывает, какая мы говенная А страна, где например. где он унижал Украину? Я пришлю тебе, мне прислали, я Но не я- успел я не посмотреть ролик, наткнулся. но люди обиделись. Я не видел. А вот цикл «Российская империя» его мне очень понравился. Да, в свое время. Смотри, он все равно империя. Все эти русские грузины, Конечно. русские евреи, это все равно Конечно. империя. Да. И я с этой имперскостью хочу их послать И отсюда мне всех на это пинком. интересно посмотреть. В качестве, слушай, Майн Кампф лежит в библиотеке всех университетов, я- но его не раскидывают по школьным столам. Но тем не менее можно пойти и прочитать. Можно, но если не мне, в да, а открытом. если мне запретили, то как я прочитаю? А то есть ты на Послушаю зло Парфенова. пойдешь на Парфенова? Как я А на послушаю Парфенова? Баста это что? Это что вообще дно? А что? Игроки минуточку, игроки Подожди. сборной Украины. А что плохого в Басте? Что он там такое Значит, смотри, страшного плохого сделал? в Басте Что-то антиукраинское сделал? Минуточку. Плохое в Басте то, что он считает трагедию мою личную, трагедию Украины и всего моего народа, он поддерживает оккупацию Крыма. Для меня достаточно. А как он ее поддержит? Он сказал- Физически, словесно. Как он он сказал? выступал, Что он там, сказал? он говорил, да. Что он говорил? Он путинский прохвост. Подожди, понимаешь? что он говорил? Я не себе, слушай, давай мне цитату, чем Мне она неизвестна. Я знаю, что он поехал в Крым, нарушил закон Этого Украины. достаточно. И 3 года просидел в Басте. Это предательство действия. Это слушай, они так не знают. они унижают Украину. Мне за Украину обидно. Я тут не родился, я тут не рос. Но почему-то мне обидно. А вот мне обидно другое. Мне обидно, что если они действительно унижают, с этим надо разбираться. Но мне обидно другое. Мне обидно, когда вот борьба за украинскую идентификацию превращается в борьбу со смешариками, с бастами там, и с кем-то. Это еще серьезно. борются. Нет, Баста это С Пугачевой серьезно. и Нет. Киркоровым. Я, конечно, за то, чтобы украинский рэп рос, в первую очередь, да? Но Баста это унижение. Когда двое игроков сборной Украины подходят, дядя, можно с вами сфотографироваться, а этот дядя срать хотел на эту Так, может, это он попросил с ними фотографироваться. Мы же не знаем, Ну как давай это было еще на посмеемся. самом деле. Да. Нам не- Ну, что не- посмеемся? Слушай, я сказал, если эти ватники, вот эти ватники, не скажут, что они ошиблись, если сборная Украины не скажет, что мы со сторонником, открытым сторонником аннексии Крыма и горя моего народа фотографируется, что мы дураки, я уже за эту сборную болеть не Баста буду. сказал, что я вот второй... Говорил я он за то, что Крым всё. оккупировали. Да говорил он Пришли все мне это. тогда, хорошо? Я Да, хочу посмотреть. слушай, ну это же писали миллион раз. Но я не слежу за Бастой. Да мне не нужно. Он зашел в мой дом без разрешения. Он в Крыму был. Мне достаточно этого. Я даже читать ничего не буду. Ну вот я не слышал. Как бы, Слушай, он был в Крыму, он унизил твою страну. я тебе просто говорю, я не слышал. Но для меня это унизил. Если унизил, надо разбираться. Значит, я знаю, что он был в Крыму, нарушил закон. Дальше 3 года просидел в Парфенов. бане, да. Дальше. Да пусть 30 лет сидит, пока оккупация. Дальше Парфенов выпускает свою серию. Вот это годы, как они называются. Виноград, Да. Год 2006. Да. И Крым уже без Украины. Украина без Крыма изображена в фильме про 2006 год. Потому что не хочет попадать под Да раздачу. потому что он под говно. раздачу в Украине. Потому что он дерьмо, Вернее, в понимаешь? этом самом. Он находясь, причем он относится к нам к дерьму. Он, знаешь, хорошо. тем, что он приходит в студию в Украине и не отвечает, чей Крым, находясь в Украине. Чувак, выведите его из студии. Просто не хочет попасть под раздачу. Да не хочешь, не приезжай. Смотри, вот Борис Ливанов, который Шерлока Холмса сыграл, как ты к нему относишься? Советскую. Рыцарь, награжденный он рыцарь британской империи. Он награжденный Василий. орден. Василий, да, Ливанов, извините. Его отец Борис. Но он, по-моему, крымнашист. Крымнашист. Все, мразь. Принял орден от Путина. Я Мразь. «Собаку Баскервилля» больше никогда не должен смотреть? Ну, я не буду.
А я смотрю, потому что Ну это смотри, гениальное значит, произведение. тебя это не торкнуло. Это так. гениальное Вот произведение. меня аннексия Крыма, вся моя жизнь Смотри, разрушена. Я просто Ты меня извини. я разделяю. А Просто. я не разделяю. Вся жизнь моя разрушена благодаря, знаешь, сколько Высоцкого, которого ты тоже наверняка любишь, Да, да? да, очень Это сильно. кумир моей молодости, Да, да? Но виновен не жираф, а тот, кто крикнул из ветвей. Да. Вот виновны эти люди, которые легализовывали в глазах миллионов, эти популярные люди. Они это все делали нормой. Так вот смотри. Их вина колоссальная. Смотри, Культура вне политики. Я различаю эти вещи. Ну, ты лично можешь Я различать. спокойно но- различаю, когда вот он сыграл гениального Холмса, и там, когда он... Но если иметь в виду и когда- безопасность страны, Когда артист мы- что-то там сказал Слушай, про это. тебя никто не сдвинет. Ты уверенный в себе взрослый человек. Я тоже цельный человек, как говорили в одном фильме русском. Да? Я тоже цельный Я человек. тоже человек да. порядочный. Да, как говорят, да. но есть безопасность страны. Я считаю, что такое унижение перед какими-то засранцами русскими, публичное их унижение Украины и наше самоунижение, оно подставляет бойцов. Они за нас защищают, а мы тут... Слушай, ну я защищал и защищаю. Я не против. Меня я не про то, что подставляет. это страшнее, чем мы думаем. Меня не подставляет. А сейчас поедут еще, и поедут еще. А потом мы не заметим, как наши дети будут петь песни Они уже Аллы поют. Пугачевой. Они поют. Херово. Поют. Весь Львов поет российский рэп. Все подростки украинские поют, потому что он динамичный. Это целое это культурное трагедия. явление, он заводит Это и так трагедия. далее. Понимаешь? С этим надо бороться. А для этого надо замещать. Для этого украинская культура должна быть сильной. Замещать нужно, но запрещать тоже нужно. Замещать. Поэтому Люди, не считающие Украину нормальным государством, не должны иметь права въезда сюда. нельзя. До свидания. Смотри, Никакая Литва не так пустит Киркорова. Въезжать же ж не надо. Они... Литва запретила Киркорова, Украина разрешила. Это что такое? Въезжать не надо, они через ТикТок это все скачают. Культурное влияние это больше, чем физический въезд. Ты же понимаешь. В этом, Продолжим этот разговор. в этом же Перебирали проблема. сильно, мне показывают на Перебрали. время. Да. Всё, спасибо за Спасибо, Алексей Арестович, что пришел. Вот такая откровенная у нас беседа, и мы можем долго еще беседовать, просто времени уже нет. Спасибо. Спасибо за внимание. Смотрите АТР. Сенденишме мұрадың үшін болса, өмірінде әр шейін юртшын олса. Барсын yıllar айлансın білгеніндей, барсын yolun шашырсын yıldız, күн, ай. Sen айланма достчығым ақ yolundan, doğru қара, iç ürkme сақ солundan. Халқа байрам шенліклер болған екен, ят еллерге оңғанлық толған екен. Сен ұнытма, сүрінмек ек олғанын. Ақ yolunda ялныздың бек болғанын. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım, Allah'ım, 99 ismin var. Ya Rabbim, Kırımlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle, Kırım hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni Kırım'da yarattın, yardımın ile. Sürgünden kaytık. Endi halkımız Kırım'ında devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız
Тек мында açsın baktımız. Senden hayır yok anlayacak. Yaratanım aç bizge huçak. Hırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Hırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sayıp olayı hırımızga. Hırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yarını bağışla. Amin. Kısmet etse, eğer yarın uyansam, dünya kene baş urar mort kalbime. Mаңлайından sızılgan alkanını siler dünya şaşmalаған lebime. Allanırlar menim siyah leblerim, kuvanırlar bulutlarga güneşke. Nurlar yağar, mıhlar yağar üstüme, beşik sınar. Kabır düşer ateşke. Ateşlerge aldanır hor sözlerim. Uçtan acığa kalbini aydar sabanlar. Tavırların izlerine dolgan su. Gözlerimde tamçı, tamçı parıldar. Kısmet etse yarın tağda uyansam, urulacağım barıp dünya kalbine. Kanatları kırık, kokusu yarılgan bir kuş olup, silineceğim lebine. Yarın tağda uyanmazsam tuğan var. Denizime aytım göz yaş dökmesin. Kainatқа bildirmesin taziye. Aytım ona. Men qaytarım. Beklesin. Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 4 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события, которые появились в сегодняшней повестке дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем все наши программы в записи. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. А наш эфир я хочу начать со следующего информационного сообщения. Как известно, в воскресенье, 18 июля, в Москве активисты провели одиночные пикеты в поддержку преследуемых в России и в оккупированном Крыму крымских татар. В частности, по инициативе «Стратегия-18» традиционная ежемесячная акция накануне прошла на московском Арбате. Давайте послушаем цитату активистов из этой инициативы. Памятник Булату Окуджаве. Одиночные пикеты в поддержку крымских татар против их необоснованного уголовного преследования, против ужасающего положения с оказанием медицинской помощи в условиях пандемии коронавирусной инфекции политзаключенным в системе ФСИН Крыма и России. А тем временем депутатская группа парламента Эстонии по парламентским связям с Украиной одобрила инициативу украинских властей по созданию крымской платформы и ее парламентского измерения. Об этом говорится в заявлении, опубликованном на сайте Рики Коу.
Мы искренне надеемся, что инициатива станет возможностью для международных организаций, демократической общественности и стран, которые придерживаются схожих позиций, выразить свою поддержку платформе, особенно принимая во внимание тот факт, что первый саммит Крымской платформы состоится 23 августа 2021 года в Киеве. Мы верим в то, что международная общественность должна уделять пристальное внимание ситуации в Крыму. Обеспечение сбалансированной региональной безопасности и территориальной целостности Украины в ее международно признанных границах должны оставаться важнейшим вопросом. Я рада представить гостя нашей студии. Это политический аналитик Андрей Ковалев. Витаю вас, пане Андрею, селям алейкум. Доброго дня. Алейкум салям. Пане Андрею, приближается уже саммит Крымской платформы. Какие приоритетные вопросы должны там подниматься, по-вашему? Бачите, ну, я скептично ставлюсь, на превеликий жаль, до проведення Кримської платформи. Чого? Це дуже добре, що, в принципі, Офіс президента нарешті перейнявся питанням Криму, тому що, нагадаю, що останні 2 роки з наративу, в принципі, Офісу президента і українських дипломатів питання Криму чомусь просто зникло. Його Володимир Зеленський і його оточення просто винесли за дужки, і, очевидно, міжнародний тиск, зокрема, змусив наших стратегічних партнерів, змусив Офіс президента знову повернутися до питання Криму. Але я боюсь, що так само, як і всі круглі столи, які організовував Володимир Зеленський, так само і Кримська платформа може залишитись просто круглим столом, коли люди зібрались, поговорили, а немає жодних пріоритетів. Офіс президента не оприлюднив жодної, скажімо так, програмної статті чи програмного документу, на який ми могли спиратися, щоб розуміти, а які взагалі пріоритети щодо Криму має Офіс президента. Досі, уявіть собі, за 2 роки, я щось не пригадую такого, щоб Володимир Зеленський взагалі висловлювався з приводу кримсько-татарської автономії. Тобто, наприклад, такого складного і важливого питання президент Зеленський не озвучує. Взагалі, в принципі, Зеленський дуже обережно висловлюється з приводу якихось стратегічних політичних питань, тому що вже за ці 2 роки навчився, потім, знаєте, політичні експерти, політичні аналітики, знову ж таки, політики йому нагадують, а ви ж говорили. А головний принцип, очевидно, Володимира Зеленського, те, що ми чули в його передвиборчій програмі, ні обіцянок, ні пробачень, Володимир Зеленський поводить себе як президент хороших новин, тому він говорить, очевидно, про ті речі, які підвищують його політичний рейтинг. Питання Криму, на превеликий жаль, і соціологія це показує, для українського народу незрозуміле. І Володимир Зеленський не поспішає його озвучувати, не поспішає, в принципі, давати якісь оцінки. І, на превеликий жаль, досить довго, в принципі, Володимир Зеленський і його оточення питання Криму ніяк не коментувало. Ну, офіційна версія, щоб не дратувати Путіна. Пане Андрію, ми продовжимо нашу бесіду. Я предлагаю сейчас підключитися к нашому ефіру Сергія Висоцького, народного депутата України 8-го скликання. Він зараз з нами на прямому зв'язку телефоном. Пане Сергію, вітаю вас, селям алейкум. Витаю, алейкум ассалам. Пане Сергею, приближается саммит Крымской платформы. Скажите, вот какой результат инаугурационного саммита вы будете считать наиболее успешным и какие цели должна ставить перед собой Крымская платформа? Да, спасибо. Смотрите, я считаю, что к любой акции публичного характера всегда должны присоединяться, и в ее основе должны лежать некие практические шаги. То есть надо сказать, что я слышал отрывок предыдущего спикера, к сожалению, там не знаю, кто это, но надо сказать, что вот он абсолютно прав, когда говорит, что Владимир Зеленский является президентом хороших новостей. Я бы добавил, что Владимир Зеленский является президентом красивой телекартинки. То есть форма мероприятия, подача мероприятия для него часто является самоцелью, тогда как самоцелью должен быть некий процесс, венцом которого является некая публичная дискуссия, заявление, мероприятие и так далее. Поэтому понятное дело, что идея собрать лидеров государств и напомнить миру и Западной Европе, США о крымской повестке – это важная инициатива. Я не буду здесь критиковать Владимира Зеленского. Конечно же, любые публичные проявления, напоминания того, что Крым является украинской территорией, неотъемлемой частью нашего суверенного пространства, это важно.
но важно и обратить внимание на некие практические шаги. Вот если мы говорим о практике, абсолютно бесспорно нужно продолжать санкционную политику. Да, нужно привлекать к ответственности те компании, в том числе западные, которые ведут бизнес в Крыму. Нужен постоянно работающий офис, либо рабочая группа, которая будет заниматься этими вопросами. Эти вопросы, например, в Генеральной прокуратуре, так получилось, что Генеральная прокуратура за последние 5 лет концентрировала на себя эти функции, занимался Гендус Мамедов, заместитель генерального прокурора. Он вел, насколько я помню, все события, развитие событий, вела достаточно эффективная политика по привлечению к ответственности тех лиц, которые нарушают украинский суверенитет, и компаний, которые нарушают украинский суверенитет. Но сейчас кадровая политика в Генеральной прокуратуре такова, что фактически Мамедов был отстранен от этой должности. Опять же, здесь можно критиковать или не критиковать Владимира Зеленского за персоналии, но в любом случае, если человека снимают с направления, нужно понимать, как оно будет работать дальше. Сейчас понимания абсолютно у нас этого нет. Будут ли продолжены те уголовные дела, будут ли вручаться подозрения за аннексию Крыма, будут ли преследоваться системно те компании Запада, которые нарушают украинский суверенитет, сотрудничая с оккупационной властью Крыма. То есть вот эти вопросы, они сейчас подвесят. Очевидно, очень важным вопросом является доведение до финальной стадии законопроекта о автономии крымско-татарского, о признании крымско-татарского народа, его политической автономии. Да, этот вопрос сейчас тоже завис в воздухе. И без решения вот этих основных вопросов и без того, чтобы перезапустить эти процессы, об эффективной политике деоккупации, наверное, говорить не приходится. Хотя, конечно, Крымская платформа – это неплохое событие, которое, очевидно, привлечет внимание наших западных партнеров к тем проблемам, которые сейчас испытывают украинцы на полуострове, и в том числе крымские татари на полуострові. Дякую вам дуже, пане Сергію. Дякуємо за змістовну відповідь. Народний депутат України 8-го скликання Сергій Висоцький був з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, можно по-разному относиться к президенту Украины, к Зеленскому, говорить о том, что он не профессионал, не политик и так далее, но мы ведь не можем отрицать тот факт, что наконец-то, спустя 7 лет оккупации Крыма, сейчас создается такая платформа, которая будет консолидировать различные силы в направлении деоккупации Крыма. Мы не можем отрицать тот факт, что, наконец, принят закон о коренных народах. Мы не можем отрицать тот факт, что принята стратегия деоккупации Крыма, план реализации которой сейчас разрабатывается. Мы не можем отрицать факт внедрения различных санкций, в том числе и против пропагандистских телеканалов в нашій стране. Абсолютно погоджуюсь тут. І насправді... Или же, по-вашему, тогда это же все профанация? Що тогда? Не Володимир Зеленський насправді мав би реалізовувати всю цю політику, а, скажімо, його команда, яку він має збудувати. Але ми бачимо, чи то команда недосвідчена, або у команди є інші пріоритети. От я, наприклад, буквально перед вами був на іншому телеканалі, і у нас постало питання, в принципі, призначення наших послів, наприклад. Тому що, на превеликий жаль, не міністр закордонних справ пан Кулеба зараз формує нашу, так мовити, порядок денний міжнародної політики. А тіньовий міністр закордонних справ, пан Єрмак, і фактично пан Єрмак узгоджує і призначення послів. Тому що я буквально спілкувався з працівниками Міністерства закордонних справ, постало питання там призначення послів, і вони кажуть, так не Кулеба цим займається. Тому що я знаю, наприклад, пана Кулебу як переконаного прихильника боротьби за Крим, переконаного прихильника боротьби за права кримських татар. От, я знаю, ми були з паном Кулебою знайомі ще тоді, ми зустрічалися у Страсбургу, коли він над представництвом України при Раді Європи піднімав поруч з українським прапором прапор кримсько-татарського народу. Очевидно, пан Єрмак не сповідує такі любов до кримсько-татарського народу, і з цим якраз пов'язано те, що оці всі наміри, вони впираються якраз в подібних єрмаків, які сидять в Офісі президента. І, на превеликий жаль, далі декларацій оточення Зеленського в питанні Криму не йде.
Тобто ми, звісно, можемо перераховувати і, знаєте, багато в чому, от, наприклад, закон про корінні народи, ну це не заслуга Офісу президента, це заслуга якраз парламентарів по ухваленню цього законопроекту. І дуже погоджуюсь з словами... Но в парламент внес Зеленский этот закон. Дуже погоджуюсь з словами Сергія Висоцького, дійсно, про те, що немає якоїсь постійно діючого координаційного органу, який би займався питанням Криму, це перше. А по-друге, дійсно, ну, дивує ситуація з відстороненням людини, яка займалася цими кримськими справами у Генпрокуратурі, що пані Венедіктова його звільнила. Ну, очевидно, знову ж таки, те, про що я говорив, що всі хороші наміри, вони впираються в Єрмаків, Венедіктових, знову ж таки, людей, яким Зеленський довірився і переконаний, що вони будуть працювати в інтересах України. Ну вот Але, я, до речі, кстати, напомню, что заместитель министра иностранных дел на прошлой неделе сообщил о том, что после саммита Крымской платформы в Киеве будет создан координационный центр этой Крымской платформы. Ну, мені Буде видається, такий що якраз завдяки тому, що кримська татарка є заступником міністра закордонних справ пана Кулеби, в принципі, і рухається все це питання з Кримською платформою, але, скажімо, ну, залишається не так багато часу до проведення Кримської платформи. Ми не бачимо намірів, ми не бачимо документів, з яких, в принципі, ну, політичні аналітики могли би, ну, наприклад, чи я могли б зробити якісь висновки, а чого нам чекати від, в принципі, засідання Кримської платформи. Чи не буде це, знову ж таки, ще одним гарно організованим круглим столом, на якому Володимир Зеленський озвучить певні, скажімо, там, ну, програмні речі, але далі до реалізації вони не перейдуть. Тому що, я нагадаю вам, ну, його ініціативу 30 круглих столів до 30-ліття незалежності, і ми бачили круглий стіл, який стосувався судової реформи. Там були прекрасні гасла, прекрасні ініціативи, але далі нічого не пішло, тому що жоден з цих круглих столів, він не має, знаєте, якогось законодавчого закріпленого статусу, обов'язковості виконання рішень, які були на ньому ухвалені. Після цього таке враження, що система далі не працює. Якось команда Зеленського, не знаю, чи вони вплинули на бездіяльність цих інститутів, чи вони розвалюють ці інститути. Раніше, знаєте, ну, можу порівняти і пригадати, наприклад, з часами пізнього Кучми, коли він збирав будь-які круглі столи в будь-якому форматі, давав доручення, і ці доручення виконувались. Володимир Зеленський збирає без кінця ці круглі столи, він дає доручення, але реалізації цих доручень ми не бачимо. Возвращаясь к Крымской платформе, уже осталось не так много времени, 23 августа уже состоится инаугурационный саммит, и мы все вместе посмотрим и увидим, что из этого получится. Как вы думаете, вот статья Путина, которая недавно была опубликована на сайте Кремля об историческом единстве русских и украинцев, каким-то образом может быть связана с этими активными политическими процессами в Украине? Это и Крымская платформа, и принятие закона о коренных народах и так далее. Однозначно, це такий політичний тролінг Путіна. Тобто Путін тролить українців, тролить Зеленського. Ми чуємо з вуст Зеленського і оточення, наприклад, вчорашні виступи пана Арестовича, який буквально щойно був у цій студії, вони всі без кінця говорять про те, що Зеленський хоче зустрітися з Путіним. Я не можу зрозуміти найголовніше, а яка, як би сказати, практична сторона цієї зустрічі? Для чого мають зустрітися Путін і Зеленський? Тим паче, що прес-секретар Путіна пан Пєсков заявив, що ця зустріч можлива тільки на умовах обговорення чи, скажімо, легітимації статті, яку Путін виклав чи написав і розміщена на сайті Кремля. Тобто, якщо ця зустріч відбудеться теоретично, це що означає, що Зеленський поділяє все те, що написано в цій статті? Я, в принципі, можу припустити, що така людина, як Зеленський, що він, в принципі, погоджується з багатьма положеннями цієї статті про єдність українського і російського народів. Тому що, в принципі, Володимир Зеленський світоглядно така людина. Тобто, очевидно, деякі положення цієї статті відповідають його світогляду. І ми чули про це, про його роздуми під час його виборчої кампанії, коли він активно роздавав коментарі, активно роздавав інтерв'ю, і він намагався розмишляти на тему історії України. Я розумію, що, в принципі,
знання з історії України пана Володимира Зеленського слабкі. Ну, слушайте, но в последнее время мы ведь замечаем, как риторика очень сильно изменилась абсолютно- у президента абсолютно Украины. И в погоджуюсь. частности, вы помните, он недавно сказал, что если бы украинцы и русские были бы одним народом, то над Кремлем развивался бы украинский флаг. Но это достаточно серьезное заявление. Я з вами згоден, але жорстко, я можна очікував на набагато жорсткішу і активнішу, сміливішу реакцію Офісу президента України на ту статтю, яку написав Путін. Тобто Путін дозволяє собі взагалі розмишляти над темою минулого і майбутнього українського народів. А может и правильно, что не обращается внимания на эту статью, потому что это вечная мантра Путина. На разве превеликий нет? жаль, президент Зеленський реагує на подібну статтю не як глава держави, а як кавенщик на розмінці. Тобто потрібно вигадати коротку, їдку відповідь, бажано, щоб вона викликала сміх у людей, максимально це висміяти. Тому, зокрема, реакція на цю статтю була в тому, що у Путіна, бачите, нема часу зустрітися з Зеленським, натомість є час написати цю статтю. Я взагалі не розумію ось цієї дивовижної манії президента Зеленського зустрітися з Путіним. Заради чого? Немає взагалі практичної сторони цієї зустрічі, це перше. А друге, це означатиме, що Зеленський погоджується з змістом цієї статті, яку виклав Путін. Тобто принципу, для чого ця зустріч взагалі має відбутися, Зеленський заявляє, але відповіді на це не дає. Но Путин четко в этой статье обозначил официально, что государственность Украины он не признает. Абсолютно, не визнає. Да, многие политические аналитики расценили эту статью как военную доктрину Путина и как вот почву для дальнейшей попытки аншлюса Украины. Абсолютно. А друге, це, знаєте, таке певне виправдання, ідеологічне, стратегічне виправдання перед Європою, перед Сполученими Штатами і вкотре наголошення на тому, що нібито Росія має якісь месіанські права щодо України. Тобто Путін постійно обґрунтовує перед американцями і перед європейцями, чому він має право втручатися в справи України. Вот, кстати, интересно, что эта статья означает для Запада? И увидит ли, как вы думаете, Запад территориальные угрозы в этой статье? Ну, Видит ли? потрібно зрозуміти, що на всіх своїх зустрічах у Європі і в Сполучених Штатах, які тільки відбувалися на всіх міжнародних платформах, згадайте, за попередні 6-7 років Путін повторював тільки одну фразу про те, що Україна – це нібито fail state. І основні міністр закордонних справ чи будь-які основні спікери Російської Федерації завжди говорили про те, що Україна – це держава, яка не відбулася. І головна вимога була до європейців, в принципі, до Заходу, що віддайте Україну знову в наше підпорядкування, і ми зможемо навести там порядок. Тому що Путін розуміє одне, що прагматичний інтерес європейських політиків, європейських дипломатів полягає в тому, щоб жити в безпечному середовищі, щоб Європа була безпечна. Так. Тому європейців, в принципі, лякає після досвіду 2 світових воєн, лякає, в принципі, будь-яка війна, будь-яка гаряча точка у Європі. Тому і така риторика лунає не тільки щодо України, потрібно це розуміти. Вона лунає щодо Грузії, щодо Молдови, щоб просто європейці і американці погодилися на те, щоб віддати ці країни в управління Росії, нібито Росія наведе тут порядок. Про це, зокрема, йдеться в статті. Тобто Путін конкретно говорить про те, що нібито українську державність винайшли поляки, винайшли австро-угорці. Ну, тобто, продовжує... Насправді, в цій статті немає нічого нового. Він просто здіймає старі пропагандистські штампи совєтські, часів Російської імперії, і просто продовжує їх далі говорити. Дуже сміливо і дуже нахабно. І насправді на цю статтю можна порівняти, для прикладу, яка б була б реакція тої самої Фінляндії, яка межує з Російською Федерацією, тієї самої Литви. Тому що, насправді, російські політики, вони ж і щодо Фінляндії, щодо Литви, щодо Латвії, щодо Естонії, подібні вживали статті, слова і одразу отримували жорстку відповідь. А найголовніше, дипломати цієї країни вимагали від інших держав засудити подібну статтю, засудити подібні висловлювання чи президента Російської Федерації, чи російських політиків.
Я не бачу подібної реакції від України, на превеликий жаль. Оточення Зеленського не придумало нічого іншого, як просто віджартуватися. І це знову, знаєте, в мене викликає таку думку, що це якраз історія, вигадана паном Єрмаком. Давайте не дратувати Путіна. Пане Андрію, я предлагаю підключити к нашому ефіру зараз Олександра Самарського, дипломата, посла з особливих доручень МЗС 2009-2010 роках та експерта громадського об'єднання «Центр дослідження Росії». Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас, салям алейкум. Доброго дня. Доброго дня. Пане Олександре, а вычитали ли вы для себя что-то нового в этой статье Путина? Конечно, очень много. Во-первых, то, что читается между строк, это диагноз. И если говорить старым языком, это старческий маразм. Если говорить современной терминологией, это Путин косплеит Брежнева. Понимаете? Путинский режим сейчас повторяет то, что, может быть, молодое поколение не застало, я застал. То, что было в брежневские времена. Эти его книги «Поднятая целина», «Малая земля» и еще что-то, которые изучали в студенческих аудиториях, которые популяризировались и в которых ничего по существу не было. Но в отличие от Путина, Брежнев хотя бы писал о том, что он видел или ему писали, чему он был свидетель. Сейчас пишется статья о том, о чем Путин вообще не понимает. Поэтому, кстати, что мне тоже очень понравилось, даже в некоторых абсолютно антиукраинских пророссийских газетах в комментариях читателей под этой статьей было очень много нелицеприятных вещей. Ведь Россия в сложном положении, а Путин начинает писать то, что сейчас уже обычному российскому гражданину неинтересно. Кризис жанра это называется. И это отлично. Многие политические аналитики эту статью Путина сравнили с его мюнхенской речью в 2007 году, и через год случилась Грузия. Как вы думаете, есть ли сейчас масштабная угроза нашей стране? Но прежде всего, я думаю, что эту статью нужно сравнивать не только с тем, о чем было сказано, но и с «Майн кампф». Мы имеем чистый, ничем не замутненный фашизм. Российский фашизм в чистом виде. Угроза, конечно, есть. Угроза есть всегда. И к этой угрозе мы должны быть готовы. Но что вы имеете в виду под угрозой? Военная угроза? Да. Да. Мы должны быть готовы. Я не верю, что Путин пойдет на какую-нибудь военную новую авантюру. Тут почему не верю? Потому что собака уже пролаяла, а караван ушел. Угу. У Путина такого не бывает. Все, время утеряно. То есть он начал говорить о том, предупреждать, такого нет. Это во-первых. Во-вторых, Путин является мастером только одной вещи – блефа. Он может только пугать, прикидываться абсолютно ненормальным, психованным, для которого жизнь ничего не стоит, пугать Западную Европу, которая дрожит, хотя на самом деле все не так. Там все идет четко по расчету. Так вот, возвращаясь к расчету, нигде, ни в войне, в Крыму оккупации, ни в войне на Донбассе Россия однозначно и прямо свои уши не показывала. Ну, их было видно, их не видели напрямую. Россия все это время пыталась избежать обвинения в открытой интервенции. Хорошо, если мы говорим... Это сейчас? Пане Олександре, если мы говорим о блефе, как... Я дам одно только предложение. Это мы говорили о военной угрозе. Но есть еще информационная угроза. И вот она гораздо более опасна. Предыдущий коллега об этом говорил. Вот здесь главная, мне кажется, угроза. Да, я прошу прощения. Да, пане Олександре, вот если мы говорим о блефе, как вы думаете, чего добился Путин этой статьей, чего добился, возможно, он во время стягивания российских войск к границам Украины? Вот какие это плоды ему принесло? Конечно, принесло плоды. Он опять всех испугал. Прежде всего на Западе. Он заставил Байдена пойти с ним навстречу. Но лично мое впечатление,
что Путин где-то там, ну, грубо говоря, тоже вот в кавычках молился. Вот. Дай Боже, что Байден со мной встретился. Не дай Боже, придется начинать войну с Украиной. Не дай Боже, придется что-то. Это будет конец России. И они это понимают. Россия такого не выдержит. Поэтому от всего этого шантажа, а Путин действует прежде всего шантажом, они получают, так сказать, прибыль. Они позиционируют себя как великое государство глобального масштаба и получают отношение Запада именно как к такому государству. Хотя кроме ядерного оружия никаких, и вот этого блефа шантажа, никаких больше оснований считать Россию развитым государством современным нет. Дякую вам дуже, пане Олександре. Спасибо большое. Олександр Самарський був з нами на прямому зв'язку. Дипломат, посол з озапливих доручень МЗС в 2009-2010 роках та експерт громадського об'єднання «Центр дослідження Россия». Я напомню нашим телезрителям, что в Москву с трехдневным визитом на прошлой неделе прибыл специальный представитель президента США по климату Джон Керри. Многие политические аналитики говорят, что Джон Керри – это в администрации президента США Байдена человек, который лоббирует вопрос договоренности с Российской Федерацией, что вот нужно договариваться, нужно добиваться мира и так далее. И вот Джон Керри прибывает с рабочим визитом в Россию, встречается с министром иностранных дел России Лавровым, обсуждают, как говорится в совместном заявлении, климат и так далее. Но вот подлинные цели визита, как вы думаете? Ну, наверное, глупо было бы предполагать, что обсуждали только климат. Якщо дозволите, короткий коментар на слова пана Самарського. Багато в чому з ним погоджуюсь. Не погоджуюсь тільки, що нова гаряча фаза війни для Російської Федерації буде кінцем для Російської Федерації. Насправді, знаєте, для Путіна ключовим моментом була катастрофа підводного човна «Курськ». Тоді, коли він поїхав в Новодвінськ на зустріч із родинами загиблих і подивився в очі вдовам, подивився в очі військовим, побачив на власні очі, в якому ситуації перебуває Збройні сили Російської Федерації, з того самого дня він почав переозброєння російської армії. Я нагадаю, що тоді, невдовзі після катастрофи Курська, він вітав російських військових і сказав тоді дуже важливі, можливо, навіть такі парадоксальні, але фактично світоглядні слова. Він сказав, що з цього моменту російська армія ніколи не буде зупинятися. Тому, на превеликий жаль, Російської Федерації є сили і потенції для того, щоб вести війну. І, в принципі, Російська Федерація в цьому зацікавлена. І Путін чітко про це говорить. І, в принципі, Російська Федерація буде за рахунок цього жити, постійної війни. Я поправлю пана Самарського, для Російської Федерації кінець буде тоді, коли Україна, коли Сполучені Штати, коли європейські країни почнуть підтримувати російські корінні народи, які фактично перебувають у полоні путінської Росії. Коли почнеться підтримка від центрових рухів у Російській Федерації, те, що в Російській Федерації називається сепаратисти, а насправді корінні народи, які мають свої держави, які навіть проголосили декларації про державний суверенітет, як, наприклад, казанські татари, як, наприклад, ті ж самі чеченці. Тільки підтримка ось цих народів, які будуть боротися за свою незалежність, може призвести до кінця Росії, до фактичного розвалу Російської Федерації. Щодо приїзду пана Керрі до Москви, скажу, що це дійсно, знаєте, такий переговорник, але мені видається, що все-таки стратегія Байдена у цьому не розглядати Російську Федерацію як партнера і як союзника, а розглядати Російську Федерацію, і про це, в принципі, говорить дуже багато американських аналітиків, зокрема про це на сайті такого мозкового центру, який називається Atlantic Council, я дуже часто звертаю увагу на їхні звіти. Був звіт, який називався так, що Байден сприймає Російську Федерацію як антикитай. В умовах посилення Китаю, в умовах, коли, в принципі, Китай на свій бік привертає все більше і більше союзників, Сполучені Штати зрозуміло, що бояться посилення Китаю. І вони зараз розглядають Російську Федерацію виключно як своєрідний антикитай. Да, но какой ценой?
Ценой ли вопросы о национальных интересах Украины? Я не думаю, що в принципі Байден і його адміністрація, я це говорив з нашої попередньої з вами зустрічі, коли відбувалася зустріч Байдена і Путіна у Швейцарії, що Байден стане торгувати Україною в жодному разі, тому що в принципі все-таки мені видається, що електорат Байдена, він співчуває Україні. І в принципі весь цей електорат пам'ятає ще холодну війну, пам'ятають про те, що Росія, в принципі, світовий агресор, держава, спонсор тероризму. Тому навіть американці не дозволять Байдену і, в принципі, їхні принципи не дозволять торгувати Україною. Те, що ми, наприклад, з вами проговорювали минулого разу, дуже дивним є крок Байдена, наприклад, про те, щоб не запроваджувати санкції проти будівництва Nord Stream 2. По-перше, сама українська влада в цьому винна, тому що 2 роки у риториці української влади і в риториці українських дипломатів взагалі не поставало питання протидії Nord Stream 2. Друге, я переконаний, що адміністрація Байдена просто грає на руку Німеччині для того, щоб Німеччина могла добудувати цей газогін, для того, щоб не було зустрічних санкцій від Російської Федерації через суди до Німеччини. Але на етапі, коли потрібно буде запустити Nord Stream 2, американці заблокують його запуск, и він уже не зможе працювати. Да, пан Андрей, мы к Северному потоку-2 обязательно еще вернемся. Я сейчас предлагаю подключить к нашему ефіру Олександра Коронькова, директора Міжнародного центру дослідження проблем безпеки. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас, салям алейкум. Витаю вас, Да. Александр. Пан Александр, сегодня «Зеркало недели», ссылаясь на свои источники, сообщило о том, что визит президента Украины Владимира Зеленского в Соединенные Штаты Америки переносится на конец августа. До этого источники сообщали о том, что такой визит должен был состояться в середине июля. Сначала говорили в июне, потом в июле. Сейчас выясняется, что в конце августа. Как вы думаете, почему такой визит оттягивается? Ну, це складний, насправді, вопрос, складне питання, тому що, я думаю, це питання дипломатії. Можливо, американські наші стратегічні союзники та партнери не до кінця впевнені в українській владі в якомусь питанні. Я думаю, так. Насправді тут питання складне. Сейчас мнение среди украинцев снова в определенных вопросах разделилось, а именно сейчас стал вопрос, сливает ли Запад Украину или же нет. Зрада чи перемога, в частности, в вопросе Северного потока-2, в частности, после заявления Ангелы Меркель о необходимости имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство и, конечно же, вопрос Афганистана, вывод американских войск с Афганистана и фактически вот сдача Афганистана России. Вот если наблюдаете ли вы в этих всех вопросах сдачу национальных интересов Украины со стороны Запада? Ні, я не спостерігаю. Особливо щодо питання Афганістану, мені здається, це неправильне твердження, що американці дають Афганістан Росії. Справді, американці для себе вирішують певну проблему, але проблему створюють для Росії, Ірану та Китаю, виходячи з Афганістану. А щодо того, що наші західні партнери там якось здають українські інтереси, насправді ні. Я думаю, крім української влади, ніхто не відповідає за українські інтереси. Тобто ми самі відповідаємо за наш інтерес, тому наші партнери нас підтримують, це видно. А в плані Афганістану я ж кажу, що мені здається, що це неправильно. Насправді, коли американці виходять з Афганістану, треба розуміти, що вони вирішують свою одну з найскладніших геополітичних проблем. Це найдовша війна в історії США, і Байден не перший президент, хто обіцяв вивести американські війська звідти. Мабуть, він буде перший, хто це виконає. Але проблема Афганістану, вона залишається для регіону, стає навіть гостріше. Не дивно, що зараз ті ж самі іранці і росіяни, які критикували американців за те, що вони прибувають і присутні в Афганістані, зараз жаліються на те, що американці, виходячи, залишають проблему невирішеною. І насправді я думаю, що Росія одна з перших, хто постраждає від цього, тому що в минулі роки, ще перша чеченська війна 1994 року, вона здебільшого починалася завдяки тому, що багато людей, які отримали підготовку в Афганістані, той же самий Амір Хатаб, вони потрошку вливалися на Північний Кавказ і воювали проти росіян. Тому ця проблема для Росії буде тільки гострішою, мені здається. А вот действительно, насколько
может быть прогнозируемым вот этот будущий союз талибов и России? Мы видим, что сейчас между ними идут какие-то переговоры. К чему это может привести? Тут, мабуть, окремо два питання. Перше, навіщо Росії Талібан? Насправді Росія – це партнер терористів дуже давній. Вони підтримують не тільки Талібан, вони підтримують і Хамас, і Ісламський джихад. І була навіть інформація, всі про це чули, що вони навіть платили гроші талібам за те, що ті вбивали американських військових. Тобто тут для Росії Талібан – це черговий партнер, який допомагає дестабілізувати регіон навколо себе. Тобто Росія – це такий, вона фактично сама є державою-терористом, так? І вона намагається залучити до себе, створити такий терористичний інтернаціонал, який би допомагав реалізувати її деструктивні інтереси. Щодо талібів, то треба розуміти, що для талібів росіяни вони не партнери. Таліби зараз активно спілкуються з усіма в спробі легітимізувати себе. Тому що таліби, попри військові успіхи останні, які певні у них є, так, вони дуже слабкі в цьому. І треба розуміти, що Талібан наразі не здатен повністю контролювати Афганістан, тим більше він не здатен буде вирішувати соціальні і економічні проблеми афганського населення. І вони зараз намагаються якось виторгувати для себе краще місце в майбутній коаліції. І для цього вони в тому числі намагаються заручити підтримкою таких от держав, як Іран, як Пакистан, як Росія, як Китай. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсаг, у нас Олександр Кореньков, директор Міжнародного центру дослідження проблем безпеки, був з нами на прямому зв'язку. Якщо дозволите, пан Олександр Кореньков надзвичайно хороший спеціаліст, зокрема з Ісламської держави, з східних питань, тому надзвичайно приємно його чути. Ви поставили питання йому щодо перенесення зустрічі Байдена і Зеленського. В принципі, в продовженні його слів можу сказати, що коли тільки з'явилася інформація від Офісу президента про те, що йдеться про зустріч Байдена і Зеленського у липні, вже тоді мій інсайдер, так мовити, моє джерело в Офісі президента сказали мені, що в такий спосіб Офіс президента блефує і намагається змусити американців до зустрічі. Така досить смілива була заява. І тоді я вже почав говорити про те, що ця зустріч буде переносити. Зараз ми будемо з вами свідками того, як будуть пропонувати перенести зустріч на серпень. Пізніше цю зустріч будуть пропонувати перенести на вересень, а пізніше на жовтень. Питання просто полягає у тому, що американці, знаєте, дуже люблять це любителі конспірологічної теорії і зовнішнього управління, так мовити, але це реально, що американці умовою зустрічі поставили певне домашнє завдання, яке українці, насамперед Володимир Зеленський, має виконати для того, щоб зустрітися з президентом Байденом. Для нього дуже важлива ця зустріч, тому що президент Зеленський працює в першу чергу на свій внутрішній електорат, йому треба піднімати свій рейтинг і показувати, бачите, я зустрічаюсь з Байденом, я переймаюсь питаннями України, можливо, він буде просити про якусь фінансову допомогу від Сполучених Штатів для України в умовах, коли фактично Зеленський і його оточення розсварилися з МВФ. Але те, що поставило МВФ, те саме ставлять і американці. Прохання насамперед реальної боротьби з корупцією, відновлення антикорупційної інфраструктури. Те, що фактично президент Зеленський у змові з паном Тупицьким, головою Конституційного суду, вони обвалили антикорупційну реформу. Американці просять відновити цю антикорупційну інфраструктуру. Наступне питання – запровадження реального корпоративного управління у державних підприємствах. Потрібно зрозуміти, що це не американцям потрібно, що немає в американців якогось прагматичного інтересу в тому, щоб українцям стало жити краще. Американці це роблять для того, щоб мати надійного і сильного партнера. І вони дають чіткі сигнали, що має робити Україна для того, щоб ставати сильнішою і кращою. Україна має демонструвати реальний прогрес реформ. Те, чого зараз, на превеликий жаль, Україна не робить. Наші попередні зустрічі, я вам сказав, що є, наприклад, такий центр документації НАТО в Києві, який щороку видає звіт про прогрес реформ. Цього року цей звіт буде невтішний, тому що немає цього прогресу реформ. І на сам кінець, прохання від американців
зменшити кількість так званих токсичних людей в оточенні пана Зеленського. Натякають непрозоро на пана Єрмака. Пан Зеленський в той самий час на каналі олігарха Коломойського дає відповідь фактично американцям, що Єрмак прийшов з ним в Офіс президента, з ним і піде з Офісу президента. Плюс до всього, от, до речі, мій колега пан Вігірінський ще місяць тому заявив про те, що на його думку, в оточенні Зеленського з'явилася ще одна токсична постать. Це міський голова Дніпра пан Філатов, якого Зеленський і його оточення хочуть використовувати як технічного кандидата у боротьбі з Кличком. Ми прекрасно розуміємо, і знову ж таки, посилаючись на аналітичний центр Atlantic Council, вони днями випустили ще один звіт, в якому чітко показали зв'язок пана Філатова, міського голови Дніпра, пана Корбана з паном Коломойським, що тільки позірно ці люди між собою воюють. Вони далі залишаються бізнес-партнерами, вони далі залишаються політичними партнерами. І тому, в принципі, немає, мабуть, дратівливішої постаті для американців, як пан Коломойський. І тут виявляється, що оточення пана Коломойського може впливати на політичний порядок денний в Офісі президента. І зрозуміло, що всі ці речі, сукупність всіх цих факторів, американську сторону надзвичайно дратують. Тому це і буде фактором постійного перенесення зустрічі з паном Байденом. А найгірше, що пан Зеленський не може знайти в себе сміливості реалізувати ось ці прохання, виконати це домашнє завдання, щоб відкрити собі шлях до зустрічі з американським президентом. Допоки в них немає зустрічі, очевидно, українські інтереси в Вашингтоні буде озвучувати посол пані Маркарова. Але потрібно розуміти, що озвучення це з позиції посла – це набагато нижче і набагато меншовартісніше, ніж з вуст президента. А вот знаете, у меня сейчас какой вопрос возник. Как вы думаете, вот недавние заявления про Китай могли бы также быть блефом, чтобы подстегнуть американцев на такую встречу? Я не впевнений, що це був блеф. Це, знаєте, це було свого роду українська делегація поїхала в Китай. І це була свого роду, знаєте, така дипломатична, непродумана, потрібно насамперед сказати, абсолютно непродумана, але дипломатична заява, яку активно розтягнули тут в Україні, зокрема політичні аналітики. Потрібно розуміти, що пан Арахамія недосвідчений дипломат і недосвідчений політик. І, скажімо відверто, він ляпнув те, що потім мало політичні наслідки. Тобто, на превеликий жаль, ні оточення президента, ні, ну, зокрема, от ми згадували в цьому ефірі вже пана Арестовича, вони всі не розуміють вагу слова в політиці, вагу слова в дипломатії, що, в принципі, за всі ці слова доведеться нести політичну відповідальність, і за всі ці слова треба буде давати звіт. І дійсно, зокрема, і ось ця от заява про Китай, вона теж здратує наших стратегічних партнерів, американців, тому що я вже з вами говорив про те, що американців надзвичайно дратує і лякає посилення Китаю. І тому, коли голова президентської фракції у парламенті, найбільшої фракції у парламенті, говорить про те, що нам потрібно переймати китайський досвід, ну це викликає як мінімум занепокоєння. Який китайський досвід нам потрібно переймати? Табори для уйгурів, де... Так нет, речь же не об этом. Вот вы же слушали эфир Алексея Арестовича, который говорил про дороги, про инфраструктуру. Дивіться, в мене просто виникає таке просте порівняння. У Китаї існують реальні концтабори, де людям, які є іншої національності, намагаються переконати їх: ви не уйгури, ви китайці, просто ви в свій час помилилися, не існує ніякої уйгурської мови. У мене викликає це чітке порівняння, насправді, з Совєтським Союзом, з ГУЛАГом, з сучасною путінською Росією, де так само знущаються, зокрема, із кримсько-татарського населення. Тобто, чим це відрізняється від Китаю? Прекрасно. Ну, кажуть, у Північній Кореї теж хороші дороги, але це не означає, що нам потрібно переймати політичні практики Північної Кореї. Або кажуть, знаєте, там ніби хороші і якісні дороги у Білорусі, або, наприклад, смачне морозиво, ніби в Радянському Союзі. Але це не означає, що нам потрібно переймати політичні практики цієї країни і тим паче вихваляти чи хвалити загалом політичний устрій цієї країни.
Пане Андрею, вот мы с вами несколько раз упоминали уже «Северный поток-2». Я бы хотела на этом вопросе остановиться и задать буквально несколько вопросов, которые меня интересуют. А для начала я хочу дать несколько цитат по этому вопросу, и в частности президента Украины Владимира Зеленского, который не увидел конкретных шагов США и Германии по противодействию угрозам от запуска газопровода «Северный поток-2». Об этом заявил его пресс-секретарь Сергей Никифоров. Давайте послушаем его. Ми вдячні їм за відданість територіальній цілісності України, за підтримку суверенітету, за їхні заяви, що не можна дозволити Росії використовувати Північний потік-2 як зброю, і що Україна навіть по завершенні дії чинного контракту на транзит газу має залишатися транзитною стороною. Щоправда, ми не почули найцікавішого, як саме сторони намагатимуться це забезпечувати. Конкретики, якої вимагає президент Володимир Зеленський, ми не почули. Российское судно «Трубоукладчик Академик Черкский» покинуло воды Дании, где строило газопровод «Северный поток-2». Теперь оно будет укладывать более 2-километровый участок второй нитки газопровода в исключительной экономической зоне Германии. Давайте послушаем основного оператора Nord Stream 2. Трубоукладальне судно «Академік Черкський» укладе 2,6-кілометрову ділянку другої нитки трубопроводу у винятковій економічній зоні Німеччини. Усі роботи проводяться відповідно до отриманих дозволів. Какая реальная альтернатива для Украины после запуска «Северного потока-2»? Понятно, что его уже достроят, мы его потеряли. Вот что дальше? Ну, знаєте, те, що щойно озвучили цитату пана Нікіфорова про те, що Володимир Зеленський не бачить конкретної боротьби з Nord Stream 2, те саме американці і німці можуть відповісти пану Зеленському. Вони останні 2 роки не бачили реальної боротьби української проти будівництва Nord Stream 2. Відколи Володимир Зеленський, ви можете це перевірити, я спілкуюсь з великою кількістю українських дипломатів, відколи Володимир Зеленський став президентом, з тез дипломатів і загалом з тез українських політиків, депутатів, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, які їздять за кордон, МЗС формує для них певні тези, на які політики спираються, щоб мати, знаєте, якийсь спільний голос. Там, в принципі, останні 2 роки не було жодного слова щодо протидії Nord Stream 2. Ну, просто, знаєте, виникає асоціація, що це знову частина плану не дратувати Путіна. Де була українська влада ці 2 роки для того, щоб це питання, воно почало підніматися гостро тільки тоді, коли фактично Байден вирішив, що не будуть накладати санкції на... Я вже сьогодні висловлював свою думку. Я не впевнений і не вірю в те, що Сполучені Штати, в принципі, дозволять запустити Nord Stream 2, тому що вони розуміють, що це питання не економічне, а питання української безпеки. На сьогодні залишається єдиний вибір. Офіс президента має активно включитися в боротьбу проти Nord Stream 2 і не якимись гаслами і вимогами Зеленського, дивними вимогами Зеленського до Сполучених Штатів і Німеччини це зупиняти. То есть, подождите, по-вашему, Соединенные Штаты Америки могут на этапе лицензирования, страхования попрепятствовать его запуску и эксплуатации? Навіть коли він буде збудований, я, в принципі, думаю, я собі прогнозую, що задум адміністрації Байдена полягає якраз в тому, щоб дозволити добудувати Північний потік-2 для того, щоб захистити Німеччину від того, що Росія через міжнародні суди, через міжнародні арбітражі буде вимагати повернення коштів, штрафувати Німеччину. Північний потік-2 буде добудований, але не буде запущений, ліцензований, на етапі запущення, в принципі, він не буде працювати. Очевидно, в цьому і полягає ідея американської адміністрації, про що, очевидно, вони домовилися з німецькою стороною. Тому що якби не домовились, то, очевидно, і не було би цих кроків. Тому що вони розуміють, що це питання безпеки в першу чергу. Так, почему на это должна пойти Германия, для которой «Северный поток-2» – это чуть ли не священная корова? Ну, потрібно зрозуміти, що це для цього уряду. Для уряду, який відрізняється, в принципі, дуже проросійськими заявами. Я хочу вам нагадати, не так давно, буквально 2 місяці тому, про які заяви говорив, наприклад, міністр закордонних справ Німеччини, фактично проросійські заяви. Тому цьому уряду не так багато часу залишилося німецькому. І, до речі, пан Арестович,
який от буквально нещодавно перед нами був у цій студії, дозволив собі надзвичайно хамські висловлювання щодо пані Меркель. Уявіть собі, фактично спікер Офісу президента, спікер України у тристоронній контактній групі дозволяє собі подібні недипломатичні, він фактично обіймає дипломатичну посаду у тристоронній контактній групі, дозволяє собі такі недипломатичні висловлювання щодо канцлера Німеччини. І в той самий час Офіс президента хоче отримати підтримку від Німеччини. Ну це як мінімум нелогічні кроки. І ми ці нелогічні кроки спостерігаємо у багатьох сферах міжнародної політики, яку фактично реалізує Офіс президента Зеленського. Так, по итогу ведь ничего не меняется. От того, что говорят, не говорят, позиции Германии ведь не меняются. И в том числе по Северному потоку-2, и в том числе по формуле Штайнмайера и так далее. Ну, мы же видим по итогу, что реально ничего не меняется. Те саме стосується і заяв щодо НАТО. Знаєте, я вже говорив в вашому ефірі, мій співбесідник в Офісі президента говорить, що в принципі патріотичні заяви Володимира Зеленського, зокрема щодо членства в НАТО, вони орієнтовані саме на проукраїнський, до речі, опозиційний електорат, який, зокрема, і хоче членства України в НАТО. І це придумав пан Шефір для Зеленського виключно для того, щоб підсилити його рейтинг, щоб перетягнути на сторону Зеленського частину електорату, скажімо, від опозиційних сил. Але за цим нічого не стоїть. Зокрема, коли Зеленський говорить, чому ми досі не в НАТО, виникає логічне питання. А чи Зеленський призначив посла України при НАТО? Цього посла немає. І тому отакої логіки дій в міжнародній політиці Зеленського ми не спостерігаємо. А вам не кажется, что как раз из-за таких четких вопросов к Североатлантическому альянсу, наконец мы получили четкий ответ, что вопрос вступления Украины в НАТО – это политическое решение, потому что до этого нам говорили реформы, коррупция и так далее. И только после вот этой жесткой риторики, четких поставленных вопросов, наконец нам сказали, ребят, реформы – это хорошо, но все-таки вопрос вступления Украины в НАТО – это политический Політичний, вопрос. абсолютно. Да. Гульсум, насправді, знову ж таки, мої співбесідники в Офісі президента, які не перший рік працюють в Офісі президента, які бачили різних президентів, радять мені готуватись до того, що Володимир Зеленський ці всі заяви про НАТО зараз бомбардує нас фактично цими заявами про НАТО з тим, щоб через кілька місяців, через півроку сказати спочатку вустами таких, як пан Арестович, неофіційних спікерів, а потім сам офіційно заявить, що бачите, я останні півроку активно боровся за те, щоб Україну взяли в НАТО. Україну в НАТО не беруть. Очевидно, нам потрібно відмовитись від цього курсу і перейти до так званої багатовекторності. Що таке оця багатовекторність? І зараз в оточенні Зеленського, повірте, її дуже активно проговорюють, а ця багатовекторність для України виліється фактично в повернення в обійми Російської Федерації. Тобто оточення Зеленського саме штовхає Зеленського в обійми Путіна, в обійми Російської Федерації. І на сам кінець, підсумовуючи питання про Nord Stream 2, очевидно, що зараз Володимиру Зеленському потрібно було б зробити це питання пріоритетним. Потрібно було би, як мінімум, якщо він дійсно хоче вирішення цього питання, виконати той порядок денний, який поставила перед ним американська сторона, і таки отримати зустріч з паном Байденом, де поставити питання, що питання Nord Stream 2 – це питання життя і смерті української державності, що це реальна загроза, це перше. А наступне, на превеликий жаль, зустріч Зеленського з пані канцлер Німеччини, пані Меркель, була абсолютно провальна, вона була програшна. Замість того, щоб фактично взяти ініціативу і говорити про Nord Stream 2, цю зустріч Володимир Зеленський програв. Тепер надія на наших дипломатів. Дипломатів, які повинні працювати у всіх європейських країнах і вимагати санкцій проти тих фірм, які беруть участь у будівництві Nord Stream 2, і пояснювати, чому це важливо. Нам потрібно фактично повернути наших європейських союзників в час 2 роки тому, розумієте? Потрібно, і ще раз повторюся, що ніхто з європейців, ніхто з американців не буде боротися за Україну, якщо сама українська влада не готова боротися за Україну. Пан Андрей, не так много времени у нас, к сожалению, остается. Я хочу успеть обсудить еще один не менее важный вопрос, а именно вопрос Беларуси. Там, по данным Белорусской ассоциации журналистов, за последние 10 дней в офисах и квартирах работников
СМИ в стране было проведено 63 обыска. Ассоциация сообщает также, что редакция могилевского портала 6 TV Бай также вынуждена была покинуть Беларусь. Фактически силовики поставили главного редактора проекта Дмитрия Соловьева перед выбором. Либо он закрывает сайт, либо против него возбуждается уголовное дело по статье 342 Уголовного кодекса. С нами сейчас на прямой связи Дмитро Шегельский, белорусский диссидент з США. Пане Дмитро, витаем вас. Селям алейкум. Добрый вечер. В последнее время говорят о похолодании отношений между Лукашенко и Путиным. И Лукашенко каким-то образом пытается соскочить из-под протектората Владимира Путина. Но все же без него никакого шага совершить не может. Как вы думаете, что будет делать Лукашенко дальше? То же, что делал всегда. Вы только что обсуждали богатовекторность, многовекторность, и после этого самое время вспомнить Беларусь и Лукашенко и Северный поток-2. Лукашенко всегда пытался балансировать между Востоком и Западом, всегда пытался уравновешивать эти влияния, причем не только Востоком и Западом, но и Китаем, интересами Китая в Беларуси. И также с последние несколько лет развиваются отношения с Азией, прежде всего с Турцией. А как он это будет реализовывать? Что он будет реализовывать? Понимаете, он всегда делал одно и то же. Ничего нового сейчас не происходит. Ни с репрессиями, ни с задержаниями, ни с его геополитической ориентацией. Лукашенко, для него ценность единственная – это власть и ее атрибуты. Для удержания власти он готов дружить с кем угодно, против кого угодно, пытаться быть нужным и тем, и этим, кидать и обманывать. И то, что это происходит 26 лет. Меня немножко удивляют вопросы журналистов. Я понимаю, что Беларусь не была в фокусе внимания, что люди, может быть, вот сейчас обратили внимание, но ничего нового в Беларуси не происходит. Происходит ровно то же, что было. Может быть, количество репрессий увеличилось, может быть, но их качество, скажем, пока политических оппонентов не убивает, как Лукашенко делал там нулевые. Он выдавливает людей за границу, и вот тот случай, про который вы рассказывали, он очень типичный. То есть у меня многим знакомым прямо говорят и дают информацию не только из СМИ, но и людям из аналитических кругов, из политиков, из правозащитных, из гражданского общества, что, понимаешь, или уезжай, или мы тебя посадим. И у человека не остается выбора, кроме как уехать. Как он будет это делать? Ну, попытаться потянуть ресурсы из России. Ему это вполне удается. Газ на следующий год, контракт подписан. Транзит вроде бы да. Займы даются. То есть все происходит, что происходило всегда. А что Лукашенко взамен даст России? Как вы думаете, может ли Россия провернуть эту операцию свою с инкорпорацией Беларуси в Россию полностью? Я знаю, что это популярная, особенно среди украинских аналитиков, точка зрения. Я ее не придерживаюсь. Лукашенко при необходимости ради сохранения власти откопает ров с крокодилами сам лично на границе с Россией, если это будет реально угрожать его власти, и запустит туда морозоустойчивых крокодилов своими руками. Он продолжает делать то, что делал. С Западом сейчас плохо. Интересно, что происходит с Китаем, потому что есть проблемы с транзитом. Это связано с тем, что форма сопротивления в Беларуси изменились. И стало больше таких форм, которые не столь заметны, не публичные, но это все равно не насильственные формы сопротивления, ну, например, с блокированием железнодорожных путей. И это вызывает напряжение с Китаем. Ну, а с Западом будет торговаться через какое-то время, после, когда к этому, и если к этому будет готов Запад. Так, как вы думаете, как долго это будет продолжаться, пока не будет звонить колокол по Лукашенко? А с чего звонить колоколу по Лукашенко? Лукашенко все нормально. Он контролирует, да, он сидит на штыках, но он сидит на них прочно. Может быть, ему и колят эти штыки на седалище, но он на них сидит. И отношения с Россией, ну окей, кинет в очередной раз, как он кидал много десятилетиями. Кидал и будет кидать. Так, а как же протестные настроения в Беларуси? Протестные настроения сохранились, протестной активности, по крайней мере, в виде символических акций протеста на сегодня практически нет. Очень значительная часть людей выдавлена за границы Беларуси. Лукашенко пытается упростить белорусское общество. Недовольных есть сегодня, у тех, кто недоволен, сегодня есть три опции. Первое – сесть.
Вторая – уехать. При этом зачастую человеку просто ставят перед выбором: либо уезжай, либо сядешь. Третья – заткнуться и спрятаться под плинтус и попытаться прикинуться ветошью, чтобы человека не замечали. Ну, и либо переходить на нелегальные формы протеста. Фактически на нелегальное положение и на строить сопротивление, как оно строилось во всех странах, как оно строилось в Украине в свое время, как оно строилось в Европе при оккупации, там, во Франции, французское сопротивление. Вы же понимаете, ну, какие могут быть демонстрации перед гестапо? Ну, о чем? Спасибо вам большое. Дуже дякую вам, пане Дмитро. Чохсаг у нас Дмитро Щегельський, білоруський дисидент США, був з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, есть ли какие-то угрозы со стороны Беларуси сейчас для нашей страны, для України? Абсолютно, я про це завжди говорю. Білорусь – союзна держава до Російської Федерації. І потрібно розуміти, що у нас так само є загроза з боку Придністров'я, наприклад, на кордоні з Одеською областю, на всьому протязі кордону Одеської області у нас так само військова загроза, тому що в Придністров'ї на окупованій території Молдови базується фактично дві армії Російської Федерації. Одна так звана миротворча в лапках, тому що фактично це одні й ті самі громадяни Російської Федерації, вони служать в окупаційній армії в Придністров'ї, відслужать там 2 роки і на наступні 2 роки заключають контракт у так званих миротворчих військах Російської Федерації. Так само, як і зі сторони Придністров'я, так само зі сторони Білорусі. На превеликий жаль, у нас є військова загроза, є реальна загроза. І, знаєте, фактично Володимир Зеленський, він розповідав, як він захоплюється паном Лукашенком. Він зізнався, що він фактично пану Лукашенку злив інформацію, яка містить державну таємницю. Тобто, фактично, Володимир Зеленський в інтерв'ю телеканалу 1+1, знаєте, свого роду написав заяву з повинною, і це він все робить для того, тому що він сподівається, що пан Лукашенко – це його великий друг. Насправді, оточення Лукашенко штовхнуло його вкотре в обійми Російської Федерації. І Лукашенко в цій ситуації, вибираючи між Україною і Російською Федерацією, все-таки вибере Російську Федерацію з тих причин, що Російська Федерація так само проблема для Лукашенка. І це проблема набагато менша, ніж Україна. Тому він стане, очевидно, на її бік, тим паче, що ми знаємо, що в Білорусі, наприклад, є російські військові бази. Я абсолютно погоджуюсь з усім, що сказав щойно шановний пан Дмитро. З усім Лукашенко протягом 26 років свого правління фактично балансує, сповідує цю багатовекторність. Спочатку він закручує гайки, бореться з усіма своїми політичними опонентами, це засуджують в Європейському Союзі, це засуджують американці. Потім він робить вигляд, що він готовий співпрацювати з Європейським Союзом, відбувається потепління у відносинах. Європейський Союз навіть дає кредити уряду, підсанкційному уряду Лукашенка, починає замирюватись з урядом Лукашенка. Потім знову спалахує любов між Лукашенком і Путіном, він знову закручує гайки своєї опозиції, і це відбувається з циклічною періодичністю. Я переконаний, що зараз активно будуть закручувати гайки у Білорусі, а після цього за півроку, можливо, наступного року ми знову побачимо потепління у відносинах Лукашенка і Європейського Союзу. Що Європейський Союз визнає Лукашенка законним президентом. На превеликий жаль, це буде так. Тому що, насправді, вирішення цього питання з Білоруссю, він в руках білорусів. Головна, ну, знаєте, нам з Києва легко це аналізувати і легко про це говорити, але головна причина поразки білоруських мітингів і протестів полягала в тому, що білоруси, скажімо, як українці, не захопили якоїсь центральної площі, щоб зробити там щось подібне на Майдан, утримувати цей Майдан і фактично з цих позицій намагатися вести переговори з терористом, який захопив їхню державу 26 років тому. Ось. І в цьому полягає. Тому білоруському ОМОНу вдалося перечавити окремі ось такі, як би сказати, осередки супротиву білоруського. І тому зараз знову ця ситуація м'яч на полі білоруського народу. Якщо знову будуть сильні білоруські мітинги, тоді є шанс покінчити з Лукашенком. Дякую вам дуже, пане Андрію. Щиро дякую вам. Політичний аналітик Андрій Ковальов був гостем нашей студии. Я с вами не прощаюсь. Мы прерваемся буквально на 5 минут, а далее продолжим эфир информационно-аналитической программы «Бугунь» на крымско-татарском языке. Не пропустите. Коршкенджи.
Білсем, Дефне еленіс мені қабірде. Азиз Украинамнан кеніш чөлі торынды. Ишітілеп ве көрініп тұрсын. Озы үйле кең чөллер, қайнақ нер еңілдісі, ұчырымлы сайылер. Озы душман қаныны ақызған сон деңізге, чеменлерні ве қырларны терк етіп ер yüzünde. Мен Танрыға yol тұтарым, қалбен дуа етмек чүн. Шымды есе яраданны білмейм мен ақ чүн. Дефне еленіс ве қалқыныз, бұғавларны ұзыныз. Халис душман қаныны үрриет üzerine сузыныз. Улу сербест айлеңізде ұнытманыз мені де. Хайриетлі сөзіңізде тұтыңыз еп хатырде. Марифчы, нешірджі, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майсының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadымен кетіп, İstanbul ve Каир университеттерінде тәсіл алды. Асан Сабри Айвазов четел мемлекеттерден қайтып келген сон, башта Баку шерінде нешір етілген Хаят адлы газетада муарир олып çalıştı. Sonra Қарасу базар шерінде Абдурашид Медиев ile beraberlikte Ветан Хадимы намында газета çıkardылар. Асан Сабри Айвазов Ветаны Қырымға авдет олған сон 1913 сенесінден башлап Қадими Бақчысырайда Исмаил Гаспралы тарафından çıkarılған Tercüman газетасында çalışı başladı. Исмаил Гаспралы 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muhariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet деп adlandırılған газета neşir etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов публицист olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserlerle bir sırada Ivan Turgenev, Anton Çekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазовның icadi umur faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından represiyaga uğrab 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазовның Neden bu alga kaldık piyasasından küçük bir parça. Seyitbek, şimdi biz ne işleyelim? Avrupalılarının kulturası fenadır diye cahil mi kalalım? Abdülislam, hayır evladım. Hoşa sim hoşa. Hazreti Fahir-i Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşikten mezara kadar ilim aranız buyurdukları gibi ilim nerede olsa da gidip alınız buyurmuştur. Avrupalılarının ilimi ve marifini, fenoni ve sanayisini alınız. İhtirat ve keşfiyetlerini de öğreniniz. Milli mekteplerimize sokunuz. Ana lisanınızga tercüme ediniz. Binaenaleyh Avrupa'ya gideceğinizde birbirinize lisan-ı milli bulunur ise size büyük bir siladır. Her yerde sizi selameti çıkarır. Elinizde İslamiyet, lisan gibi bir kuvvet olur ise Avrupa'nın ateşi sizi yakamaz. Mamafih ne Frankistan'ın Paris'i, ne Almanya'nın Berlin'i, ne de İngiltere'nin Londra'sı, ne de Avrupa maişeti millet ve kavmiyetinizi unutturamaz. İşte bizim fikrimiz budur evlatlarım. Selam алейкум, хайрлы акшамлар. Сайгылы АТР телеканалының телесерджілері бүгін информацион программасына серетесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова çalışам ве невбеттеке бөлігімізні біз
Kırım Tatar halkımızın evladı olgan Ervin Bey İbragimov'ge bağışlamağa isteyimiz çünkü bu günleri Ervin Bey 36 yaşını doldurmağa gerek edi. Bütün dünya Kırım Tatarlar Kongresinin icra komitetinin azası edi. Hatırlatam 2016 senesi, 5 yıl evvelsi Ervin İbragimov'ni evge ketkeni vakit Bahçesaray etraflarındaki yollarda belli olmagan ama tahminlerge göre FSB'nin tarafından o kaçırılgan edi ve biz elbette ki Ervin Bey İbragimov'ni erdayım hatırlap yayınlarımızda onun hakkında tarif etmeye devam edemiz ve men bugünkü bölükünün bir kısmını aynen ona bağışlamağa istedim bizim muharriyetimizle beraber. O sebepten sevgili dostlar bu yayınımızda biz Ervin Bey İbragimov'ni hatırlayacağımız onun aslında davası yönelişinde işgal edilgen Kırım'da bir şeyler yapıla mı? Diğer ve siyasi mabuslarımızın yönelişinde nasıl bir hareketler yapıla meselelerinin müzakere edeceğimiz. Ben hatırlatam biz canlı yayında çalışamız. Ekranlarınızga rejistörlerimiz telefon numarasını takdim eti 073 419 41 58 Viber vasıtasıyla stüdyamızga telefon açmağa imkanınız var ya da Skype adresimizni kullanabilirsiniz. ATR.TV bizim adresimiz. Buyurunuz bizlerge telefonu açınız. Sizin sesiniz bizler için çok mühim. Men ise şimdi canlı yayınımızga bütün Dünya Kırım Tatarlar Kongresi İcra Komitetinin azası ve İstanbul'da Kırım Tatarlar Derneği'nin yol başçısı Celal Bey İçten'ni bağlamağa isteyim. O bizni eşiti. Celal Bey, selamun aleyküm, merhabanız. Aleyküm selam. Celal Bey, bu günleri sizin meslektaşınız olgan ve Kırım Tatar halkımızın böyle sadık vatanperver evlatlarından olgan Ervin İbragimov'un doğanından 36 yıl olması gerek edi. Yani o bugün 36 yıllık doğan gününü kaydetmesi gerek edi. Fakat işgal etilgen Kırım'da 5 yıl evvelsi onu kaçırgan ediler. Siz bularını yaxşı bilesiniz. Aslında geliniz beraberlikte onu hatırlamağa tırışayıq. Çünkü siz birçok kereler icra komitetleri toplaşıvında, Kırım Tatarlarının kongresi toplaşıvlarında görüşken, laf etken ediniz. Nasıl hatırlaysınız Ervin Bey'ni? Ben Ervin'i Kırım'da İsmet Yüksel ve Lütfü Osman vasıtasıyla tanıdım. Kırım'da bir çocuk okut kampanyasıydı. Ervin benim oğlum Burak'ın mektup arkadaşıydı. Ve İstanbul'a geldiği zaman görüşüyordu. Ve onun arkasından işte Leyla Hanım derneğimizde tercüman olarak dernek yönetimine yardımcı oldu. Böylelikle başladık Kırım'da çocuk okut kampanyasında. Yani 2000 yılların başından itibaren ben Ervin'i tanıyorum hayat çizgisinde. Bahçesaray'a her gittiğimde Ervin'i ziyaret ederdim. Sonra işte işgalden sonra kurulan Dünya Kırım Tatar Kongresi'nde kongrenin sekreteri oldu kendisi. Çok iyi tanıyordum. Yani annesini, babasını, kardeşlerini tanıyorum. Annesi Kırım'ın işgalinden önce Kırım'a gitti. Ben bir sır paylaşayım aslında. İyi. Leyla Hanım bizim derneğimizde, İstanbul Kırım Derneği'nde çok uzun zaman çalıştı. Yardım etti bütün işlerimizde. Tercümelerimizi yaptı. Ve ben bu arada onu sigortalı yaptım. İstanbul Kırım Derneği'nde sigortalı olarak çalıştı. Dedim ki Leyla Hanım sen Kırım'a gitme dedim. Ben seni Türk vatandaşı yapayım. Söyledim. Yani böyle samimi, çok iyi bir insandı. İyi. İşte çocukların da gelir, Ervin de gelir, Türkiye'ye yerleşin siz falan diye böyle bir şey söyledim. Leyla Hanım'ın tepkisi çok sert oldu. Ben dedi Özbekistan'dan dedi Kırım'a dedi Türkiye'ye göç etmek için değil dedi. Vatanımda yaşamak için döndüm dedi. Aslında bana bir ders verdi. İşte ailenin yapısı buydu aslında. Ve Türk vatandaşı olabilirken, böyle bir imkan varken bunu Leyla Hanım reddetti ve Kırım'a gitti. İyi. Yani ben artık çalışmayacağım dedi ve Kırım'a döndü. Aradan bir ay sonra telefon açtı. Dedi ki aga dedi biz dedi Ervin'e kız istemeye gideceğiz dedi. Sen gelir misin kız istemeye dedi.
Ben de gelirim seve seve dedim. Yani böyle o kadar çok yakındık ki. Nasıl anlatmak lazım bilmiyorum tabii. Uzun zaman geçmedi. Yani Ervin'i hiçbir zaman için unutmadık. Ailemizin içinde devamlı konuşuyoruz. Benim oğlumun mektubu arkadaşıydı. Sonra arkadaşı oldu. İşte Rus işgalinden sonra da Dünya Tatar Kongresi'nin sekreteri oldu. Sizin fikrинizce, мына Celal Bey, men de birçok kereler demek Bütün Dünya Kırım Tatarlar Kongresi İcra Komitetinin toplaşularında jurnalist yani gazeteci olarak bulungan edim. Hakikaten de çok sert çıkışlar olgan edi ama Ervin Bey İbragimov'nu men de az buçuk tanıdım. Yani onun tarafından böyle diğerlerinin kıyaslanganı vakit böyle sert, radikal bir çıkışlar biz eşitmegen edik. Çok motivazi Ali Cenap öz işinde olgan böyle vatanperver vatandaşlarımızdan biriydi. Sizince onun kaçırılma sebepleri nedir? Ne için aynen işgalciler ona karşı böyle zulüm gerçekleştirdiler? Bana göre Ervin İbrahim milletimizin için geleceğinde ilerleyen yıllar içinde lider olacak konumundaydı. Herkes onu çok seviyordu. Herkese karşı saygılıydı ve milletini de çok seviyordu. Gençlerin arasından benim takdir ettiğim, desteklediğim, sevdiğim, milletimize yol başçı olacak karaktere sahip bir kişiliği vardı. Herkesten iyi geçinirdi, iyi bir çocuktu. Terbiyeliydi, saygılıydı. Milletimizin meselesini, problemlerini, sıkıntılarını biliyordu. Okumuştu, tahsilliydi. İşte İlmi Bey'in yardımcısıydı. Bahçesaray Valiliğinde görev alıyordu. Hükümet ve devlet tecrübesi vardı. Yani Kırım'da lider adayların içindeydi benim kanaatime göre. Celal Bey, biz bilemiz ki Ervin Bey İbragimov'dan gayrı işgal etilgen Kırım'da kaçırılganlarının miqdarı onlarca bar. Ne yazık ki ve bunun birlikte alida işgalciler bugün Kırım Tatar halkına böyle zulüm gerçekleştirmeye devam ettiler. Bizim demek semidişlerimizin Kırım Tatarlarını, Ukrayna vatandaşlarını, elbette ki Kırım Tatarlarını daha çok позициялары için hapishanelerge taşlamaktalar ve siyasi mahbuslarımızın miqdarı ne yazık ki күн-күнден öse. Yani bu yönelişte sizin fikrinizce ne yapılabilir, nasıl tesir edilebilir Rusiyaga bu gibi zulümler ya toxtasın ya da devam etmesin deyip? Vallahi Rus devleti halkımızı sindirmek için elinden gelen her şeyi yapmaya devam ediyor. İşte Kırım Tatar Milli Meclisimiz Dünya Platformu'nda, Birleşmiş Milletler'de ve insan haklarında bu işgali ve tutuklanan Kırım Tatarlarını devamlı dünyada gündemde tutuyor, sıcak tutuyor ve Türkiye'de de gündemde sıcak tutuluyor. Milli liderimiz Mustafa Ağamız her Türkiye'ye geldiği zaman basında ve televizyonda kaçırılanlar hakkında hem Türkiye hükümet yetkililerinden hem buradaki basın yayından devamlı bilgi veriyor, canlı tutuluyor. İşte biz de dernekler olarak protestolarımızda bunları devamlı dile getiriyoruz, web sayfalarımızda. Elimizden geldiği kadar bunları dile getiriyoruz. Tabii ki bu Rusya'nın faşist bir devlet olması dünyanın tepkisini, ülkelerin tepkisini dikkate almıyor. Yani problem sıkıntılı bir problem var. Ama Kırım'daki halkımızın pasif direnişi, sessiz direnişi bunları çileden çıkarıyor. İşte halkımıza korku salmak için oradaki gençlerimizi tutuklayıp çeşitli bahanelerle hapislere atıp hatta bu Kırım'ın dışına çıkararak yargılaması, suçu olmadığı halde tutuklaması bu bütün dünyanın gözünün önünde Rusya'da adaletin ve demokrasinin olmadığını, İşgalin ilk yıllarında 2014'te Rusya devleti tarafından işte Kırım Tatarlarının kendi hakları olacak, kendi dillerinde eğitimleri olacak, kendi dilleri resmi dil olacak filan şeklinde hür ve teşebbüs olacaklar, haklarını alacaklar filan şeklinde propagandalarında Rusya Federasyonu içinde yaşayan Kazan Tatarlarının bu süreç içinde bütün haklarını kaybettiklerini gördük. Kendi dillerinde okullarının kapandığını,
ve temsil organlarında çok azaldıklarını, Kazan Tatarlarına yani kendi içindeki çok uzun zamandır beraber olduğu halklara vermediği şeyi Kırım'da bize vermeyeceği belliydi zaten. Ve bunun arkasından da boysunmayan halkımız neticesinde işte hapisten cezalandırılmaya başladı. Celal Bey, nasıl düşünüyorsunuz bu kurulacak Kırım platformunda siyasi mahpuslarının meselesi bir şekilde bu noktadan yani şimdiki bulungan soğuk noktadan o ketebilir mi? Bir bilmeyeyim gerekli adımlar ve siyasi mahpuslarının kurtarılması meselesinde faal hareketler gözlemek mümkün olacak mı? Yani İşte dünyadaki toplantılarda yaptıkları şeyi tekrar orada dile getirecekler. Oradaki liderler ve katılımcılara Kırım'daki mahpusta yatan gençlerimizi hatırlatacaklar tekrardan. Ama ben çok fazla onun bir neticesinin olacağını zannetmiyorum. Olayları canlı tutmak, Kırım'ın işgalini hatırlatmak ve insan hakları ihlalleri yapıldığını anlatmak için bu platform önemli bir şey. Tekrardan dünyaya duyurmak için. Çünkü o platform toplantıları bütün dünyanın gözü burada olacak. Dünyaya bir kere daha Kırım'ın, Lugansk'ın ve Donbas'ın işgalini dünyaya haykırılacak burada Ukrayna devletinin işbirliğinden. Çünkü ben ne için bu sualını verdim? Çünkü malum olğanı ki bu iki siyasi mahpuslarımızın azat edilmesinde Türkiye Cumhuriyeti büyük bir rolünü oynagan idi. Hatta en birinci rolünü oynadı. Ahtem Çigoz'un ve İlmi Umerov'un azat edilmesinde ve ben düşündüm ki eğer Türkiye Cumhuriyeti platformada yüksek seviyede takdim edilse ki bunu Recep Tayyip Erdoğan etken idi. Belki de bu yönelişte Kenya bu gibi bir hareket görüyoruz. Olabilir. Yani imkan dahilinde olabilir. Türkiye Cumhuriyeti'nin Rusya Federasyonu'yla ilişkileri iyi. İyi durumda gidiyorlar. Ama ben Tayyip Bey'in Kiev'e katılacağını pek zannetmiyorum. Yani duyumlarıma göre. Dışişleri Bakanlığı seviyesinde katılacağını zannediyorum. Ama yine de Türkiye Cumhuriyeti bu mahpuslarımız yani gözaltında olan, hapiste olan gençlerimiz için elinden gelen gayreti göstereceğine ben inanıyorum. Ervin gibi insanların yani bu biraz da diasporanın çalışmasına bağlı işin uzun lafın kısası. Yani diaspora biraz başını kaldırıp çalışırsa, sokağa çıkarsa, demokratik haklarını kullanırsa bence bazı şeyler daha kolay olur ve daha çabuk olur. Türkiye'de nüfusun %10'u Kırım Tatarlarından oluşuyor. Yani 7-8 milyon bir Kırımlı var. Yani işte bizim dernekler bunu anlatması lazım. Diasporanın bunu anlatması lazım. Ve Türkiye bir demokratik ülkedir. Türkiye üzerinden batıya anlatılabilir, Türkiye'de anlatılabilir. Yani diasporanın aslında çok büyük görevleri var. Bunları yapması lazım. Elimizden geldiği kadar biz bunları yapıyoruz. Yeterli midir derseniz yeterli değil tabii. Çok farklı. Çünkü Türkiye'de yaşayan diaspora kendisini Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından ayrı görmüyor. Dilimiz bir, dilimiz bir. Onun için bazı sıkıntılarımız var. Ama diaspora yine boş durmuyor. Kırım'ın işgalini ve Kırım tekrardan Ukrayna'ya dönmesini istiyor. Ve Ukraynalılarla beraber huzur içinde yaşadığını her toplantıda, her huzur şeyinde bunu dile getiriyor. Yani demokratik olarak bunları yapabiliyoruz. Çok sağ olunuz Celal Bey, kıymetli fikirlerinin bizle paylaştığınız için ve sorularımızga cevap verdiğiniz için. Celal İçten, İstanbul'da Kırım Tatarlar Derneği'nin yol başçısı ve bütün Dünya Kırım Tatarlar Kongresi İcra Komitetinin azası bizle canlı bağdaydı. Şimdi ise Ervin Bey İbrahimov'unu yakından tanıgan
Ильмяға Умеров, Хырым-Татар Милли Мejlis азамыз бізіле шымды бағлана. Ильмяға, селям алейкум, мерабаныз. Алейкум селям. Ильмяға, малым олғаны кебі 17 июль күні Эрвин Бей Ибрагимовның доған күні олмасы керек еді, фақат 5 ел евелсі ишғалжылар оны қачырдылар. Виалияда бұл күнге қадар ақыбеті ақында ичбір малуматымыз жоқтыр. Біз әлбеттеке умут етеміз ки Эрвин Бей Ибрагимов аятта, чүнки жеседі бұл күнге қадар тапылмады. Қатенде кенеде умут деген шей ең сонки өлген шейдір. О себептен оның аятта алғанына да умут етмеге де девам етеміз. Чүнки өлімі ақында ичбір малумат асылда оның ақында 5 жылдан берлі ешбір малумат алынмай. Сіз Эрвин Бейні чоқ яқшы таныған инсанлардан бірі едіңіз, атта о сізін девлет қызметінде болынғаныз вақыт чоқ яқын ярдымжыңыз еді деп айтмаға мүмкін. Насыл хатырлайсыңыз Эрвин Бейні біздерге пайлашыңыз лүтфен. Сіздің хатырыңызда о насыл бір инсан оларық сақланылып қалды? Мен кершек айтсам мақтанып боламаймын, пек чоқтан таныйым деп. Өзі фаал бір бала еді. Фаал дегенім активный. О горсоветінің депутаты болды. Ерлі мejlis азасы болды. Регионал мejlis азасы болды. Сон мені тайынлегенде Бақшсарай районна администрациясының рейсі оларақ тайынленгенде, о конкурста иштирак етіп, юрист болып кірді администрацияға. Біз ондан сон сұқ башладық көрішмеге. Башта іш бойынша, сон бақам бұл адам бізге genç yaş olsa da pek yakın olğanı duyuldu tez vakitte. Sonra ben başladım onu yanıma almağa, her bir merasimlerge, toplaşmalarga, konuşmalarga ve ondan da son delegat olup gitti Ankara'ya, Всемирный конгресс крымских татар. Bütün Dünya Kongresi'nde İspalkom azası olup saylandı ve faal iştirak etti bu vazifede de. Sonki beraber bargan yerimiz oldu Litva, Vilnius şehrinde. Men de andaydım aklımda. Kongresimizde bir toplaşığı na выезде olgan edi. Litva'nın parlamentasında men anda çıkışta da bulungan edim. Ervin iştirak etti bir gruppalarda. Anda da faal iştirak etip çok adamlarla tanışkan edik o merasimde. Kaytkan son bir ayga barmayıp 16 senesi 12. Mayıs günü mağa cinayi iş açtılar. 24. Mayıs günü Ervin'i kaçırdılar ya da hırsızladılar. İlmiyağa nasıl düşünüyorsunuz? Ne için işgalciler aynen Ervin'i kurban olarak seçti? Ben belesem Ervin faal milli hareketimizde iştirakçısı oldu dep sayaydım ben o vakitte. Şimdi de öyle sayam, en esas bu. Korkuzmak halkımızını, gençlerini en esas. Milli harekete koşulsanız bele olacak dep göstermek. Ben belesem en esas bu. İlmiyağa nasıl düşünüyorsunuz? Ervin İbrahimov'un kaçırılmasına sebepçi olgan ve onu kaçırgan insanlarını
mesuliyetke çekmek. Ervin Ibragimov'un akıbeti hakkında malumatlarga sayıp olmak imkanları asırıldı. Var mı mına 5 yıl geçken son sizin fikrinizce biz bir şekilde bu insanlarını mesuliyetke çekip olurmuz mu? Ervin Ibragimov'un akıbeti hakkında bir malumatlarga sayıp olurmuz mu? Ve nasıl düşünüyorsunuz Ervin Ibragimov'un hayatta da olganına umutlar beslemek mümkün mü? Umutla yaşayımız, inanamız o tırı olganına ve bekleyimiz ne vakit kaytacak da bizim yanımızda bizden beraber olacak. Ama siz sualini böyle koydunuz. Bileceğimiz mi bir vakitte ve cezasını çekeceklerim onu eleştiriler yapkan insanlar. Ben birleşsem devir değişse, işgal geçse, Kırım Ukrayna'ya kaytsa ve Kırım'da hükümet, parlament ve Ukrayna'nı temsil etken strukturalar değişse, bekim bir şeyler tapılır. Çünkü onu kaçırgan insanlar bu yanı kegen hükümetin insanları. Ben eminim buna. Bu случайный bir şey değil. Yani şimdi biz bilemiz ki bir müddet evvelsi işgal etilgen Kırım'da da Ervin Ibragimov'un davası boyunca böyle mahkeme işleri işte mahkeme davaları ve ilahri açılgan edi. Ona asıl da sizin fikrinizce bir umutlarını beslemek gerek mi? Doğru mu? Doğru. Onların işi birinci günden belliydi. Enkazdan bir yerden bir malumat çıksa onu saklamağa. Ular malumat kıdırmadılar. Bu cinayi işin gerçekten de tezce bitireyik, tapayık bu kaçırgan insanlarını dep çalışmadılar. Nabarot. Çok Bu sağ olun. yapkan hareketleri tam tersineydi. Çok sağ olun Silmeğa. Bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için ve bizle beraberlikte Ervin Ibragimov'u hatırlaganınız için. Teşekkürler. Hilmi Umerov, Kırım Tatar Milli Meclis azamız bizle canlı bağdaydı. Men Silmeğa'nın aytıp geçkenlerinden şöyle bir hulasa çıkardım ki hiçbir şey ebedi değildir. Hakikatinde hiçbir şey ebedi değildir ve devran muhakkak değişecektir ve bugün bizlerge zulüm etkenler bizim vatanperver evlatlarımızga böyle vahşilikler yapkanlar yarın bu yapkanlarının mesuliyetini ve cezasını mutlaka çekecektir. Yarın olmasa ebirsi gün ya da belki yarından da yakındır. Bunu hiçbirimiz bilmeyimiz. Ama bu dünyada hiçbir şey cezasız kalmaganını ve adalet muhakkak özünün yerini tapkanını aytmak mümkündür. Abdurishta Gajiparov bizle şimdi canlı bağda. Korçalaycı Abdurishta Gaji, selamun aleyküm, merhabanız. Aleyküm selam. Abdurishta Gaji, biz şimdi Ervin Ibragimov'u hatırlayımız. Bütün Dünya Kırım Tatarlar Kongresi İcra Komitetinin azası 5 yıl evvelsi işgalciler tarafından kaçırılgan edi ki bu yekene böyle kaçırılgan vatandaşlarımızdan biri değildir. Ben sizden de bu meseleni laf etmege istedim çünkü sizin de bunun ile bağlı şahsi acınız var. Hem oğlunuz hem de oğlunuzun iki doğmuş kardeşi de öz vaktinde 2014 senesi men yanlışmasam kaçırılgan edi. Aslında nasıl düşünüyorsunuz ve nasıl görüyorsunuz bu davalar boyunca Kırım'da, Kırım'ın işgalci mahkemeleri, Kırım'ın sözde hukuk korçalayıcı organları bir şeyler yapa mı ya da yapa gibi aslında gösteriyor mu hareketlerini ya da aslında onlar bütün hareketlerinin zaten biz yaptık ne siz bizden isteysiniz degen böyle demek cevaplarını gösteriyorlar. Yok bizde Kırım'da ıslanılan insanların işte
üstünde işlegen bir şeyleri yok. Bizim duymadık. Başına inangandık. Bir yoksan bir arganlar varım ya bula işetilerim deyip sonra anlaşıldı. Kimse bir şey kıdırmay, kimse bir şey yapmay. Yapsar da yapaylar. O ardın bizde eski bir sözleri var. İşte ardın kuriler. Hani o yapan soyların. Onun için o bir devlet, bir teşkilatlar birbirine bağlı hepsi. Hani o yapan cinayetlerin ortalığını işte yani temizlemek için ya duyurmamak için işletseydi ettiler ama bizim balalar hıdırak teper degen şey olmadı. Hem de olmak mümkün ilgili isteyecek de o yapacak da olsa son tap verecek. Bu akıllıktan işte değil bu devlette. Onun için o yok. Kimsenin yüzü yok. Kimse hakkında malumat yok. Abdurreşit ağa, men şunda soracak edim. Aslında nasıl sizin fikriniz prinsipke köre işgalciler bizim Kırım Tatar evlatlarımızı, Kırım Tatar semiydeşlerimizni kaçırıp belli olmagan tarafka alıp ketip akıbetleri hakkında hiçbir şey belli değil. Nasıl? Nege köre böyle demek kurban seçilir? Ne için aynen Ervin İbragimov, ne için aynen sizin oğullarınız? Yani bu sizin fikrinizce böyle bir İşte sadece Korkuzov siyasetinde işte közge kim korundu öyle mi ola ya da nasıl közeysiz bunu? O hem de evet anlaşılıyor. O ağır şeyler onun için bir taraftan evet korkutmak maksadı var. Son evet korkudan yaşayan insan olsun, millet olsun inkişaf etmiyor. O durmadan işte bir hastalık içinde. O var. Son öyle devlet, öyle alışkan. Bütün dünyayı korkutup özüne göre yolunu açacak ama son biliyorsun bir daha bir şey var. Bunda kirgenden olar kırma. Galiba da bize kullanacak oğullar mı bu Kafkaz'da mı ya Başkırgızistan kullanılan usullarını da onda işte uları sayısı çok. Pek çok buna Kafkaz'da. Son işte Putin düşmanı sırayı. Sonuçta ona da tigaran bir onun tesirinden bir insanlarım, daha birlerim, daha bir teşkilatlarım, ya kuvvetlerim bir de kötülük, baş kötülük deser, onları da onda izi. Onun için o usulu bunda kullanacak olduk Kırım'da ama galiba da olmadı o şey. Çünkü biz özümüzün tigaran bir alıp barışımız özümüzcesine. Onun için o Rusların maksadını anlamak pek kıyın. Nesi asıllar, kur değil ki bizden nasıl dünyadan. Onun için işte onlarda logika mı şey mi yok. Onların dünya bakışı öyle. Birisini incitecekler, uğrayacaklar, yıkacaklar, öyle bir devlet yaşayacak. Ya Abdurreşit ağa da şunu soracak edim. Asıl da nasıl düşünüyorsunuz? Mana 5 yıldan beri Ervin İbragimov'un akıbeti hakkında hiçbir malumatlar yok. Ne yazık ki kim kaçırdı, nasıl kaçırdı, işgalci davalarında neticeleri olmağını zaten mantıklı. Ne için olmağını biz görüyoruz. Aslında Ervin Bey İbragimov'un ve diğer kaçırılgan bizim semiydeşlerimizin de hayatta olma ihtimali ne kadar sizce? Bu hepsi ayrı bir şeydir, ben bilmeyeyim. Ben bilsem şanslar var. Evet 100% depo olmak bizim ama şanslar vardır. Hepsi tapılır mı yok mu biz bilmeyiz ama herhalde onların hepsi olmasa da belki de Allah yesin hepsi tapılsın. Ama bayağısı tapılmak gereklidir. Ama ulaşın ne aldılar, ne yerdiler, nasıl sıfattalar, zincirli mi ya bir kafeste mi, yaşıdı mı biz bilmeyiz ama herhalde ben bilsem onlar canlıdır, onlar bir yerde vardırlar o ballar. Bana şimdiki Ervin'in de işte doğan günü inşallah sağ selamettir o. İşte bana o da bizim sağlığında da doğan günlerin yeterli kaçsa. Hem başka balarımız ne öyledir inşallah. Amin. Onun için hem de mutlak umut etmek gerekli. Umutumuz var elbette o balar tapılacak. Çünkü onun bir öldürecek olsa öldür taşlardı bir koşuydu. Onu tapardık. Yani tapılır en çoktan olar. Yani Korkuzov siyasetin çünkü biz gördük Rişat Ametov'un misali olarak mahsus böyle kommeyip attılar insanlar korsun, tapsın ve korkunsunlar diye. Evet o öyle şey de kullandılar, öldürüp de baktılar. Evet endeki o Kırım büyük yer değil, çobanlar yürü, avcılar yürü, bir şey serum tapılırdı o. Mutlak tapılırdı. Ben bilsem biz onu bilirdik ama ben bilsem onlar sağdır. Bir vakti var. İnşallah bir günler görürük hepsilerin. İnşallah. De öyle. İnşallah. Çok sağ olun Abdurreşit ağa. Bizle bağlanıp sorularımızga cevap bergeniz için büyükten teşekkürler. Akkorçalayıcı Abdurreşit Jiparov bizle canlı bağda edi. Sevgili dostlar, meni seni yazık ki bu bölükni yakunlamak mecburiyetinden birkaç dakikadan sonra ATR telekanalının yayınını Ukrayna tilinde Zaman informasyon programması devam etti. Sonra biz bu studiyaga qaytıp sonki aktual hadiselerini müzakere edecekmiz. ATR'li olumuz görüşkence.
Эшетесінізм. Мен ақтауынытынызмы? Мен мұндам. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Кримські татари – не терористи. Активісти руху «Стратегія-18» вийшли з одиночними пікетами в Москві та Ленінградській області Росії проти сваволі окупаційної влади щодо кримських татар. Поодинокі люди традиційно щомісяця виходять на такі протести, щоб висловити незгоду репресіям та необґрунтованим судилищам. В руках тримали плакати «Ні депортації кримських татар до російських в'язниць», портрети бранців та слова підтримки українським політв'язням. А також закликали адміністрації тюрем та ізоляторів надати допомогу хворим кримським татарам, яких утримують в застінках. До архівних документів окупованого Криму відкрили онлайн-доступ. Голова Державної архівної служби Анатолій Хоромов презентував вільний доступ до документів з архівних установ окупованого Криму та Севастополя. За його словами, ці цифрові копії передала Україні американська корпорація Family Search International, яка до окупації півострова працювала в кримських архівах та робила копії для своїх досліджень. На сайті Національного архівного фонду створено окремий розділ, де можна знайти ці документи. Наразі викладено 600 справ. Планують викласти ще 1100. Голова служби показав, як знайти цифрові копії. У нас є окрема рубрика, яка називається «Мережа установ». Є тут окремий пункт «Державні архіви областей міста Києва». І от ми можемо зайти в Державний архів Автономної Республіки Крим. Це його адреса остання. І от цифрові копії з фондів архів. Тому я запрошую всіх користувачів, хто нас чують, заходити на цей наш ресурс. Він буде постійно наповнюватися тими копіями, які будуть надавати партнерами. А зі свого боку Державна архівна служба буде продовжувати вживати всіх вичерпних заходів для того, щоб повернути контроль над документами Національного архівного фонду Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. За словами Анатолія Хоромова, на пострадянському просторі Україна є лідером за відкритістю архівів. У той час, як Росія більшість своїх архівів тримає під грифом «таємно». В тому числі архіви вже 30 років неіснуючого Радянського Союзу та репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму. Перший заступник міністра закордонних справ України Емінет Джепар каже, таким чином Російська Федерація знищує історію та ідентичність народів. Українська і кримськотатарська нації є тими народами, які традиційно теж були об'єктами таких репресивних практик, зокрема з точки зору винищення цієї доказової бази минулих століть, формування Іванов неповніших родства цілими поколіннями для того, щоб ці народи не мали міцної ідентичності, а відповідно і не могли б далі претендувати на високий рівень національної свідомості. І ми таку політику спостерігаємо не одне сторіччя. Відкриття архівів Російської Федерації раз і назавжди зруйнувало б міф про російський Крим, каже постійний представник президента України в Криму Антон Кореневич.
було би дуже гарно подивитися на документи до 1783 року, до першої анексії Кримського ханства, і це би нам могло показати, яким чином цей міф про так званий російський Крим, яким чином він дійсно є абсолютно штучно створеним і неправдоподібним. Ну, але, звісно, зрозуміло, що є певні речі, але я думаю, що і те, що зараз цей сервіс існує, можна подивитися, зокрема, і по корінним народам Криму щодо мечетей кримських татар, щодо синагог. Коли ми говоримо про кримчаків, я думаю, щодо кенас, так, чи молильних місць караїмів, то це, безумовно, є важливим і в контексті історичних прав цих корінних народів Криму. Голова Меджлісу Рефат Чубаров, як архівіст, підтверджує, що Російська імперія та Радянський Союз передусім знищували архіви на захоплених територіях. Тому пропонує почати співпрацю з архівами сусідніх з Україною європейських держав. Є документи, які пов'язані з взаємовідносинами з Україною в цілому і, зокрема, з Кримом. В першу чергу це архіви Польщі, це Швеції, в якійсь мірі це Франції. Знову Туреччини вести такий активний пошук цих документів. І ми, якщо ми складемо такий алгоритм і затвердимо якийсь такий, свою програму українську, я думаю, що ми в цьому зможемо знайти і підтримку наших міжнародних партнерів. Внаслідок окупації Криму Україна втратила контроль над близько 2 мільйонами документів, які зберігаються в архівних установах Криму та Севастополя. Анатолій Хоромов запевняє, на сайті Державної архівної служби буде викладено близько 400 тисяч копій архівних документів з окупованого Криму. Наразі чекають цифрові копії і від інших партнерів, які працювали у кримських архівах. Мова йде про інститут Яд Вашем, Ізраїль, музей Голокосту у місті Вашингтон, США, а також до наших партнерів з Німеччини та Греції. Ми офіційно до них звернулися. Я думаю, що цей ресурс буде постійно наповнюватися. Помер воїн 10-ї гірсько-штурмової бригади Олександр Горбенко. Після ворожого обстрілу поблизу Нью-Йорка на Донеччині його доправили до шпиталю у Харкові з опіками 80% тіла. Про це повідомила радниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації Тетяна Губа. Бійцю було 29 років, а на захист України він став від початку російського вторгнення у 2014 році. Минулої доби у штабі операції Об'єднаних сил зафіксували 4 ворожі обстріли без втрат. Поблизу селища Піски противник відкривав вогонь з мінометів 120-го калібру. Біля Авдіївки російські найманці обстріляли позиції українських захисників з підствольних гранатометів та здійснили дистанційне мінування території мінами ПОМ-2. Крім того, на Луганщині був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. Бойових втрат серед особового складу Об'єднаних сил немає. Московський куратор окупованого Криму залишається незмінним. Російський прем'єр Міхаїл Мішустін перепризначив свого заступника Марата Хуснуліна. У тексті рішення йдеться, що Хуснулін відповідатиме за соціальний розвиток Криму та наскільки ефективно витрачаються виділені Москвою кошти, а також чи відповідають ці витрати запитам жителів окупованої території. Хуснулін був призначений куратором Криму у січні минулого року. Раніше цим займався колишній віце-прем'єр Росії Дмитрій Козак. Узбережжя окупованої Керчі заполонили величезні медузи. Вже другий рік поспіль їх масово помічають на мілководді як в Азовському, так і в Чорному морі. Часами їх викидає і на берег. Люди жаліються, що зустрічі з такими морськими жителями часто закінчуються опіками. Щоб убезпечити себе та дітей, відпочивальники на керченському пляжі Молодіжний стали самотужки витягати медуз на берег. Втім, це дуже не сподобалося співробітнику компанії, яка цей пляж тепер орендує. Чоловік став закидати медуз назад у воду, додаючи, що не зобов'язаний прибирати їх з пляжу. У відповідь обурені відпочивальники вимагають встановити окремі контейнери для збору медуз. Мусорку их или куда? А кто будет мусор вывозить? А вам какое дело? Какое вам лично дело сказали? Начальник должен думать. Детей спускают. Вы за него работаете. Не устраивает вас что-то? Нахрен ты вообще тогда работаешь?
Нас все устраивает. Без концертів, салютів та феєрверків, але з парадом. В окупованому Севастополі скоротили урочистості до Дня військово-морського флоту Росії, який окупанти відзначають в останню неділю липня. У Міністерстві оборони країни-агресора пояснили це пересторогою на тлі стрімкого поширення на півострові коронавірусу. Але від урочистого проходу кораблів та прольоту авіації не відмовляться, бо всі учасники дістали щеплення спутником. Парад пройде впродовж 15 хвилин. А за повідомленням російського Міноборони, на параді не буде демонстративних ракетних та артилерійських стрільб та інших бойових вправ. Повені, грози і урагани в Європі продовжують забирати життя людей. Жертв вже 188. В основному постраждали західнонімецькі землі Рейнланд-Пфальц та Північна Рейн-Вестфалія, а також деякі регіони Бельгії. Тільки у Північній Рейн-Вестфалії загиблих 46. У цілому в Німеччині 157. Це найгірше лихо для країни майже за 60 років. Цілі міста виявилися відрізаними від зовнішнього світу без електрики та зв'язку. Канцлер Німеччини Ангела Меркель відвідала Шульт, одне з постраждалих міст. Тут розмиті дороги, каналізаційна система затоплена, а телефонні та інтернет-мережі пошкоджені. Це жахливо. У німецькій мові немає слів, щоб це описати. Але дуже приємно бачити, як люди об'єднуються, як допомагають один одному і проявляють солідарність. У найбільш постраждалих районах також тривають операції з пошуку зниклих безвісти. Багато людей змило водою, віднесло в автомобілях або завалило уламками. Поліцейські кажуть, що по волі того, як вода буде відступати, на жаль, виявлять нові тіла. Це баварське місто Шенау-ам-Кьонігзе. Тут дороги і будинки завалило камінням і уламками після сильної зливи у суботу ввечері. Я такого дощу ніколи не бачив, а мені вже 30 років. Це було погано. Нам зателефонували пожежники і сказали йти. Це було жахливо. Вибачте, але це було важко. Людей евакуювали, а ми просто думали, що буде, якщо стане ще гірше. Куди ми підемо? А це австрійське місто Халлайн, недалеко від Зальцбурга. Тут, на щастя, ніхто не постраждав. Однак річка Зальцах, що розлилася, принесла багато руйнувань. Вчора води всюди було по коліно, а тепер потрібно все прибирати. У багатьох районах землі Зальцбург і сусідніх з нею, як і раніше, діє режим надзвичайної ситуації. Дощі тривають. Так влада землі Західний Тіроль повідомляє, що рівень води подекуди продовжує триматися на рекордному за останні 30 років рівні. У ряді районів Швейцарії також все в стані повної готовності до нових лих. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Ассаляму алейкум, хайырлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалынын телесейерчилери. Бүгүн информацион программасына сейретесин. Студияда сиздер үчүн мен Гульсум Халилова чалышам. Ve növбеттеги yayınımızны biz rus tilinde hem Kırım tatar tilinde növбеттеги yayınlarımızды alıp barap bu kunlerde yüz bergen sonki hadiselerini muzakere etecekmiz. O sebepten men da bir kere hatırlatam. Biz canlı yayında çalışamız. Ekranlarınız, rejissörlarımız telefon numaralarını takdim etti. 073 419 41 58 Viber vasıtasıyla студиямызға телефон açmağa imkanınız var. Добрый вечер, приветствую. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются оккупированного
Крыма. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. +3 8073 419 41 58. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал, ставить лайк. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем все наши программы в записи. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. Сегодня ваша поддержка помогает нам продолжать работу на нашем информационном фронте. А я этот блок хочу начать со следующего информационного сообщения. Депутатская группа парламента Эстонии по парламентским связям с Украиной одобрила инициативу украинских властей по созданию Крымской платформы и ее парламентского измерения. Давайте послушаем, о чем идет речь в их заявлении. Мы искренне надеемся, что инициатива станет возможностью для международных организаций, демократической общественности и стран, которые придерживаются схожих позиций, выразить свою поддержку платформе, особенно принимая во внимание тот факт, что первый саммит Крымской платформы состоится 23 августа 2021 года в Киеве. Мы верим в то, что международная общественность должна уделять пристальное внимание ситуации в Крыму, обеспечение сбалансированной региональной безопасности и территориальной целостности Украины в ее международно признанных границах должны оставаться важнейшим вопросом. К нашему эфиру сейчас присоединяется Тарас Березовець, експерт з міжнародних питань, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас, салям алейкум. Доброго вечера, салам алейкум. Пане Тарасе, мы видим, как набирает обороты уже Крымская платформа, и 23 августа должен состояться ее инаугурационный саммит. Скажите, каковы ваши ожидания от этого саммита и какой результат работы саммита вы будете считать наиболее успешным? Я думаю, що зараз є всі шанси, що на саміт Кримської платформи справді приїдуть декілька світових лідерів. Щоправда, поки що ми не маємо остаточного списку підтвердження. Ні президента Сполучених Штатів, ні представники Офісу федерального канцлера Німеччини не дали остаточної ясності, чи будуть вони на цьому саміті. Але найголовніше те, що західні партнери висловлюють згоду з прагненням України запустити новий переговорний майданчик, тому що стосовно Донбасу ми знаємо, що він існує, це нормандський формат, але от стосовно Криму, на жаль, останні 7 років так і не вдавалося створити окремого місця, де би такі перемовини велися. Всі прекрасно розуміють, що Російська Федерація не збирається добровільно виконувати свої міжнародні зобов'язання, звільняти цю окуповану територію, тому потрібно підштовхнути цей процес. Але, ви знаєте, скажімо так, якщо ми говоримо про очікування і реальність, вони можуть бути достатньо різними. Да? Одна річ, наше бажання, там максимально, чого ми прагнули в цій історії, це якби цей майданчик був запущений за участю таких країн, як Франція, Німеччина, Сполучені Штати, очевидно, Велика Польща, Туреччина, і щоб в цьому форматі до моменту деокупації країни, які будуть брати в ньому участь, крім там регулярних зустрічей, погодилися надавати конкретну допомогу людям з тимчасово окупованих територій. Це і релокація їх з Криму на материкову Україну, це облаштування, можливо, там отримання нової професії, допомога з освітніми потребами, медичними і подібного. Тобто це все вимагатиме значної частини коштів. Очевидно, що сама Україна впоратися з цим остаточно не зможе. Ну і крім того, безперечно, це створення майданчиків додаткових по групах, посекційно, які будуть розглядати окремі аспекти того, що відбувається в Криму. Це і гуманітарний аспект, і екологічний, і мілітарний, і освітній, і релігійний. Ну і зрештою Україна має сама дати відповідь, тому що ми маємо визначитися з майбутнім Криму, чи ця територія залишиться в нинішньому статусі Автономної Республіки Крим, вона перейде до статусу кримськотатарської автономії або буде щось інше. І тут, звичайно, що Україна не стільки потребує допомоги партнерів, скільки вона сама має дати відповідь на всі ці питання.
В Министерстве иностранных дел и в постоянном представительстве президента ВРК сообщают, что по итогам саммита Крымской платформы будет подписана некая Крымская хартия. Я так понимаю, что как раз сейчас в Министерстве иностранных дел работают над созданием этого документа. Пане Тарасе, как вы считаете, вот чем этот документ принципиально должен отличаться от ранее принятых различных резолюций на международных площадках ООН, ОБСЕ, ПАСЕ или даже от той же декларации Помпео? Ну, власне, Кримська декларація Помпео – це на сьогоднішній день один з найбільших документів, найбільш потужних документів, в якому дуже чітко і лаконічно викладаються принципи того, як Сполучені Штати визначають місце окупованого Криму і яким чином вони будуть домагатися деокупації. Це швидше за все декларативний документ, ну знаєте, як є загальна декларація прав людини, яка ухвалювалася на рівні ООН. Тому це не те, що там покроковий план деокупації, це, скажімо так, загальні принципи, які країни, учасники Кримської платформи, погодяться розділити. Він більше буде про права людини, ніж про там, скажімо, там про економічну ситуацію. Це зрозуміло. Цей документ буде більше про закріплення якихось загальних гуманістичних речей і цінностей, в першу чергу, які розділяють ці учасники, ніж там про якісь конкретні речі. Але такі документи важливі, тому що в тому числі вони закладають подальшу основу міжнародного законодавства для деокупації. Кожен подібний документ, кожна декларація, яка ухвалюється на рівні ОБСЄ, ПАРЄ чи ООН, є надзвичайно важливим, в тому числі в розгляду в міжнародних судах. Нас чекають далі десятки тисяч позовів з боку громадян України, як тих, які виїхали, так і ті, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. Подивіться зараз, наскільки пришвидшилися сьогодні порушення прав людей, майнових в першу чергу. Тобто, якщо раніше ми масово стикалися з порушенням релігійних прав громадян, з порушенням таких речей, як свобода слова, то зараз все більше і більше переходить, останнє кричущий зразок того, коли позбавили сьогодні іноземців, в першу чергу українців, правом володіти земельними ділянками в більшості районів Криму. І 11 тисяч власників з України таким чином мають позбутися того, що вони придбали абсолютно законно в свій час. Пане Тарасе, а как вы считаете, вот недавно написанная Путиным статья, может и не Путиным, но опубликованная им на сайте Кремля об историческом единстве русских и украинцев, каким-то образом может быть связано с последними принятыми решениями в Украине, важнейшими? Это и закон о коренных народах, стратегия деоккупации Крыма, наближающаяся платформа Крыма и так далее. Поза сумнівом, Путін сам про це каже. Він згадує закон про корінні народи, який було щойно ухвалено, і він каже, що це, по суті, геноцид, тому що корінними народами були визначені зовсім не ті, які було потрібно. Потрібно було визначати, каже Путін, російський народ. Але проблема в тому, що корінні народи – це саме ті, які не мають своєї держави за межами України. І тому тут Україна з точки зору міжнародного гуманітарного права вчинила абсолютно справедливо, і це рішення було підтримано, як ми знаємо, всіма партнерами України на Заході. А болісна реакція Путіна, вона якраз таки свідчить про те, що Путін там не стільки йдеться про Крим, там Крим більше з мимохідь згадується. Він каже про те, що народ Крима вирішив уникнути убивств, значить там почалися погроми, нібито якісь після Революції Гідності. Тобто Путін оперує міфами і альтернативною історичною реальністю. Зрозуміло, що цієї статті він ніколи не писав. Є, скажімо так, підстава вважати, що писав її частково Владислав Сурков, якого помилували, який повернувся і був одним з авторів цієї статті. Але суттєво в цій статті нас, звичайно, має, в першу чергу, зачепити те, що Путін заперечує не тільки право корінних народів на існування, але й українського народу. Він каже, що немає насправді ніякого окремого українського чи малоросійського народу, а є лише триєдиний народ, а український народ – це складова частина російського. І він каже, що кожен, хто буде сперечатися з цією точкою зору, він тільки призведе до руйнування своєї держави, тобто України. Тобто, по суті, Путін в цій статті погрожує однозначно сьогодні всім громадянам України, незалежно від їхнього національного походження чи віросповідання, тим, що або вони погоджуються стати росіянами, по суті, частинами руського міра, або тоді, значить, начувайтеся. Тобто він цей меседж передає абсолютно чітко. Действительно, очень многие политические аналитики
провели такие аналогии с этой статьей. Ряд аналитиков сказали, что она очень похожа на выступление Путина на Мюнхенской конференции в 2007 году, после которого случилось в 2008 Грузия. А вот другие политические аналитики связали ее с Майнкампфом Адольфа Гитлера. И таким образом Путин оправдывается и пытается оправдать свои попытки агрессивных действий, свои агрессивные действия и так далее. Вот как вы думаете, почему именно сейчас Путину было важно в этой статье высказаться на эту тему и во что это может выльется? Ну, паралелі з Гітлером і Майнкампфом абсолютно очевидні. Путін, так само як Гітлер, повторює слідом за ним. Тільки Гітлер казав, що немає окремого австрійського народу, а є тільки великий німецький народ, один єдиний, який було штучно розділено зусиллями ворогів. І крім того, він повторює тут Сталіна, тому що Сталін свого часу так само, який був наркомом національностей, оперував такими речами, він взагалі виступав свого часу просто проти створення національних республік. І він казав, що має бути тільки Російська Федерація єдина, а в ній на правах автономії вже входять всі інші республіки. І Сталін казав, по суті, Путін повторює його, Сталін казав, що кожен, хто поставить під сумнів існування великого російського народу, той буде знищений, той буде оголошений ворогом народу і знищений. Путін те саме каже абсолютно в своїй статті, що немає цього народу окремого, ні українського, ні білоруського, або погоджуєтесь з цим, або, значить, тоді вас чекає так само за це покарання. Що цією статтею хотів донести Путін, хто був її адресатом? Він теж дає відповідь в цій статті. Точніше, це не стаття, а це політична заява. Це заява, а насправді політична російського президента. Він каже, що адресує її зовнішнім силам, які керують Україною. Він каже, хай вони прочитають цю історію. І каже, що от Зеленський, якого він критикує, що якщо він хоче з ним зустрітись, хай теж вивчить цю статтю, її ретельно законспектує, і тільки після того Путін готовий буде з ним зустрітись. Тобто, в принципі, основні адресати цієї статті це були, умовно кажучи, значить, там західні держави, Сполучені Штати, Франція, Німеччина, еліта України, ну і, зрештою, ті громадяни України, які розділяють путінське бачення майбутнього України як складової Росії. Що з цією статтею? Там містяться цілком конкретні погрози і цілком конкретні пояснення того, як Путін буде діяти в майбутньому. Діяти він буде, очевидно, агресивно. Інша річ, що рівень агресивності Путіна буде залежати від здатності України захищатися. Як ми бачили, і в випадку з Грузією, Путін нападає тільки на ті країни, які по своїй мілітарній військовій складовій не можуть складати конкуренцію російським збройним силам, які не можуть чинити ефективного спротиву. І тому завдання Путіна гібридно далі розкладати Україну зсередини і привести її до стану 2014 року, коли Україна виявилася фактично беззахисною перед путінською агресією. Нападати на сильну Україну, яка неминуче призведе до величезних втрат російських військовослужбовців, Путін не буде. Пане Тарас, у нас есть телефонный звонок в студию. Давайте примем. Очевидно, у нашего зрителя есть к вам вопрос. Алло, здравствуйте, представьтесь, пожалуйста, и формулируйте ваш вопрос. Добрий день. Да, добрий Мене звати Василь з Івано-Франківська. У мене таке запитання до пана Тараса. От ви говорили про статтю Путіна, ну там я не буду її аналізувати, просто хочу що сказати. В тій статті він називає нас, ну як такої нації української немає, він називає просто малороси. Це не який рядовий росіян, там, Стули чи десь Тамбова, президент країни, прямо каже малороси, та постійно вживає малоросія, малороси. Це є національна образа гідності цілого народу українського, перш не маленького народу. Я не розумію, чому наша та еліта, ну я ж не говорю про того мнямлю президента, що взагалі щось там примнямлю, чому ми на таке не відповідає? Це національна образа. Ну вибачте, якщо людину назвати москалем, як почнеться велике, це національна образа. Циганами не можна називати, роми у нас, євреїв, ну, не буду навіть казати, як не можна назвати, а українцям можна називати, і все нормально. І ми, українці, це терпимо, що нас, так то каже, б'ють по лицю, що наша еліта, так звана, на це не звертає уваги, дозволяє себе називати малоросами. Дякуємо, ми зрозуміли ваше запитання, дуже дякуємо. Чому наш істеблішмент не відповідає на цю національну образу? Такий вопрос від нашого зрителя. Ну, це питання в тому, що зараз ті люди, які знаходяться при владі, не є
політичною елітою в класичному розумінні цього слова. Це є компрадорська еліта, метою перебування якої є отримання економічних дивідендів виключно і збереження себе протягом максимального терміну для власного збагачення. От і відповідь. Звичайно, що компрадорська еліта не мислить категоріями національних інтересів, і вона не сприймає це як образу. Я скажу так, що незначна, але певна частина цієї компрадорської еліти розділяє путінське бачення, принаймні та частина, яка офіційно знаходиться в складі так званої опозиційної платформи «За життя» або в інших політичних силах. А інша частина, яка мала би на це відповідати, принаймні це мав би реагувати, рефлексувати на це президент Зеленський, він обмежився жартами. Хоча стаття Путіна надто серйозний привід для того, щоб тут віджартовувалися чи ігнорувати. Президент мав би відповісти аналогічною, на мій погляд, статтею, так само розміщеною на офіційному сайті Офісу президента, де дати відповіді на путінську брехню. Тому що він насправді Путін називає Зеленського брехуном. Він каже, що зараз брехня Зеленського стала всім помітна. Це так в українському варіанті. Да? І він мав би дати відповідь насправді на ті історичні перекручування, вигадки, якими переповнена путінська стаття, зокрема і про так зване спільне минуле історичне України і Росії, дати відповідь на найбільш болючі сторінки, згадати Голодомор, згадати депортацію кримсько-татарського народу, згадати страшні політичні репресії до воєнного часу, до Другої світової війни і, власне, і повоєнного, голод 47-го року в Україні, знищення української культурної і національної ідентичності за часів Брежнєва, політичні переслідування дисидентів, все це насправді згадати і дати відповідь Путіну дуже чітко і зрозуміло. Тому що Путін каже, ми вас будемо любити до смерті. А президент мав би дати відповідь, сказати, що ми готові будемо боронити свою незалежність, чого би це нам не коштувало. І повторення подій 2014 року можете не чекати. А чому він не дає відповідь? Тому що він не вважає це за потрібне. Одна відповідь, і друга, він боїться дати таку відповідь, через яку Путін відмовиться з ним зустрічатися. А він сказав, що він хоче зустрітися з Путіним за будь-яку ціну. Тобто він не хоче його дратувати, щоб Путін не відмовився з ним зустрітися. Дякую вам дуже, пане Тарасе. Чохсагл, у нас Тарас Березовець був з нами на прямому зв'язку, експерт з міжнародних питань, політтехнолог. А я хочу сейчас подключить к нашему эфиру народного депутата України фракції «Слуга народу» Василя Мокана. Він зараз з нами на прямому зв'язку телефоном. Пане Василю, вітаю вас, салям алейкум. Доброго вечера. Да. Пане Василю, а как вы расценили статью Путина об историческом единстве русских и украинцев? И видите ли вы в этой статье территориальные угрозы? Якщо можна, повторіть, будь ласка, питання, погано вас чую трошки. Алло, зараз чуєте? Так. Так, зараз краще. Пане Василю, как вы расценили статью Путина об историческом единстве русских и украинцев? И увидели ли вы в этой статье территориальные претензии и угрозы к нашей стране? Безумовно, що ця стаття і текст написаний в контексті російської пропагандистської політики, яку проводить Кремль і Путін. Зрозуміло, що вона вся принизана такими імперськими нотками, і безумовно, що тут навіть немає сумнівів в тому, чи мають територіальні претензії очільник Кремля стосовно нашої країни, тому що він окупував частину нашої території вже, і десь не виключаю, що десь там в своїх теоретичних якихось сценаріях розглядає варіант і в майбутньому поширювати цю окупацію в подальшому. Україна цьому буде противитися всіма можливими способами. Я думаю, що тут більше мова йде не про те, що він окреслював саме територіальні претензії, тільки він окреслив політично-культурні такі рамки, в яких подають Україну як частину політичного і соціокультурного простору Російської Федерації, перекручують історичні факти, історію фактично, і подається все так, ніби Україна – це частина чогось великого, чим він називає Російську Федерацію. Хоча насправді це не відповідає дійсності. Дуже багато було різних коментарів і контраргументів. І саме головне, з чим я не можу погодитися, це те, що Путін глибоко помиляється, коли вважає, що ми тут будуємо антиросію, ми будуємо Україну, суверенну і демократичну державу,
яка має вибудовувати партнерські взаємовідносини з іншими країнами, а не бути чимось частиною чогось. Пане Василию, вот буквально несколько минут назад к нам в студию звонил житель Ивано-Франковска, и его вопрос я хочу также адресовать к вам. Он назвал статью Путина национальную образою и задался вопросом, почему украинское руководство, украинский истеблишмент не отвечает должным образом, достойным образом на эту статью Путина, а вот решили всего лишь отшутиться. Как вы думаете, почему так, и должно ли руководство Украины написать какую-то ответную статью? Насправді ми маємо не в полеміку вступати з приводу там статті Путіна і щось відповідати у такому ж стилі. Це можливо і був би правильний крок, але саме головне, ми маємо слідувати своїм національним інтересам і реалізовувати ту державну політику, яка відповідає закладеним принципам євроінтеграції, деокупації і побудові правової демократичної держави в міжнародно визнаних кордонах. І я думаю, що навіть якщо б і з'явилася якась стаття відповідь з боку держави до Путіна, то це, чесно кажучи, могло б тільки поглибити оцю дискусію полемікою. І мені здається, що ці наративи вони могли б отримати ще додаткове дихання в інформаційному просторі України. Там на те, власне, на мій погляд, і був розрахунок, що текст вийшов не тільки російською мовою, але й українською, що воно набуде широкого резонансу в Україні, буде обговорюватися таким чином для частини громадян України дасть можливість інтегрувати їхню свідомість з цими російськими наративами. Тому я не бачу великої проблеми у відсутності саме такої відповіді у вигляді теж програмної статті. На всі ці програмні речі закладені на рівні Конституції, виборчих програм президента, Слуги народу, яку зараз реалізовує влада. Сейчас общество снова разделилось на две составляющие: зрада чи перемога, в частности, в вопросах возможного слива Запада наших национальных интересов. Мы видим в последнее время заявление канцлера Германии Ангелы Меркель, которая настаивает на необходимости имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство. Мы видим позиции Соединенных Штатов Америки, которые не препятствуют завершению строительства «Северный поток-2». Точнее, Байден отказался вводить новые санкции против «Северного потока», и сегодня уже очевидно, что его достроят и так далее. И вот сейчас очень активно люди задаются вопросом, а сливает ли Запад интересы Украины? Как вы считаете, сливает ли? Ні, я не вважаю, що нас зливають. Цей термін не зовсім правильний, але було б наївно вважати, що інші країни будуть діяти виключно в наших українських національних інтересів. Кожна держава зважує за і проти, коли вона робить ту чи іншу заяву, чи робить якийсь на міжнародній арені крок. Тому насправді все тільки залежить від нас, від нашої спроможності вибудовувати всередині нас, реформувати країну. Зрозуміло, що таким геополітичним проектам, як Північний потік, практично самостійно нереально, але наша задача зараз у цій ситуації є намагатися вибудовувати відносини з Німеччиною саме в тому ключі, що стосується альтернативних сценаріїв розвитку подій, навіть припускаючи, що Північний потік-2 може запуститися вже скоро. Другий момент – це те, що я вважаю неправильним говорити з Заходом мовою і шантажу, що от бачите, якщо ви там щось не зробите, то ми там можемо зробити те-то. Я вважаю, що з Заходом треба говорити аргументами і конкретними справами, і це найбільш, на мій погляд, переконливі будуть речі, аніж ображатися і спілкуватися з ними постійно чогось чекаючи. Наші проблеми, в першу чергу, ми маємо вирішувати власними силами. Дякую вам дуже, пане Василю. Чохсагл, у нас Василь Мокин, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку. А сейчас, как мне подсказывают наши редакторы, к нашему эфиру присоединяется Григорій Перепеліця, конфліктолог-міжнародник, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Пане Григорію, вітаємо вас. Селям алейкум.
Добрый вечер. Да, пане Григорию, мы сейчас с гостями, которые подключались к нам в эфир, обсуждали недавнюю статью Владимира Путина об историческом единстве русских и украинцев. И, конечно же, в этом вопросе я также хотела бы услышать ваше мнение. Увидели ли вы в этой статье чего-то нового, территориальные угрозы и претензии к нашей стране? И, что не менее важно, многие политические аналитики увидели в этой статье месседж Западу и нашим западным партнерам. А ви? Так, програмні статті Путіна ніколи не появляються випадково. Вони чітко вписуються в зовнішньополітичну стратегію Росії, і я би сказав, це є ідеологічним обґрунтуванням такої зовнішньополітичної стратегії. Ми бачили це в 2012 році, коли в незалежній газеті була опублікована програмна стаття Путіна про русскому національному вопросі, де він якраз обґрунтовував необхідність побудови імперії або повернення російської держави до імперської форми. І фактично за ці роки він реалізував цю форму. Ми бачили програмний виступ на Мюнхенській безпековій конференції в 2007 році про те, як Путін викинув виклик глобальному лідерству Сполучених Штатів Америки, і з того часу він значною мірою реалізував цей виклик. Тому до цієї статті треба відноситись дуже серйозно. Кому мова не йде про історичні нісенітниці, які він там писав, так, навіть мова не йде про ті помилки, які він допущений в цій статті, а мова йде про велику геополітику. І відповідаючи на ваше питання, кому адресована ця стаття? Ця стаття адресована 3 адресатам. Перше – росіянам. Те, щоб вони переконалися, що українці – це ті ж самі росіяни, які живуть в Криму, на окупованих територіях. Ми єдиний народ. Так? І тому ми маємо бути в єдиній державі. Таким чином, не випадково, що цю статтю рекомендовано чи наказано довести на політичних заняттях у всіх Збройних силах Російської Федерації. Що це означає? Це означає, що є єдиний народ, угнетений бендерами на території нашої руської землі, яку ми тимчасово втратили. Тому ми маємо освободити цей народ від бендер, від українського язика і так далі. Тому що російську мову тут пригнітають, не дають можливості говорити на російській мові і так далі. Тобто ми бачимо ті ж самі наративи, що застосовувались в Криму, на окупованих територіях. Тепер другий адресат – це, власне, українські громадяни, так, яким говорять, що ми ж браття, ми єдиний народ. Тому ваш уряд, там бендери засіли, Україну зробили антиросією і все таке інше. Тому ми маємо вас звільнити, ми маємо приєднатися вас. І це фактично меседж 5-ї колоні, яка засіла в Україні, що пора активно діяти. І дійсно, як говорять соціологічні дослідження, приблизно 15-20% у нас є населення, яке любить Путіна, незважаючи ні на що. І хоче повернутися в Росію. І вони живуть не тільки на окупованих територіях. Оце меседж до них. Так, такий відсоток проросійськи налаштованих громадян України є підставою для нової воєнної інтервенції. І фактично це є ідеологічна підготовка для нового широкомасштабного наступу на Україні. Тобто, іншими словами, аншлюсу України. Тепер уже, власне, всієї України, а не тільки окупованих територіях. Пане Григорию, у нас есть телефонный звонок в студию. Очевидно, наш зритель хочет задать вам вопрос. Я предлагаю его принять и продолжить потом нашу беседу. Алло. Добрый вечер. Да, добрый вечер. Представьтесь, пожалуйста, и формулируйте ваше вопрос. Салям алейкум. Алейкум салям.
Gülsüm, kardeşim. Edemağa. Doğan günü hayırlı olsun. Allah sağlıcını versin. Allah uzun ömürler versin. Allah'tan isteyin sen niyetlerini oraya çıkarsın. Yapkan işlerin, çıkan işlerin Allah kabul etsin, razı olsun. Şanslı, vakti ol bu dünyadan. Sağ olun. Biz seni hepimiz çok çok seviyoruz. Çok sağ olun Edem ağa, çok memnun oldum. Stüdyomuzga telefon açıp meni doğan günümden hayırlığınız için büyük teşekkürler. Sağ olunuz. Пане Григорию, это был экс-политический заключенный Эдем Бекиров. Он решил поздравить меня сегодня с днем рождения, поэтому вот мы на крымско-татарском... Да, я вам просто перевожу, чтобы вы понимали, о чем идет речь. Да, продолжаем нашу беседу. И третий адресант. Тому появився третій меседж цього листа, спрямований не українцям і не росіянам. Третій меседж цього листа спрямований Заходу. І не випадково цей лист з'явився після зустрічі Байдена і Путіна в Женеві. Не випадково. Чому? Тому що в Женеві фактично мова йшла про розподіл сфер впливу. І це саме небезпечно. І я думаю, що Байден дав таку мовчазну згоду. Чому? Тому що Байдену потрібно зупинити сповзання Америки з цього геополітичного олімпу, глобального лідерства або глобального домінування, з якого вже Китай стягує Америку. І Америка потихеньку сповзає. Тому історична місія Байдена – зупинити це сповзання. Яким чином? Створити антикитайську коаліцію своєрідну. Тому він проїхав по Європі і сказав лідерам, треба захищати демократію. Тому що там наступає авторитаризм і ми маємо спільно діяти. Але для цього нам треба залучити Росію. Тому що Росія, зустріч Байдена з Путіним засвідчила, що Росія тепер уже є глобальним гравцем. Глобальним. Тому перша його серйозна зустріч, на яку він сам напросився, до речі, була з Путіним. Тобто тепер Росія розглядається як потенційний стратегічний союзник в стримуванні Китаю. Але Путін за це попросив велику ціну. Розподіл сфер впливу. Віддайте мені Східну Європу. И він, в принципе, в Женеве отримав мовчазну згоду на це. То есть вы считаете, что на пути консолидации сил в противостоянии Китаю Байден мог поступиться интересами України? Безумовно, так воно і було. Дивіться, приїздив Блінкен перед цим, так? Так. Про що йшла мова? З президентом, наскільки мені відомо, він тільки 15 хвилин десь, здається, зустрічався. Ну, невелику частину. Наші експерти говорять, це тому, що порушено там корпоративні реформи там, і так далі. Ні, це була велика геополітика. Блінкен з'ясував, якими українськими інтересами можна поступитись перед Росією. Так, він висунув 5 вимог до України. Ми її в більшості виконали за винятком закону про реформування Служби безпеки України. Але це вже не мало ніякого значення. Таким чином, що фактично Байден в принципі дав мовчазну згоду, що ніякого ПДЧ, ніякого НАТО Україні не буде. Зняли санкції з Північного потоку-2. Так, і так далі. Отже, Путін тепер намагається це ідеологічно обґрунтувати. Чому йому потрібна Східна Європа і чому Захід має віддати цю Східну Європу? Тому що в Східній Європі живе єдиний русський народ. Тому він має бути, його права мають бути захищені єдиною русською державою. А как вы считаете, вот визит Керри в Москву, это является прямым следствием этих переговоров? Ведь очевидно, что они там не обсуждали только лишь вопрос климата. Безумовно. Під цим
вивіскою клімату мова йде якраз про це. Тому що Керрі є проросійськи налаштованим. Він просуває інтереси Росії в Білому домі. І, безумовно, мова йде про цей новий договір чи нову угоду про розподіл сфер впливу, де Росія має заручитись, значить, тим обіцянками, що принаймні вона буде займати нейтральну позицію, а може й допомагати Сполученим Штатам Америки і Заходу от стримувати Китай. От фактично, яка глобальна геополітична стратегія сьогодні реалізується Байденом. І тому не випадково Меркель під час зустрічі з Зеленським фактично сказала, що ви маєте виконати все, що у вас вимагає Росія. Навіть пишіть вашу конституцію, це ордло, що буде означати кінець суверенітету України. Ну, пане Григорию, а вот что она могла другого сказать? Ведь все равно каденция канцлера Германии Ангелы Меркель заканчивается буквально через несколько месяцев. И, конечно, сохранить вот эти позиции, вот эти тезисы было бы сейчас наиболее логичным с дипломатической, с политической точки зрения. Разве нет? Так, а чому ж вона тоді не сказала, що Мінські угоди мають виконуватись припинення вогню? Чому вона цього не сказала? З вирішення безпекових проблем. Чому вона не сказала? А сказала про імплементацію формули Штайнмаєра в українську конституцію. Вона чітко розуміє, що це капітуляція. Тобто вона вимагала капітуляції України від Зеленського. І тому, домовившись з Байденом, зараз при зустрічі з Байденом вони погодили це, що Україна не дадуть Україні ПТЧ, і тобто почали торгувати українськими інтересами. І навіть по цій же Північному потоку-2, що вони нам пообіцяли? Вони пообіцяли фактично другий Будапештський меморандум. Вони нам вже обіцяли в Бухаресті на саміті НАТО, що Україна політично зобов'язана, що Україна буде членом НАТО. А тепер вони знову як підхрещуються як від Будапештського меморандуму. Як ми можемо вірити Німеччині в цій ситуації? Як ми можемо вірити Байдену в цій ситуації? Розумієте? Так. Тому нам треба серйозно переглядати наші відносини із Америкою, із Німеччиною, і шукати союзників в стані Європейського Союзу, в стані НАТО, і бачити в Британії найбільш надійну країну, яка дотримується своїх угод і свого слова. Тому в цій ситуації ми опинились дуже, я б сказав, дуже з великими викликами нашей безпеці. Ну вот на гипотетический вопрос журналиста относительно того, что будет делать Украина, если Запад продолжит сливать интересы нашей страны, советник главы в трехсторонней контактной группе в Минске Алексей Арестович сказал, что Украина, ну, это был такой гипотетический ответ на гипотетический вопрос, он сказал, что Украина переориентирует свои интересы на восток, если в Европейском Союзе и США продолжится практика сдачи украинских интересов, проводимая по указке пророссийских лоббистов. Вот может ли быть такое? И как вы оцениваете такое заявление? Ну, я вважаю, що це заява є несерйозною. Може, вона спрямована от якраз на такі елементи шантажу, про які говорив ваш попередній спікер. Так, Україна не зверне з шляху європейської євроатлантичної інтеграції. Тому що, якщо ми говоримо про Схід, то куди? В Росію – це Схід для нас. В Китай – це Схід для нас. Куди? В Афганистан, в Иран, да, Схід там, чи Центральная Азия. Ну, очевидно, Азия... что речь идет о Китае. Ну, окей. Тоді нам треба розпочати з демократією і вибудовувати авторитарний режим, як в Китаї. Хорошо, а какие мы можем, пане Григорию, вот как вы видите выход из этой ситуации? Какие мы можем конкретные альянсы создавать в противовес немцам, допустим, да, которые, вот, к сожалению, настаивают на имплементации формулы Штайнмайера? Вот что нам с этим делать?
Що показали оці всі перемовини, турне Байдена по Європі? Вони показали перемовини з Путіним, от ви сказали, Керрі вже в Москві і так далі. Готується нова мюнхенська зрада, як кажуть, як це було в 1938 році. Тепер уже це можна назвати Женевською зрадою. Так? Що нам робити в цій ситуації? Нам треба шукати союзників серед наших сусідів в Східній Європі, які зіткаються з такою ж воєнною загрозою, як і ми. І у нас ці власне, союзники вже вимальовуються. Це Польща, це країни Балтії, це Туреччина, так, і це Британія, до речі, про що я сказав. Да. Тому що ці зустрічі показали, що Путін чітко реалізує цю концепцію неєвразійства, створення геополітичної вісі Москва, Берлін, Париж, за якою він розколить просто і НАТО, і Європейський Союз. Це ж його кінцева мета, його гібридної війни проти Заходу. Звісно, Франція спекулює там на антиамериканських сентенціях, як і Німеччина хоче мати більшу самостійність, але це закінчиться для них повним фіаско, тому що Путін не зупиниться на Україні. Чим більше вони будуть поступатися, тим більше він буде від них вимагати. І це закінчиться фіаско, в принципі, для них. Тому нам треба формувати такі кластери східноєвропейської безпеки. І вони вже, в принципі, формуються. Ця концепція Тримор'я, Бухарестська дев'ятка, це говорить, що ці країни Східної Європи, відчуваючи цю воєнну загрозу з боку Росії, не можуть знайти порозуміння з Францією і Німеччиною. І саміт Європейського Союзу це чітко показав, коли Франція і Німеччина почали протаскувати Путіна на саміт Європейського Союзу. Це вже чіткі сигнали. Більш чітких сигналів не можна уявити. Так, дякую вам дуже, пане Григорію. Чох Сагул у нас Григорій Перепеліця був з нами на прямому зв'язку, конфліктолог-міжнародник, директор Института зовнішньополитичных досліджень. А я этот блок хочу завершить с следующим информационным сообщением, которое прошло буквально вот несколько минут назад. Президенты Украины, Грузии и Молдовы, я напомню, сегодня с рабочим визитом в Грузии находится президент Украины Владимир Зеленский. И во время встречи в Батуми подписали декларацию Батумского саммита о европейской интеграции. Текст декларации опубликован на сайте главы государства. Эту декларацию подписали Украина, Молдова и Грузия. И в документе говорится следующее, цитирую: «Мы подтверждаем свою непоколебимую преданность продолжению процесса нашей интеграции в Европейский Союз путем комплексных реформ, направленных на укрепление наших демократических институтов и постепенному приближению нашего законодательства в соответствующих сферах и ключевых элементах права ЕС. Предоставление европейской перспективы трем ассоциированным партнерам станет мощным стимулом и даст толчок для еще более глубоких и более широких реформ. В этом контексте мы напоминаем, что в соответствии со статьей 49 договора о ЕС Грузия, Республика Молдова и Украина, европейские государства, которые уважают европейские ценности и верны их продвижению, могут подать заявки на вступление в Европейский Союз, отмечается в документе. Я, к сожалению, вынуждена завершать этот блок. Пане Григорію, дуже дякуємо вам. Чох Сагул у нас буквально через 4 минуты. Смотрите информационную программу «Заман» на украинском языке. А далее мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском. Не переключайтесь, Корушкенч. Hasta, gözüm donuk. Yaşaf soğuk, ölüm soğuk. Yazım, şiirim, fikrim bozuk. Hiçbirinin gereği yok. Vesselam. Бар дилер бізге келе,
Бұлбұл ерлай, гүллер күле, айванлар құл кишілерге. İnanmayman hiçbirine. Vesselam. Filan Batır, Tuvent Korkak, Ahmet Hırsız, Mehmet'e bak, nasıl kirsіз, nasıl appaq. İnanmayman, hepsi alçaq. Vesselam. Biri sevgen koz yaş töke, biri bilgen kop laf ete, biri batır kotek seve. Hepsi eşek, hepsi tüye. Vesselam. Halka hizmet etkenler var, halkını iddia etkenler var, cennetlerge ketkenler var. Biri hırsız, biri tuvar. Vesselam. Gerçek tügül, ne kok, ne cer, ne bulardan tuğhan bizler, Tanrım, yaşaf büyük horluq. Bizge yaxşı bir ölüm ber. Vesselam. İlkbaharını müjdelegen sarı tülpan. Bari solmasaydın hiçbir zaman. Güzel yosma, Goncan ile endamını, erkün sever, öper adım, saygılarman. Gönlümüzünü hoşlandırdın sarı tülpan. Ben de seni elden, yelden kıskanman. Uzaklardan, kökten, yerden çok süyemen, güneşlerinin, yıldızlarının közü yaman. Sarı tülpan, bahçamızı şenlendirdin. Pek az zaman, kırık gönlüm eklendirdin. Yarın sen de kırılacak, öleceksin. Öleceksen bu cihanga niçin geldin? Кримські татари не терористи. Активісти руху «Стратегія 18» вийшли з одиночними пікетами в Москві та Ленінградській області Росії проти сваволі окупаційної влади щодо кримських татар. Поодинокі люди традиційно щомісяця виходять на такі протести, щоб висловити незгоду репресіям та необґрунтованим судилищам. В руках тримали плакати «Ні депортації кримських татар до російських в'язниць», портрети бранців та слова підтримки українським політв'язням. А також закликали адміністрації тюрем та ізоляторів надати допомогу хворим кримським татарам, яких утримують в застінках. До архівних документів окупованого Криму відкрили онлайн-доступ. Голова Державної архівної служби Анатолій Хоромов презентував вільний доступ до документів з архівних установ окупованого Криму та Севастополя. За його словами, ці цифрові копії передала Україні американська корпорація Family Search International, яка до окупації півострова працювала в кримських архівах та робила копії для своїх досліджень. На сайті Національного архівного фонду створено окремий розділ, де можна знайти ці документи. Наразі викладено 600 справ. Планують викласти ще 1100. Голова служби показав, як знайти цифрові копії. У нас є окрема рубрика, яка називається «Мережа установ». Є тут окремий пункт «Державні архіви областей міста Києва». І от ми можемо зайти в Державний архів Автономної Республіки Крим. Це його адреса остання. І от цифрові копії з фондів архів. Тому я запрошую всіх користувачів, хто нас чують, заходити на цей наш ресурс. Він буде постійно наповнюватися тими копіями, які будуть надавати партнерами. А зі свого боку Державна архівна служба буде продовжувати вживати всіх вичерпних заходів для того, щоб повернути контроль над документами Національного архівного фонду Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. За словами Анатолія Хоромова, на пострадянському просторі Україна є лідером за відкритістю архівів. У той час, як Росія більшість своїх архівів тримає під грифом «таємно». В тому числі архіви вже 30 років неіснуючого Радянського Союзу та репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму. Перший заступник міністра закордонних справ України Емінет Джепар каже, таким чином Російська Федерація знищує історію та ідентичність народів.
Українська і кримськотатарська нації є тими народами, які традиційно теж були об'єктами таких репресивних практик, зокрема з точки зору винищення цієї доказової бази минулих століть, формування Іванов неповніших родства цілими поколіннями для того, щоб ці народи не мали міцної ідентичності, а відповідно і не могли б далі претендувати на високий рівень національної свідомості. І ми таку політику спостерігаємо не одне сторіччя. Відкриття архівів Російської Федерації раз і назавжди зруйнувало б міф про російський Крим, каже постійний представник президента України в Криму Антон Кореневич. Було би дуже гарно подивитися на документи до 1783 року, до першої анексії Кримського ханства, і це би нам могло показати, яким чином цей міф про так званий російський Крим, яким чином він дійсно є абсолютно штучно створеним і неправдоподібним. Ну, але, звісно, зрозуміло, що є певні речі, але я думаю, що і те, що зараз цей сервіс існує, можна подивитися, зокрема, і по корінним народам Криму щодо мечетей кримських татар, щодо синагог, коли ми говоримо про кримчаків. Я думаю, щодо кенас, так, чи молильних місць караїмів, то це, безумовно, є важливим і в контексті історичних прав цих корінних народів Криму. Голова Меджлісу Рефат Чубаров, як архівіст, підтверджує, що Російська імперія та Радянський Союз передусім знищували архіви на захоплених територіях. Тому пропонує почати співпрацю з архівами сусідніх з Україною європейських держав. Є документи, які пов'язані з взаємовідносинами з Україною в цілому і зокрема з Кримом. В першу чергу це архіви Польщі, це Швеції, в якійсь мірі це Франції. Знову Туреччини вести такий активний пошук цих документів. І ми, якщо ми складемо такий алгоритм і затвердимо якийсь такий, свою програму українську, я думаю, що ми в цьому зможемо знайти і підтримку наших міжнародних партнерів. Внаслідок окупації Криму Україна втратила контроль над близько 2 мільйонами документів, які зберігаються в архівних установах Криму та Севастополя. Анатолій Хоромов запевняє, на сайті Державної архівної служби буде викладено близько 400 тисяч копій архівних документів з окупованого Криму. Наразі чекають цифрові копії і від інших партнерів, які працювали у кримських архівах. Мова йде про інститут Яд Вашем, Ізраїль, музей Голокосту у місті Вашингтон, США, а також до наших партнерів з Німеччини та Греції. Ми офіційно до них звернулися. Я думаю, що цей ресурс буде постійно наповнюватися. Помер воїн 10-ї гірсько-штурмової бригади Олександр Горбенко. Після ворожого обстрілу поблизу Нью-Йорка на Донеччині його доправили до шпиталю у Харкові з опіками 80% тіла. Про це повідомила радниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації Тетяна Губа. Бійцю було 29 років, а на захист України він став від початку російського вторгнення у 2014 році. Минулої доби у штабі операції Об'єднаних сил зафіксували 4 ворожі обстріли без втрат. Поблизу селища Піски противник відкривав вогонь з мінометів 120-го калібру. Біля Авдіївки російські найманці обстріляли позиції українських захисників з підствольних гранатометів та здійснили дистанційне мінування території мінами ПОМ-2. Крім того, на Луганщині був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. Бойових втрат серед особового складу Об'єднаних сил немає. Московський куратор окупованого Криму залишається незмінним. Російський прем'єр Міхаїл Мішустін перепризначив свого заступника Марата Хуснуліна. У тексті рішення йдеться, що Хуснулін відповідатиме за соціальний розвиток Криму та наскільки ефективно витрачаються виділені Москвою кошти, а також чи відповідають ці витрати запитам жителів окупованої території. Хуснулін був призначений куратором Криму у січні минулого року. Раніше цим займався колишній віце-прем'єр Росії Дмитрій Козак.
Узбережжя окупованої Керчі заполонили величезні медузи. Вже другий рік поспіль їх масово помічають на мілководді як в Азовському, так і в Чорному морі. Часами їх викидає і на берег. Люди жаліються, що зустрічі з такими морськими жителями часто закінчуються опіками. Щоб убезпечити себе та дітей, відпочивальники на керченському пляжі Молодіжний стали самотужки витягати медуз на берег. Втім, це дуже не сподобалося співробітнику компанії, яка цей пляж тепер орендує. Чоловік став закидати медуз назад у воду, додаючи, що не зобов'язаний прибирати їх з пляжу. У відповідь обурені відпочивальники вимагають встановити окремі контейнери для збору медуз. Мусорку их или куда? А кто будет мусор вывозить? А вам какое дело? Какое вам лично дело сказали? Начальник должен думать. Детей пускай. Вы за него работаете. Не устраивает вас что-то? Нахрен ты вообще тогда работаешь? Нас все устраивает. Без концертів, салютів та феєрверків, але з парадом. В окупованому Севастополі скоротили урочистості до Дня військово-морського флоту Росії, який окупанти відзначають в останню неділю липня. У Міністерстві оборони країни-агресора пояснили це пересторогою на тлі стрімкого поширення на півострові коронавірусу. Але від урочистого проходу кораблів та прольоту авіації не відмовляться, бо всі учасники дістали щеплення спутником. Парад пройде впродовж 15 хвилин. А за повідомленням російського Міноборони, на параді не буде демонстративних ракетних та артилерійських стрільб та інших бойових вправ. Поширення коронавірусу в окупованому Криму приборкати не виходить. Минулої доби зафіксовано ще 535 нових пацієнтів з COVID-19, і це за сумнівними підрахунками окупаційної влади. Доповідають також про 8 померлих внаслідок хвороби. Водночас залишилося всього 10% вільних ковідних ліжок, бідкається окупаційний заступник міністра охорони здоров'я Криму Антон Лясковський. А в 5 областях України не зафіксовано жодного нового випадку ковіду. Серед них Івано-Франківщина, Хмельниччина, Чернігівщина, Запоріжжя та Закарпаття. Нарешті вільної частини України виявлено менше 200 нових пацієнтів. Приблизно стільки ж одужали. А ще 5 людей померли внаслідок хвороби, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я України. Також зроблено більше 4 мільйонів щеплень. В МОЗі кажуть, що цілком вакцинованих українців вже майже 1,5 мільйони. Повені, грози і урагани в Європі продовжують забирати життя людей. Жертв вже 188. В основному постраждали західнонімецькі землі Рейнланд-Пфальц та Північна Рейн-Вестфалія, а також деякі регіони Бельгії. Тільки у Північній Рейн-Вестфалії загиблих 46. У цілому в Німеччині 157. Це найгірше лихо для країни майже за 60 років. Цілі міста виявилися відрізаними від зовнішнього світу без електрики та зв'язку. Канцлер Німеччини Ангела Меркель відвідала Шульт, одне з постраждалих міст. Тут розмиті дороги, каналізаційна система затоплена, а телефонні та інтернет-мережі пошкоджені. Це жахливо. У німецькій мові немає слів, щоб це описати, але дуже приємно бачити, як люди об'єднуються, як допомагають один одному і проявляють солідарність. У найбільш постраждалих районах також тривають операції з пошуку зниклих безвісти. Багато людей змило водою, віднесло в автомобілях або завалило уламками. Поліцейські кажуть, що по волі того, як вода буде відступати, на жаль, виявлять нові тіла. Це баварське місто Шенау ам Кьонігзе. Тут дороги і будинки завалило камінням і уламками після сильної зливи у суботу ввечері. Я такого дощу ніколи не бачив, а мені вже 30 років. Це було погано. Нам зателефонували пожежники і сказали йти. Це було жахливо. Вибачте, але це було важко. Людей евакуювали, а ми просто думали, що буде, якщо стане ще гірше. Куди ми підемо? А це австрійське місто Халлайн, недалеко від Зальцбурга. Тут, на щастя, ніхто не постраждав. Однак річка Зальцах, що розлилася, принесла багато руйнувань. Вчора води всюди було по коліно, а тепер потрібно все прибирати.
У багатьох районах землі Зальцбург і сусідніх з нею, як і раніше, діє режим надзвичайної ситуації. Дощі тривають. Так влада землі Західний Тіроль повідомляє, що рівень води подекуди продовжує триматися на рекордному за останні 30 років рівні. У ряді районів Швейцарії також все в стані повної готовності до нових лих. Ця стародавня кам'яна гавань захована під Середземним морем. Вважається, що приблизно 2400 років тому її побудував Деметрій І, войовничий македонський цар. Так він хотів зупинити можливе вторгнення його супротивника, правителя Єгипту Птолемея І. Археологи кажуть, що це незавершена військова фортифікаційна споруда. Біля неї планували розміщувати кращі військово-морські кораблі стародавнього світу, готові відбити будь-який напад. Тепер підводна гавань стане новою туристичною визначною пам'яткою Кіпру. На тлі спаду через пандемію уряд має намір залучати сюди дайверів. Це досить новий напрямок. Раніше острів був більше відомий завдяки своїм пляжам і серфінгу. Туристи, а також місцеві відвідувачі зможуть побачити цю вражаючу давню гавань, проплисти над нею, побачити, як вона була побудована, і подивитися на 3 її пірси. Зараз гавань готують спеціально найняті команди дайверів. Вони прибирають водорості і встановлюють показчики. При цьому насолодитися підводним морським життям там навряд чи вийде. Як я вже говорив раніше, це мілководдя. Гарне місце для пірнання з аквалангом. Не впевнений, що це приверне увагу людей, які не цікавляться археологією і просто хочуть попірнати у пошуках морського життя. Втім, дайвінг-туризм для острова все ж не новина. Протягом багатьох років дайвери приїжджали подивитися на уламки парома МС «Зенобія», який затонув у 1980 році в декількох кілометрах від прибережного міста Ларнака. На туризм припадає приблизно 13% економіки Кіпру. Напередодні великого свята Курбан-Байрам жителі села Леватки неподалік Сімферополя прибрали територію, прилеглу до мечеті Кадир-Джамі. Люди, озброєні косами, вилами та граблями, боролися з бур'янами, косили траву, збирали старі гілки та сміття. Місцеві жителі кажуть, спільне прибирання стало доброю традицією ще з часу побудови мечеті. А тепер разом облаштовують територію, щоб зустріти людей на святковий намаз. Мы периодически строился также и субботники, хашары были, помимо тех людей, которые финансовые, мы сами участвовали. И постоянно у нас субботники проходят, особенно перед Рамазан Байрам, Курбан Байрам, ну и постоянно тоже, чтобы на ближайшем виде содержать наш джамиль. У нас по плану вот на сегодня предназначен субботник. Этот субботник мы делаем, как бы вот будет наш праздник Курбан-Байрам. Вот, жители наши пришли сюда, наша мусульманская община здесь, мы совместно делаем субботник. Субботник мы делаем все пришедшие от души делаем, чтобы было у нас вокруг мечети, но убрано, красиво было. Хочу сказать только одно, что мы благодарны тем, кто нам помогал в строительстве этой мечети. И мы сами тоже, население, вот Леватки и Чистенькое, трехпрудное, мы еженедельно по 20-25 человек выходили на субботники. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, сайгыла ТР телеканалының телесейіржілері. Бүгін информацион программасының сериетесін студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалшам вейне вбеттеки яйынымызны. Біз қырым татар тілінде алып барып, бөлі тематик бір меселеге бағышламаға істейміз, сама ен баштан әлбеттеке біз бүгін яйынларымыз девамында
5 yıl evvelsi kaçırılgan Ervinbey Ibragimовны hatırlayacakmız ve bundan da gayrı biz bugün yayınımızda Kırım Tatar matbuatı, Kırım Tatar matbuatının vaziyeti, Kırım Tatar tilinde kitaplarının derç etilmesi meselelerini müzakere edecekmiz. Yayınımızga hoşulacak misafirler ile zira malum olganı ki bu şimdi Kırım İnciri degen böyle bir yarış başladı. Demek bu yarışta hiçbir yaşka bakmadan insanlar iştirak edip hem Kırım Tatar hem de Ukrayna tilinde öz eserlerini derç edebilirler ve böylelikle yarıştan sonra galiplerini belgeleyecekler. Biz elbette ki bu meselelerini takip ettiğimiz ve şimdi canlı yayınımızga men Neriman Ağa Celal'ını Kırım Tatar Milli Meclis Reisimizin birinci muavinini bağlamağa isteyim. O bizle canlı bağda telefon vasıtasıyla. Neriman Ağa, selamun aleyküm, merhabanız. Aleyküm selam, hayırlı akşamlar Gülsüm Hanım. Doğan gününüz de hayırlı olsun. Cümlemizge çok sağ olunuz Neriman Ağa, çok memnun oldum, teşekkürler. Neriman Ağa, böyle meseleden başlamağa isteyim sizinle. Biz bugün yayınlarımızda Ervinbey Ibragimov'ны hatırlayımız. Çünkü 17. Eylül günü onun doğan günü olması gerek idi ama 5 yıldan beri gayip olganı sebebinden işte biz onun beraberlikte doğan günü hayırlap olamayımız, onu hayırlamayımız böyle fizik cihetten, sadece manevi cihetten böyle destekimizni bildirip hayırlavlarını ifade edebiliriz. Buna siz Ervinbey'ni hatırlar eken de onu nasıl etip aklınızda kaldı Ervinbey ve aslında nasıl düşünüyorsunuz? Buna 5 yıldan sonra onun ve diğerlerinin akıbeti hakkında biz malumatlarga sahip olabilecekmiz mi? Ben çok öyle bilesiz kıvançlı olduğumu duyuyorum çünkü Ervin'i şahsi bileydim. Sonki zamanları indi işgal başlayan son biz onun sık sık öyle bir konuşuyorduk, bazı hareketler de beraberlikte yapardık. Onun için onu pek öyle faal, cesur, lakaytsız öyle bir adam gibi hatırlayın. Ve nasıl hazır olmasa, nasıl öyle bir hazır kara fikirler aklıma gelmeselerde ben hiç de umuttan öyle bir ayrılmayın. O bir yerdedir sağ bulunadır. Ve elbette ben arada sırada tırışam onun soy akrabaların, ana babaların, babasının, Ömer Ağa'nın en birinci sırada öyle bir görüşmeye, onlardan malumat almağa, onlarga bir ruh kötürmeye tırışamız. Elbette pek ağır bir iştir. Ama neyse hiç de öyle bir umutlu joymayız. Ervin'de diğerleri joyulgan, sırıslanılgan bizim arkadaşlarımız mutlaka mına kurban bayramımızdan evvel arası köründe bir dua edeyik. Onlar tez öyle bir sağ olup o evlerine kayıtsınlar. Yazıklar olsun, onların vaziyeti hakkında hiçbir malumat yok, sıfır demek mümkün. Ne kadar ana babaları, dostları tırışkanlar bir malumat tapmağa, soruşturmağa. Ömer Ağa İbragimov kaç kere bu polisiyaga, prokuraturaga, kayerge barmagan, yeri kalmagan ama her yerde ona işte bir şey demeler. Ve elbette biz bunda bu polisiyanı 100% kabahatlı dep sayamız. Çünkü nasıldır öyle vaziyet, onlar istemeyler aslında bu Ervin'i de diğerlerini de kıdırmağa. Aslında bir hareket yapmaylar ve elbette öyle olmaz. Onun için pek ağır böyle bir tarafından kıvançlı sanki bir gün doğan günü adamı ama kaç yıl devamında onu kolundan tutup kucaklap öyle bir hayırlamağa çare yoktur, imkanı yoktur. Çünkü aramızda değil şimdi bu arkadaş.
Ne yazık ki ama kenede umutlarla yaşayımız, umut etemiz ki katinde gayip olgan vatandaşlarımız ki onların cesetleri de tapılmadı. Umut etemiz ki onlar tiridir, ayattadır ve bir malumatlarga ulaşıp olarmız. Nariman ağa, sizden da laf etmege istegenim ve aslında bugünkü bu yayınımızda biz Kırım Tatar matbuatı meselesini bağışladık ve bu mesele etrafında da birkaç suallarım sizge olacaktır. Asıl da bugün mana 2021 senesine kelip çıktık. Eğer ki Kırım Tatar matbuatları hakkında laf edecek olsak, sizin fikrinizce onlar şimdi yeterli mi? Yani yeterli derecede mi biz matbuatlarımızga sahipmiz? Yeterli derecede mi onlar çalışa ve çeşit türlü yönelişlerde inkişaf etmemizge yardımcı ola? Elbette bizim milli matbuatlarımızın vaziyeti ağır. Anda çalışkan dostlarım, tanışlarım, izleyicilerim böyle aytmak mümkün. Tırışalar öz vaziyetini güzel bir yüksek seviyede yapmağa. Ama bazı öyle bir objektif usulları var. Kayıtları bir neler işte onlarga gerekli öyle de aktüel şeklinde çalışmağa. Birinciden aslında umumi matbuat şimdi öyle bir öz kanunlarına göre yaşay. Birinciden mana bu yazılı olan gazet, jurnal, onların bir usulları var, televizyon başka ve ilahre. Televizyonun vaziyeti biz yaxşı bilemiz. Haberin vaziyetini biz yaxşı bilemiz. Yazıklar gerekli dayın finans tarafından kapatılmay, onun için çalışmaları da evvelki gibi şimdi olmay ve elbette en birincisi sizler vatan toprağında değil de Kiev'den işte çalışmaya mecbursuz. Onun için işinizde de o bayağı işinizde tesir etti. Elbette Kırım'da çalışmaları devam edilgen olsa ben belirttiğim neticesi de bambaşka daha güzel, daha öyle yüksek seviyede gösterebilir ediniz. Elbette jurnal gazet alsak bunda da pek kıyın çünkü şimdiki zamanında internet birinci öyle bir sıralarga çıktı ve gazet algan gazet, jurnal algan Armançet alsak, Kırım gazeti alsak ve diğerlerin pek ağır aldılar olar çünkü patişçikleri çek. Şimdi Armançet'in müdürü Edil Muslival bu hakkında çok yazar, çok ayta. Ne kadar cemaat tarafından biz onlara yardım göstermeye çalışkan ediyoruz. O da işte öyle bir kısa vakitte bir neticesini gösterdi ama son kene de ağır öyle bir azlaşa öyle aytayız patişçikler. Ve elbette ikinci tarafı da var. Umumi bu vaziyetine değil de bu milli Kırım Tatar dilinde çıkan matbuatlar onlar da böyle iki kere ziyade az vaziyettedir. Çünkü bu dil vaziyetine bağlı, meselesine bağlı. Çünkü ana dilimizde okugan, ana dilimizde algan gazet, jurnal senetleşmemiz pek azdır. Birkaç bin adam olsa, Armançık'ını alsa daha pek az. Onlarga mesela men laf etken edim ve de hanım aytsan edi. Öyle bir en minimal çalışmak için 5000 подписчик gerek. Ne kadar çalışmasak da bu sayısına, bu rakamına öyle bir gelip olamayız. Ne için bilmeyik, onu bir öğrenmek gerek. Ya siz nasıl düşünüyorsunuz? Nariman ağa, siz nasıl düşünüyorsunuz? Bana Kırım gazetasını aytıp geçtiniz, Armançıq mecmuasını aytıp geçtiniz. Katinde abonecilerinin miqdarı az olganını biz yayınlarımızda da aytıp geçemiz. Yani bu neden bağlı? Yeterince bu demek gazeta ve mecmuanın teşvikatı Kırım'da alıp barılmağını sebebinden mi? Ya da lakaytlık bu meselede mevcut. Nasıl düşünüyorsunuz? Men belirtsem bunda kompleks bir probleması var. Çünkü birisinin laf etsem onlar aslında bu gazetlerge, jurnallarga yazmağa aslına da girmegen adamlar var. Onlar unutalar mı? Aslında onlarga bir prioritet değil mi? Bu bizim milli matbuatlarımızga bir kol tutmağa, onlarını okumağa, onlardan malumat almağa, onlar alıştılar kolay Rus dilinden bir yerden öyle bir haber malumat almağa ve ne içindir öyle işte korantaların öyle bir içindeki siyaseti öyle aytmak mümkün. Elbette bu muhalefetlerge
bir mod belki öyle bir şekilde yapılgan malumatlar yapmak gerek. Şimdi bana SMM management değiller, internette özünü körseteler ve ilası. Ama aytmak gerek ne kadar tırışmasalar da vaziyeti hep bir ağır olacak. Çünkü mesela bir vakitleri ben Ukrayna belli bir gazetecilerle bahsetken edim. Onlar da aytalar. Yaşamak, çalışmak için bizge ya da bay sponsor gerek, kaysa bir verecek paraların ve biz çalışacağız. Ya da reklam yapmak gerek. Reklam bu hem ticaretin öyle bir bağlı. O elbette milli gazete nasıl kim reklam verecek? Kimge o yetecek? Elbette bir iş adamlarına o miraklı değil reklam vermek. Siz onu yaxşı bilesiniz buna ATR'de çalışkanınız için. Ve sponsor da tapmak bugün pek kıyın. Öyle bir bay adamlarımız var. Onlar arada sırada belki de tırışarlar. Bizim matbuatlarımızda bir yardım etmeye ama 100% ya da büyük bir kısımdan ama devamlı öyle bir yardım görsetmeye o da. Çünkü matbuatına bir işlerini alıp varmağa o ucuz bir şey değildir. Anda bir çalışmaların yapmak gerek. Onun için çok jurnalist hem de bir internette çalışmaya tırışar. Onun için bunda umumi bir tarafı var ve öyle milli de tarafı var. Ve nasıl onu çizmeye onu bir oturup bakmak gerek. Elbette biz nasıl öyle bir çeşitli kanunlarga bu fikir kırsetilsin de çalışmadık. Mutlaka milli matbuatlarga devlet tarafından bir yardım görsetmek gerek ve nihayet bu sonki alıngan kanunda, bu Tamır halkının hakkında kanunda da bu maddesi var ve elbette biz umut edemiz devlet tarafından, Ukrayna devlet tarafından bizim milli matbuatlarımızga mutlaka az mı çok mu ama mutlaka bir yardım yapsınlar. Çünkü başka onlar öyle bir komersiya tarafından ya da başka tarafından çalışmaya, serbest çalışmaya imkanları yoktur. Aslında yoktur. Bu objektif öyle bir vaziyet. Çok sağ olunuz Nariman ağa bizle bağlanıp bu vaziyetini böyle şekilde aşikar etkeniz için teşekkürler. Nariman Celal bizle canlı bağdaydı. Kırım Tatar Milli Meclis reisimizden birinci muavini işgal etilgen Kırım'da men hatırlatam sayılı dostlar bugünkü biz yayınımızda Kırım Tatar matbuatı hakkında ve matbuatının vaziyeti hakkında laf etemiz aslında. Erkun böyle çeşit türlü mevzularga bağışlangan tematik yayınlarını yapmağa endi planlaştırdık. O sebepten işte bugün biz matbuat meselemizni muzakere etemiz ve katende vaziyetinin muşkul olganını da bir kere bizlerge Nariman ağa Celal aytıp keçti. Hem Kırım gazetasının vaziyetini hem de Armançıq mecmuasının vaziyeti hakkında bizlerge böyle malumatlar berdi. Şimdi Bekir ağa Mamut Kırım gazetasının baş muharriri ve Milli Meclis azamız bizle canlı bağda. Bekir ağa selamu aleykum, merhabanız. Selamu aleyküm. Alo. Eşitemiz sizni Bekir ağa yasız? Men de kimerde kesile galiba. Dinleyeyim. Selamu aleyküm. Keliniz tırışayıq sübetimizni tizmege. Kırım Tatar matbuatını alacak olsak, bugün işgal etilgen Kırım'da Kırım gazetası ve diğer bizim matbuatlarımız hangi bir sorunlar ve problemalarla karşılaşa? Bunda bu meseleni elbette çeşit nokta nazardan öğrenmeli. Birinciden elbette bu bugünkü devirde sonki yıllar gibi elbette yazgan insanlarda ve muharrirlerde hususan elbette men bunda en evvela bizim milli jurnalistikamızın gözde tutam. Men aytmasdım bu fikrimde bildirmegen edim. Her bir yazgan insanda bu içki muharrir
içki bir sensör, içki sınırcı elbette o otura. Çünkü insanlar sakınalar. Bir şeyini yazganda, bir şeyini göstergende onu yasak etilgenini bildirmeseler ya da bilmeyeyim bir şeyini yazganda bir özün samimi münasebetini kaçırsalar son bunun akıbetleri nasıl olacak eken degen böyle bir elbette sual durmakta. Bu sebepten misal için bu siyasi mevzularga yanaşmak, onlarını açıklamak elbette ben başka bir neşirlerde bunu görmeyeyim. Bizim neşir Kırım gazete özünü siyasi içtimai neşir de belgilegen son biz bunun uğraşamız, bunu yapamız elbette. Onun için endi sizin sualingizga kenede qaytacak olsam aytmağa isteyeyim. Evet maddi meseleler her vakit duraydı ve mana ikinci yarıga yılın ikinci yarısına abone gösterdi neşirlerimiz yüzlerinin abonecilerini joydular. Bu bilmiyorum işte ne derecede insanların iktisadi vaziyetinin bağlı, ne derecede biz bu pandemi neticesinde uyken nesil vekillerinin joyamız ve onların balları endi belki de bu milli neşirler hususan ana dilinde çıkan neşirler desem de olur, onların okumakın uyken nesil gibi devam etmiyorlar. Onun için elbette bu meselede şimdi durmakta. Tirajlar teessüf ki o aslında her vakit öyle ola ikinci yılın ikinci yarısında. Ama bu sefer biraz sezerlice oldu. Mana bizim de tirajımız şimdi 3200'ge düştü. Biz elbette ne diler trupka bakanda xiyarga da şükür demek gerek degende başkalarını tengleştirgende bu bekim tap o kadar yaramay değildir ama lakin ne olsa da biz daha birkaç yıl evvelsi 5-6 bin tirajlarga alışkan insanlarımız. Mana bu daha bir böyle bir siz aytkandayn bir sorum onu elbette bizim milli institusiyalarımız şu cümleden olsaydı bu içtimaiyat, sosyologik böyle hizmeti inkişaf edilgende mümkün edi bir öyle leha geçirip öyle tetkikat alıp barıp bunun sebeplerini öğrenmeye. İnsanlar aslında ne bekliyorlar? Ne istiyorlar gazetelerimizden? Onlara abone olması için abone parası bayağı bir ne diyeyim sizge alçak çok değil. $20 barmay. Bir yıllık abone. Onun için ne kadar eti onlarga neşirlerge yazılmağa. Ana tilinde çıkan işte ben anlayayım. Til ağırlığı, dembellik, tilin öyle bir lahırdı seviyede bilip ama bu edebi ve gazetçilik mecmua tilinde onlar kıynalıyorlar. Özlerini çekiştirmeye zorlama istemiyorlar okuyucuların ekseriyeti. Onun için bu şeylerin siz bana soragan şeylerini ben şimdi özüm anlagan gibi aytam ama onların hepsinin elbette öğrenilseydi de ve buna ne diyeyim işte böyle bir sistemlik bu ilmi cihetinden yanaşılsaydı ben bilesem biz meraklı neticeler alır edik de ve ondan gelip çıkıp bizim bu milli matbuat seviyesini kotarması üzerinde daha da bir maksatkar olarak çalışır edik. Bekir ağa da işte soramak istegenim bir mesele var. Malum olğanı gibi şimdi bu Kırım inciri yarışı başladı. Yani anda işte çeşit türlü semedeş yaramaz, çeşit türlü iştirak etmeyi istegen insanlar özünün eserlerini yollayabilirler ve siz de jüri azası olasınız. Buna bu vaziyetini takip ederken de şimdi nasıl kıymet kesesiniz? Buna gelecekte Çelebici Han gibi Bekir Çobanzade
Zade gibi, Giray Bay, Mehmet Niyazi ve ilahri gibi peyda olacak şairlerimiz işte Nazım ve sahasında bu yönelişte inkişaf edecek ve çok meşhur olacak. Şimdi bizim gençlerimiz var mı? Görüyorsunuz mu? Kırım inciri o çok faydalı, çok güzel böyle yarış ama onun maksadı bir taraftan siz doğru ayttınız. Gençler arasında istidatlarını tapıp onların göstermek, onlara bir eminlik vermek, onlarını edebi ceryanga celp etmek, nasıldır bir onlarda merak uyandırmak ve bu yarışta endi bizim belli böyle bir endi özün eserlerinin özlerinin endi edebiyatımızın tarihine kirgen insanlar için bu yarış değil tabii. Ama siz aytkan mana insanlar o bilesiz vakt geçken son men eminim bizim bugünkü şairlerimizde belki bir özün ne diyeyim işte yerini taparlar ve özüne has bir kıymetli yer alırlar edebiyatımızın tarihinde. Misal için buna yakında bizge Şeriyan Ağa yolladı özün sonki şiirlerin Mayıs'ta İsa Abdurrahman yollagan, İsa Ağa yollagan edi. Men şimdi tilge alan bizim en böyle bir aksakal şairlerimizin işte böyle bir muntazam surette bizim pek özgün ve gayet böyle terin fikirli şairimiz Şükri Abbas bizge yazıp durmakta. Elbette bu sırada mutlak hem publicistika hem şiiriyet sahasında özünü indi çoktan gösterip ve yüksek derecedeki edebiyat mahsulatı halka verip durgan Tahir Halilov'un da aytabilemiz. Rustem Ağa Celil afu etsinler meni kimini men da aytmadım. Men şimdi vazifem hepsini aytıp geçmeye değil. Men aytmaz diyeyim. Var bizde elbette men şimdi birinci nöbette bekim şiiriyetini ko'zda tutam. Öyle insanlar kaysiları siz aytkan bizim klasik şairlerimiz gibi inşallah edebiyat tarihinde o değerli bir yer alırlar. Onun için ben bu cihetten çok rahatsızlanmayayım. Bizde itiraz şiirleri de var, bizde siyasi nazım inkişaf edilmekte. Bizde bizim şiiriyetimizde şimdi publicistika böyle bir faal koşula ve yazgan şairler işte bu mevzulardan kaçınmalar demeye mümkün. Ve bizim halkımızga has olgan böyle bir terin nasıldır bir böyle saf milli ceryanların aksetmeye tırışmaktalar. Bu hepsi pek kıymetli şeyler ve o bugün şimdi tabi o kadar görünmüyor. Onu görmek için ben belesem belli bir vakit gerek. İnşallah bugünkü devrin edebiyatı öyle ne diyeyim sizge umumi bizim 800 yıldan ziyade edebiyatımızın tarihinde öyle çette kalmaz. Belki pek o bilmiyorum geçer mi geçmez mi onu gelecekteki okuyucular ve edebiyat muhlisleri kıymet keser buna. İşte bu safların kendiştirmek için ve bu tek genç değil işte o hem orta nesil çünkü edebiyatta çeşit insanlar özlerinin yaşından kat'i nazar gösterebilirler. Bana bu şeyleri hepsini bana ende bu olacak incirinin 4. yarışı ve her sefer cintikler çıkmakta. Ben belesem bu cintiklarda hikayeler olsun, bazı şiirler olsun ben hepsi için ait olamam evet. Lakin kıymetli böyle bir
nazım eserleri de şu kitaplarda Allah'a şükür mevcut. Onun için yaşasın Kırım İnciri ve yaşasın onun iştirakçıları. Herkesini davet edeyim, kimde bu edebi kalem ucunda bir fikirler var iken bu yarışta iştirak etmeli. Çok sağ olun Speaker ağa. Bizle bağlanıp fikirlerinizle paylaşıp suallarımızga cevap bergeniz için teşekkürler. Kırım gazetasının baş muharriri ve Milli Meclis azamız Bekir ağa Mahmut bizle canlı bağda edi. Muharrirlerimnin kaydetkenine göre ise şimdi biz jurnalist Şevket ağa Mehmetov'la bağlandık. O bizni eşitti galiba. Şevket ağa, selamun aleyküm, merhabanız. Allo. Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Şimdi sizni eşitemiz. Şevket ağa, bugünkü yayınımızın meselesi Kırım Tatar matbuatı ve elbette ki siz bu sahada çok büyük hisseler koşkan insan olarak ne aytar ediniz sizin fikrinizce kıymet keser eken de bu meselege nasıl şimdi seviyede Kırım Tatar matbuatımız? Birinciden selamun aleyküm sizge, bizim seyircilerimizge bakkan, dinlegen, eşitken insanlarga ayrı kaydetme isteyim Gülsüm. Buna siz bugün efirdesiz. Gayet bizler için en aktual bir meseleni koteresiz. Çünkü bizim hem edebiyat, hem bizim gazetacılık, hem de bunun beraber bu teşvikatını devam ettirmek şimdiki vaziyette özünüz pek anlaysız. Nasıl olacağını ve nasıl koyacağını bizler biraz gelecek hakkında düşünsek, elbet bugünkü vaziyet çok perişan. Bilesiniz, bu hususta daha çok fikirler aytmam mümkün Gülsüm Hanım. Ben şimdi dinledim arkadaşlarımızı, hem Nariman Bey'ini hem Bekir hocamızın aytkan şeylerini. Bilesiniz, bugün Kırım'da bu vaziyet yekane bir neşirden bağlı, o da devlet neşriyatı, Medya Merkez İsmail Gasparov adına. Bilesiniz, birinci yıllar 14, 15, 16, 17 seneleri onlar esasen Moskva'da 1944 senesine kadar çıkan kitapların neşir etti. Bizim klasikler, Rus klasikleri, yabancı çet el klasiklerinin çıkan eserleri olsun, Pushkin olsun, Lermontov'un olsun, bir sıra bu yabancı çet el mualliflerinin kitapları. Ve bunun beraber bizim Kırım Tatar halk masalları olsun, latifeleri olsun, balalar kitapları olsun. Aldılar, olğanı gibi bastı çıkardılar. Aynı 39, 40, 41, 42 seneleri gibi çıkan kitapların bastı çıkardılar. Lakin hiçbir türlü resmi bezetu, balalar için çıkarılgan kitap gibi çıkmadı. İşte bilmiyorum, bugün sizin efirinizde bağlanacak insanların içinde Armançık neşri, bundan da gayrı Kırım Tatar edebiyatı neşriyatında çok yıllar devamında faal çalışkan yazıcı muvanin bilmeyeyim bağlanıp olursuzum yokum. Lakin onlar tam manada şimdiki vaziyetini anlatabilirler. Lakin ben esas şeyini aytıp ketmek isteyeyim. Abonecilerinin hem gazete okuyucuları olsun, hem de Balalar Neşri, yekane Armançık jurnal okuyucular olsun, onlar... Alo? Soracağız. Ben size bir küçük misal getireyim. Yaşayan yerimizde uzak değil. Balalar meydançık var. Bu meydançıkka eğer akşam olsa salkında çıkarlar. Analar, babalar, karbaba bitalar, o torunlarının beraber çıkarlar. Lakin çok yazık ki hepsi yabancı usulünde lakırdı edilir. Bir tane aralarında başka milletten bala yok. Karbaba bita, ana baba hepsi bu meydançıkta balalar meydançığında yabancı dilde. Ben de vardım, aldım evde olgan bütün balaları en esası bu Armançık balalarını aldım, vardım bu balaların hepsini topladım. Onların hepsini tane hepsini bundan hediye edip çıktım. Sonra ana babalara da ayttim, müracaat ettim. Buna bu ana babalar da bu neşirlerge yazılsınlar da öz balalarımızga ana til muhitini öğretmek gerekmiz. Çünkü mekteplerdeki vaziyetiniz yaxşı anlaysınız. Bu
bir anlaysiz şimdiki balalar bakçalarda vaziyetini. Ondan çok mesuliyetli yanaşmak gerek mi? Elbette bizim Kiev'teki siyasetçi bu meselede bir sıra teşvikatlar, Kırım platforması böyle gibi tedbirlerini çok mesuliyetli. Çok gerekli ve zarur misaller. Lakin bir misal daha getirmeye isteyeyim. Ukrayna'da İncir degen bir neşir devamında kitaplarını çıkarırlar. Ukrayna tiline tercüme ederler, publisistika olsun, edebiyat olsun, şiiriye olsun, hikaye, roman, povest, tercümanlar olsun. İşte bu şeyler yaxşı şeyler. Lakin milli matbuat için bunlar yeterli değil. Ne yapmam mümkün dep sorarsınız. Haklısınız. Mesela Lvov'da poligrafiya enstitüsü var. Bu poligrafiya enstitüsünde hem jurnalistlerine hem neşriyatıyla bağlı, neşircilikle bağlı mahsus mütehassıslarını hazırlar. Bizde bu sahada tek İbrahim Çegertma çalışkan neşriyat var idi, o da şimdi kaldı. Ve bununla beraber milli neşriyat hakkında söz yükseltmeye çok zor. Lakin bu şeyini Ukrayna'da mana şimdi kabul edildi. Yukarı Rada tarafından tamir halklar bizim tilimizle bağlı. İşte bu yönelişte mutlak bu tarafını devam ettirmek gerek. Mahsus milli kadrlarını yetiştirmek için, naşirlerini yetiştirmek için bu okul yurtlarında, ali okul yurtları, akademi, piçati ya da bir poligrafi enstitülerini hazırlamak gerekmez. Bu bizler için çok önemli şey. Zemanevi yaşlar okuma sevmiyorlar, kitap okuma sevmiyorlar, gazete açıp okuma sevmiyorlar, yazılmaylar. Buna bakınız şimdiki vakti hem Kırım gazetesi hem de Yağın Dünya gazetesi olsun bu abinin Armaçık neşri. İşte bu neşirlerin sayısı gün-günden eksiliyor. Bu insanlarda şey. Ama diyeyim ki bu son yılları bizde yanı sesler çıktı, yanı neşirler çıktı, yanı yazgan şairler çıktı. Mesela eğer biz devam ettirecek olsak, bugün icat etken Şükri Abbazov gibi şairimizin devam ettirecek olsak, Tahir Ağa Halilov'nu, Rüstem Bey Celilov'nu, Şeriyan Ağa, İsa Abdurrahman Şeriyan Aliyev, Akıllardan Rifat Çayla, Pivat Ağazeti, şimdiki vakti çok semereli çalışkan arkadaşımız olsun Seyran İbrahim, Rüstem Emin, Bekir Ağa Mahmut, Fali Kencali, işte Server Bekirov. Daha çoktan çok adamların aytıp geçeredim. Aklıma belki hepsi düşmüyor, lakin beni affı etsinler, bağışlasınlar. Bu adamlarının bağlı bizim yanı icatlarının, yanı eserleri şimdiki vakti daha ziyade inkişaf etmek gerek. Evet, taraftan, manevi taraftan destek meseleleri elbet bu ayrı. Lakin birinciden kadrlarını yetiştiriyor, ikinciden yaxşı kitaplarını çıkarıyor. Buna mesela ben masa sözünü gösterip olamayayım. Язык земли, историческая топонимика Крыма. İşte bu cılklarla beraber çıkan kitaplar. Lakin bu biz çoktan tek Kırım'da değil, Ukrayna'da çıkarıp özümüzü yazmak gerekmez. Mesela Yakup Ağa Kerimov olsun, bizim Beyliaslar olsun, rahmetli Cafer hocamız olsun, ve demirciler, Ayserez ve Ayserezliler gibi kitaplarını çıkardılar. Nefize Hanım Kurtnemetova ve Abdülaziz Karbaba Yüzbaşevlar. Aytmak isteyeyim ki her bir bu insanlar öz koyları hakkında, o koyunun tarihi hakkında, geçmişi hakkında, çokrak maleler, bayır ve çayırlar, işte bu şeylerin hepsini yazıp kaldı gerekler. Bu bizim canlı tarihimiz. Bu adamlar gün-günden eksik. Ben yakınlarına vardım mesela, Rezge vardım. Vardım Ulu Özen'e. Ulu Özen'le çok üzülüp kayıttım. Gerçek aytsam 29 adama toprak. 29 adamdan 19 adam o toprakların damarlarını satıp geldi. Bugün de Ulu Özen koyunda 9 koran onların içinde tek 4 oranda öz ailesinin beraber yaşayan kalganları turist gelip gelir. Bu facia.
Men aytmas diyeyim, onlarla böyle koylarımız var. Men aytmas diyeyim, mesela yanı bir yönümüz çıktı. Bu Pevat Agazeki geçenleri arkadaşlarımızdan beri Alo. milli adayın kitap çıkardılar. Her bir vilayette Uzbek günlükte olan vatandaşlarımız nasıl vaziyette, nasıl etip özlerinin canlarını kurtardılar, nasıl ettiripler kaytıp geldiler, nasıl ettirip gayırdan tamirlerini ettiler. İşte bu yönelişte tek Pevat Aga değil de her bir insan benim geç degen gibi bazı şeylerini toplamak gerekler. 7 nesil öz geçmişini hatırlamak gerekmez. Alo. Bak galiba. Bu şey devlet hakimiyet değil. Bu şey insan. Bugün de sağ selamet karmalarımız. İşte olma. İmkanı oldukça bu şeyi korkutmak gerekmez. Bu şeyi teşvikat etmek gerekmez. İşte bazı yerlerde koronavirüs sebebiyle o toptalar, bazı yerlerde yasak edilir, bazı lakin insanlar toplanırlar, konuşmalarını devam ettirirler. Men ettirmek gerek. Evlatlarla gelmek gerekler, torunlarla gelmek gerekler. Nesillerine bilmek, tanımak, tanışmak, belki yarın bir gün Kur'an'da tizmek, muhabbetleşmek. İşte biz böyle ettirip öz tarihlerimizin diklemek gerekmez. İşte bununla beraber bu bizim tek geçmişimiz değil. Biz işte bu yönelişte yapacak şey bir çok. Ben bu yönelişte devam etmek isteyeyim. Alo, Uzule biraz bağımız ne yazık ki. Şevket Ağa, Uzule ne yazık ki biraz bağımız kesik sonki cümleleriniz geldi. Mümkün. Ve Şevket Ağa, bana 2-3 dakika kala yayınımızın yekunlenmesine, bana Ukrayna ana kıtasından nasıl bir bilmem hareketlerini da görmek isterdiniz. Misal olarak Kırım Tatar jurnalistleri birliğinin tüzülmesi teşebbüsüne nasıl bakarsınız? Sizce bu Kırım Tatar matbuatımızın inkişaf etmesine bir şekilde yardım edebilir mi? Gülsüm Hanım, biz sizlerle beraber Şevket Bey, Nimetullah ve sizinle beraber bağlı efirimizde milli meselesini müzakere etkende İsmail Gasparov'un doğan günü ve tercümanın iyilik basılgan günü aprel ayında olup geçken edi bu şey. Ben aytkan edim sizlerge vazife olarak Ukrayna'da Tatar jurnalistler birlik demek gereksiz. İşte bu şeyini sizler bu yıl yapmasanız gelecek sene işleriniz harap olacak sizin. Alo. Alo, ben sizni yaxshi eshitdim. Bu işlerini yapmak gerek. Mesela katinde Şevket Ağa bu çok güzel teşebbüs. Ben çok umut ettim. Bizge böyle bir vazife verdiniz. Sağ olunuz. Ben çok umut ettim ki yakın vakitlarda ve nevbette ki işte yıllarda biz nihayet bu gibi birlik üzerinde çalışmaya başlarımız ki ben sizinle razıyım. Katinde bugündeki vaziyette bu gibi meseleye daha çok dikkat ayırmak bizim erbaramızın borcudur. Şevket Ağa, çok sağ olunuz bizle bağlanğanız için. Ne yazık ki bak işte sonki cümlelerde üzülmeye başladı. Ben işte sizlerge bir sual verdim ama siz benim aman hepsi suallarıma bir cevapta cevap verdiniz. Çok ihtisaslı böyle bir jurnalistimiz olganınız için esaslı böyle bir büyük cevap oldu. Çok sağ olunuz bizle bağlanıp fikirlerinizle paylaşkanınız için ki hakikaten de çok kıymetli gayeler şimdi saygılı dostlar seslendirildi. Biz muhakkak Kırım Tatar matbuatı meselesine nevbetteki yayınlarımız yani yarın da devam edecekmiz ve diğer misafirlerimizni
сөзде айтып кечкеніміз Идия ханым Муслимованен бүгін бағланмаға тырыштық, фақат не язықке бақ yok еді, ама ярын мен ұмыт етем Идия ханым Муслимованен бағланырмыз, сондра Ибраим аға Чигиртманен де бағланмаға тырышачақмыз ве Қырым татар матбуаты меселесі чоқ бойлы бұйық бір меселе чоқ бұйық бір суал олғаны себебінден әлбетте ке бір бөлікте біз оның епсін музакире етмеге етіштірмеміз. О себептен әлбетте күнлерге де кечіреміз. Сағылы достар, мен се бұл күнлік сізнен сағылықлашмақ мejburiyetindem. Манаман дорт дақадан сондра яйынымызды заман информацион программасы девам ете. Мен се Аллах ісмет етенді ярын сізлеріні бұл студияда селямлайжам. Хайырлы ақшамларыңыз олсын. Көрішкенше. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Доған ерін Қырым сенің, ер тілінің бар. Доған ерін Кыбыдулбер, acayipsin ana tili. Fenden seni ayırsa da asırlarının afat yeli. Aşık Ümer, Kerem gibi ebedisin ana tili. Zindanlarga taşladılar halkım ile birge seni. Hakka işanç iradeni yok etmedin ana tili. Bu dünyanın incisidir. Benim aziz, tuğan elim. Sen olmasan men de yok. Bin yaşayıq ana tilim. Eşitesiniz mi? Meni haqta unutdingiz mi? Men bundan. Bu mening toprog'im. Mening Qrimim. Қырым татарлар террорист дегел. Стратегия 18 әрекеттен фааллері Москва ве Ленинград вилаетінде işgalcilерінің Қырым татарларға низбеттен адалетсізлік сиясетіне қаршы бірікшілік пикетлер кечірмек үшін шықты. Базы инсанлар әнді адет өзіре эйрай, басқалар ве эсассыз махкеме даваларына қаршы нумайышлар кечіре. Әллерінде Қырым татарларының рус апсханелеріне сүргінлігіне қаршымыз плакатлары, мабуслерінің портретлері ве Украин сияси мабуслеріне қол тұтып сөзлері. Бұнен берабер фааллер апсхане ве тақиқат изоляторларының мемориетіні тұтылған Қырым татарларға тибби ярдым бермеге чағырды.
Ишгал етілген Қырымдаки архив весиқаларына онлайн ирішім açıldı. Devlet архив қызметінің башы Анатолий Харумов ишгал етілген Қырым ве Ақияр архив қызметінден весиқаларға сербест ирішімні көстерді. Оның сөздеріне көре бұл рақамлы копияларын Украинаға Қырым ишгалден евел Қырым архивлерінде çalışып, оларының копияларын япқан Family Search International адлы Америка корпорациясы берді. Милли архив фондының сайтында бұл весиқалар бұлынған айры бөлік яратылған. Шымды 600 ішке ирішім бар, да 1100 ішке ирішімні açмаға планлаштыралар. Анатолий Хромов рақамлы копияларны насыл тапмаға мүмкін олғанны көстерді. У нас є окрема рубрика, яка називається «Мережа установ». Є тут окремий пункт «Державні архіви областей міста Києва». І от ми можемо зайти в Державний архів Автономної Республіки Крим. Це його адреса остання і от цифрові копії з фондів архіву. Тому я запрошую всіх користувачів, хто нас чують, заходити на цей наш ресурс. Він буде постійно наповнюватися тими копіями, які будуть надавати партнерами. А зі свого боку Державна архівна служба буде продовжувати вживати всіх вичерпних заходів для того, щоб повернути контроль над документами Національного архівного фонду Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Анатолий Хромовның сөздеріне көре. Сабақ Советлер бірлігі девлетлері арасында Украина архивлер сербестлігі бойынша лидерлікні тұта. Русия есе бірчоқ өз архивлеріні гізлі тұтмақта. Бұл сырада да 30 ел евелсі дағылған Советлер бірлігі ве репрессив коммунистик режимінің архивлеріні гізлі ұстиязысы еле сақламақталар. Украина тышышлер назерлігінің бірінші муавины Эминежи Парайтханна көре, Русия Федерациясы бойлай шекілді тарихны ве халықларының озгүнлігіні yok etti. Українська і кримськотатарська нації є тими народами, які традиційно теж були об'єктами таких репресивних практик, зокрема з точки зору винищення цієї доказової бази минулих століть, формування Іванов неповніших родства цілими поколіннями для того, щоб ці народи не мали міцної ідентичності, а відповідно і не могли б далі претендувати на високий рівень національної свідомості. І ми таку політику спостерігаємо не одне сторіччя. Русия архивлері açılması Санкт-Петербург Қырым ярымадасы Русиге айет кабы уйдырмаларына yok етердей Украина президентінің Қырымдаки даими темсілжісі Антон Кореневич. Було би дуже гарно подивитися на документи до 1783 року, до першої анексії Кримського ханства, і це би нам могло показати, яким чином цей міф про так званий російський Крим, яким чином він дійсно є абсолютно штучно створеним і неправдоподібним. Ну, але, звісно, зрозуміло, що є певні речі, але я думаю, що і те, що зараз цей сервіс існує, можна подивитися, зокрема, і по корінним народам Криму щодо мечетей кримських татар, щодо синагог, коли ми говоримо про кримчаків. Я думаю, щодо кенас, так, чи молильних місць караїмів, то це, безумовно, є важливим і в контексті історичних прав цих корінних народів Криму. Меджлис елбашчысы Рифат Чубаров сабық архив хадимы оларақ Русия империясы ве Советлер бірлігі запт етілген топрақларда илкевелі архивлеріні yok етеді деп таздықлай. Оның үшін Украинаның қомшы Европа девлетлерінің архивлері ile ішбірлік япып, Қырым ве Украинаға айет весиқаларыны қайтармақ мүмкін олғанын айты. Є документи, які пов'язані з взаємовідносинами з Україною в цілому і зокрема з Кримом. В першу чергу це архіви Польщі, це Швеції, в якійсь мірі це Франції. Знову Туреччини ввести такий активний пошук цих документів. І ми, якщо ми складемо такий алгоритм і затвердимо якийсь такий, свою програму українську, я думаю, що ми в цьому зможемо знайти і підтримку наших міжнародних партнерів. Ишгалден себеп Украина Қырым ве Ақиярның архивлерінде сақланған 2 миллионға яқын архив весиқаларыны контроль етмей қалды. Анатолий Хромов Девлет архив қызметінің сайтында 400 бенге яқын архив весиқаларының копиялары ерлештірілежек дей. Шымдылек Ишгалден евел Қырым архивлерінде çalışқан башқа іждешлерден де электрон копияларыны беклейлер. Мова йде про інститут Яд Вашем Ізраїль, музей Голокосту в місті Вашингтон, США, а також до наших партнерів з Німеччини та Греції. Ми офіційно до них звернулися. Я думаю, що цей ресурс буде постійно наповнюватися.
10-нчы да hujum бригадасының арби Александр Горбенко илә колды. Донецк вилаятындагы Нью-Йорк янында душман hujumы нәтижесінде беденнің %80-і янықларынан олған арбины Харьков хастаханесіне алып кеттілер. Бұны Днепропетровск вилаят меморият башының меслячысы Татьяна Губа білдірді. Александр Горбенко 29 yaşında еді. 2014 сенесі Русия Украинаға низбетен өз тәжавузны башлатқаны вақыт мемлекетінің мудафа еті башлады. Кечкен күн Бірлескен Кувейтлер операциясының штабында душман 4 кере атешкес режимini бозды деп білдірелер. Інсан ғайыплары жоқ. Поблизу селища Піски противник відкривав вогонь з мінометів 120-го калібру. Біля Авдіївки російські найманці обстріляли позиції українських захисників з підствольних гранатометів та здійснили дистанційне мінування території мінами ПОМ-2. Крім того, на Луганщині був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. Бойових втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. Ишғал етілген Қырымның Москва кураторы Деңішмес қалды. Русия баш назиры Михаил Мишустин ось муавины вазифесінде Кенеде Марат Хуснуллинны қалдырды. Қарар метінінде Хуснуллин Қырымның ичтимai инкишафы. Москва тарапынан берілген пара не қадар эффектив масраф етілген ве бұл масрафлар ишғал етілген территориялардaki инсанларының талапларына лайық олып олмағанından месул олған аққында сөз жүрсетілі. Хуснуллин кечкен сene январь айында Қырымның кураторы вазифесіне тайынленген еді. Эбеллер оның ерінде Русия сабақ назиры Дмитрий Козак чалышайды. Киричнан ялысына бұйық жылавықлар басты. 2-нчы ел оларны Азақ ве Қара деңізлерінен сай ерлерінде қайдетілер. Базыда су жылавықларны ялыға ата. Инсанларда бұл деңіз сакинлерінен көрішмеден sonra янықлар пейда ола. Киричтеки молодежный пляжында ратланыжылар озны ве балларны сақламақ үшін жылавықларны ялыға шығарып ташлай. Фақат пляжны кералаған шirketнің қадемі бұны пек бегенмеді. Еркек жылавықларны пляждан топлап алмаға мечбур олмағанын айты оларына кері деңізге атмаға башлады. Бұңа жауап оларақ ратланыжылар пляжда жылауықларны топламақ үшін контейнерлеріні қоймаға талап етті. Мусорку их или куда? А кто будет мусор вывозить? А вам какое дело? Какое вам личное дело сказали? Начальник должен думать. Детей спускают. Вы же ресторане, вы за него работаете. Не устраивает вас что-то? Нахрен ты вообще тогда работаешь? Нас все устраивает. Концерт, салют ве фейерверксіз ама паратнен. Ишғал етілген ақиярда июльнан соңки базар күні ишғалжылер тарафындан қайдетлежек Русия арбидеңіз флоты күнне бағышланған тедбірлерінің сайысын эксілттілер. Тежауызжы девлетінің мудафа назірлігі бұ ярмадада коронавирус тесттар қалғаны үшін япылғанын аңлатты. Ама гемелерінің тантаналы кечмесі ве учақларының ұчышларына рет етмейжеклер. Чүнки іштіракшілерінің эпосы Спутник Ви вакцинасынан ашыланған. Парад 15 даққа сүрежектір. Русия мудафа назірлігі білдіргеніне көре, парадта ракета, артиллерия тәртібатларынан атеш ачу ве башқа арби талиматлар кечірілмейжек. Ишғал етілген Қырымда коронавирусынан тест тарқалуына тоқтатып оламайлар. Кечкен күнда 535 инсанда COVID-19 хасталығы қайдетілген. Бұда ишғал жакимиетінің шубелі есапламаларына көре. Хасталық нәтижесінде 8 кіші вефат еткен. Ишғал етілген Қырымнан сағлық назирынан муавин Антон Лесковский айна заманда хастаханелерде коронавирус хасталары үшін белгіленген ятақларының тек %10 бош қалғанын хабар етті. Украинаның Ивано-Франковск, Хмельницкий, Чернигов, Запорожье ве Закарпатье вилаяттерінде коронавирус хасталары белгіленмеді. Қалған сербес территорияда 200-ден аз инсанда чен вирусы белгіленген. Тахменен бұл қадарда инсан түзелген. Да 5 инсан COVID-19 хасталығы ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Бұнен берабер 4 миллиондан зияде инсан ашыланған. Украина сағлық назірлігінде вакцинаның 2 дозасында алған украинлерінің сайысы 1,5 миллионға еткен. Білдірді. Авропада сув басулары, афат ве фуртуналар инсанларының яшайшыларын алып кетмеге девам еті. Құрбанларының сайысы 188-ге етті. Құсусан Ғарби Алманияға айет Рейн-Ланд-Фальц, Шимали Рейн-Вестфалия топрақлары ве Бельчиканың базы регионлары зарар көрмекте. Тек Шимали Рейн-Вестфалияда 46 инсан елак олды. Уммен алғанда Алманияда 157 инсан табиат афетінің құрбаны олды. Бұл 60 ел дегенде мемлекет үшін ең
ең бетер афеттір. Балабан шерлер электрикасыз ве телефон бақсыз қалмақты. Алмания канцлер Ангела Меркель зарар көрген Шульц шеріні зиярет етті. Анда су жолларны юып кеткен, канализация системасына су басқан, телефон ве интернет ағылары босылған. Es ist erschreckend. Ich will fast sagen, це жахливо. У німецькій мові немає слів, щоб це описати, але дуже приємно бачити, як люди об'єднуються, як допомагають один одному і проявляють солідарність. Ең чоқ зарар көрген районларда ғайып болған инсанларны әлі да қыдырмақталар. Чоқ инсанны, арабаларының içinde olған инсанларны арабаларнен су алып кетті, яда қалымтылар басқан. Полис хадимлері айтқанына көре су эксілгенінен яңы жесетлер тапылы. Бұл Бавариядаки Шенау Кенидзе шері мында жұма ертесі ақшама яған шидетлі яғанақлар нәтижесінде yollar ве евлеріні ташлар басты. Я такого дощу ніколи не бачив, а мені вже 30 років. Це було погано. Нам зателефонували пожежники і сказали йти. Це було жахливо. Вибачте, але це було важко. Людей евакуювали, а ми просто думали, що буде, якщо стане ще гірше. Куди ми підемо? Бұл Зальцбург енінде олған Австрияның Халлайн шерідір. Анда кімсе зарар көрмеген, фақат ташқан Зальцах өзені чоқ зарар кетірді. Вчора води всюди було по коліно, а тепер потрібно все прибирати. Зальцбург веонан яқын топрақларынан чоқ районларында ебеллері көрсетілген февқоледе вазиет әліда алынмады. Яғмырлар яғмаға девам ете. Ғарби Тироль топрағынан акимиеті сон 30 ел içinde базы ерлерде су в рекорд севеге қадар көтеріліп, эксілмегенні білдіре. Исвечияның бір чоқ регионында да яңа афетлерге азырланалар. Құрбан байрам арфесінде Ахмеджи живарындаки Ливатки қасабасынан сакенлері қадыр жәмеге айыт территорияны темізледі. Инсанлар чалғы, сенек ве тырнауычлар ярдымы иле қорайнен көрешті, от чалды, ескі пытақлар ве чөпліклеріні жүйсірді. Ерлі сакенлер бойле талақалар да жәме құрылған вақыттан берлі гүзел адет олғанын айты. Инсанларны байрам намазында қаршыламақ үшін жәме территориясына бер-бер абаданлаштырдылар. Мы периодически строился, Буджами строился также, и субботники, хашары были, помимо тех людей, которые финансово, и мы сами участвовали. И постоянно у нас субботники проходят, особенно перед Рамазан байрам, Курбан байрам, ну и постоянно тоже, чтобы в надлежащем виде содержать наш джамиль. У нас по плану вот на сегодня предназначен субботник. Этот субботник мы делаем, как бы вот будет наш праздник Курбан-Байрам. Вот, жители наши пришли сюда, наша мусульманская община здесь, мы совместно делаем субботник. Субботник мы делаем все пришедшие от души делаем, чтобы было у нас вокруг мечети, ну, убрано, красиво было. Хочу сказать только одно, что мы благодарны тем, кто нам помогал в строительстве этой мечети. И мы сами тоже, население, вот Ливатки и чистенькое, трехпрудное, мы еженедельно по 20-25 человек выходили на субботники. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Добрый день. Вы смотрите телеканал АТР, в эфире «Прайм Мацарский». Это та программа, в которой я, Юрий Мацарский, рассказываю обо всем интересном, важном или просто любопытном из того, что произошло за последние дни в мире. Начинаем по уже сложившейся, по устоявшейся традиции с дайджеста, с таких
коротких зарисовок из разных точек планеты, просто для того, чтобы понять, для того, чтобы посмотреть, чем в последние дни жил мир. Начинаем с Франции. Франция отмечала на прошлой неделе главный государственный праздник, который у нас принято называть День взятия Бастилии. Это несколько неправильное название, то есть оно несколько для французов может быть обидным. Сейчас объясню почему. 14 июля 1789 года действительно в ходе революционных событий во Франции была разрушена, не просто взята Бастилия, была разрушена Бастилия, крепость и тюрьма, в которой содержались политические заключенные. Но поскольку событие это сопровождалось разного рода кровавыми событиями, разного рода кровавыми эксцессами, решили какое-то время, скажем так, не отмечать этот праздник. И вообще долгое время сами французы спорили, стоит ли отмечать начало новой жизни, стоит ли отмечать появление новой, современной, демократической Франции, стоит ли отсчитывать эту дату как раз от кровавых событий. В итоге уже спустя почти 100 лет, по-моему, 91 год прошел, в конце уже 19 века был принят такой национальный консенсус. Решили действительно отмечать 14 июля главный день в современной истории Франции, но для того, чтобы, собственно говоря, каким-то образом дистанцироваться от тех кровавых событий, этот день официально не называется Днем взятия Бастилии, он официально называется национальный праздник или праздник нации. Отмечают его французы с размахом. Всегда, за исключением, по-моему, только в прошлом году, с 1880 года, и вот с перерывами на немецкую оккупацию, отмечался этот праздник с огромным размахом. Только в прошлом году из-за ковида это все было как-то скомкано. А сейчас посмотрите, этот праздник — это всегда парад. Парад войск, не только войск, еще принимают участие в параде пожарные, принимают в параде участие полицейские. Но это всегда очень красиво, это всегда очень грандиозно. Это тысячи человек, представляющие разные роды войск, и не только войска, я уже говорил, да, идут по центральным улицам, проходят по центральным улицам и площадям французской столицы. Вот даже, смотрите, собаки. Я так понимаю, что это какие-то не просто собаки, а какие-то минно-розыскные или еще какие-то служебные псы выступают тоже вместе. Вот пожарные идут, то есть не только, это праздник не только военных, это спасатели, вот они тоже идут, мужчины и женщины, представители самых разных национальностей, они все граждане Франции. Возглавляет парад по традиции президент Эммануэль Макрон в открытом военном автомобиле проехал во главе одной из колонн под крики, под приветственные аплодисменты. Кавалерия, духовые оркестры. Кстати, духовой оркестр, выступление духового оркестра — один из главных элементов праздника. После того, как уже прошли колонны по улицам французской столицы, прошли все вот эти вот люди в блестящих шлемах с оружием, в какой-то невероятной форме, часто отсылающей к событиям 19-го, а то и 18 века. Потом уже улицы занимают музыканты, в первую очередь военные музыканты, которые выступают для тех французов и для тех туристов, которые приехали посмотреть на празднование Дня национального праздника во Франции. Все пытаюсь сказать День взятия Бастилии, но не буду избегать этого словосочетания. Национальный праздник Франции, вот так вот они отмечают с оркестрами этот день. Вот участники парада сами танцевали, и обратите внимание, да, в какой форме был один из музыкантов, вернее, несколько из музыкантов в этих шлемах блестящих. Тоже такое ощущение, что им как минимум 100 лет, хотя понятно, что это просто такие отсылки к славной французской истории. Что ж, из Франции, из Парижа переносимся в другую столицу, в столицу государства, находящегося на прямо противоположном конце земли, в Азию, в Токио. А в японской столице все готовится к Олимпиаде. Она называется
Токио 2020, потому что должна была пройти еще прошлым летом, но из-за пандемии коронавируса перенесли игры на этот год. Ну и название, как и в случае, скажем, с чемпионатом Европы по футболу 2020 года, решили не менять. Поэтому Токио 2020. Помимо людей, которые будут принимать участие в этой Олимпиаде, в ней также примут участие еще и лошади. Дело в том, что в программе Олимпийских игр есть конный спорт. И если с людьми все понятно, сели в самолеты, полетели, пристегнулись, поспали несколько часов, прилетели в Токио, отправились в Олимпийский городок и потом готовитесь к выступлениям, то с лошадьми все сложнее. Вот для того, чтобы отправить лошадей в Токио, необходимы специальные самолеты. Их сначала вот специальными грузовиками привозят в аэропорт. Я так понимаю, что вот здесь речь идет о бельгийском, судя по надписям, бельгийский аэропорт. Лошадок этих бедных готовят. Они совершенно очевидно нервничают. Специальные люди, которые ими занимаются, их приводят, у них вон закрыты у некоторых глаза, их отводят в стойло. Какое-то время они в этих стойлах там, скажем, выдыхают, немножко готовятся к этому перелету. Потом в специальных, огромных вот этих вот вольерах. Видите их как багаж самолетный, но это авиационный. Но это не чемоданы и не сумки там, а там живые лошади. Этих живых лошадей загружают в специальный огромный грузовой самолет с помощью специальных погрузчиков. Огромное количество людей занято в этом процессе. И ветеринары, и тренеры, и грузчики, и представители авиакомпании. Этих лошадей в этом специальном самолете, там же еще им обеспечен правильный, нужный температурный режим. Ведь важно не просто довести лошадей до Токио, важно, чтобы эти лошади прилетели в Токио в здоровом состоянии, не перепуганные, не подхватив никакой болезни, не простудившись. То есть это сама по себе одна только отправка лошадей, это уже спецоперация. Вот их авиакомпания «Эмираты» везет. Я так понимаю, специально зафрахтовали специальный грузовой Боинг, большой Боинг авиакомпании «Эмираты» для того, чтобы довести тех лошадей, которые будут принимать участие. А это уже их разгружают, их уже встречают в токийском аэропорту. Я так понимаю, что это токийский аэропорт Нарита, один из самых крупных в мире аэропортов. Да, вот они таким образом прилетели и сейчас уже готовятся. Их же там пересадили в специальные автобусы и повезли туда, на те места, где они будут готовиться к проведению Олимпиады, где будут уже, наверное, и соревноваться. То есть, видите, не только люди, не только атлеты человеческие добираются сейчас и готовятся к Олимпиаде, добираются еще и атлеты четвероногие, атлеты лошадиные. Кстати, под большим вопросом сейчас все-таки остается проведение Олимпиады, потому что сейчас и Токио, и ряд других городов и провинции Японии остаются в зоне чрезвычайного положения, в зоне действия чрезвычайного положения из-за продолжающегося коронавируса. Известно, что, судя по всему, на большинство соревнований, если не на все вообще соревнования, зрители в принципе не будут допускаться. И вживую увидеть состязания, вживую увидеть Олимпийские игры смогут только вот члены спортивных команд, только тренеры, только врачи, только какие-то другие участники команд из числа тех, которые прибыли в Токио или сейчас прибывают в Токио на Олимпийские игры. Остаемся в Азии, но из Японии, из Токио переносимся в Даку, так называется столица государства Бангладеш. Там трагедия произошла, причем та трагедия, с которой Бангладеш буквально каждый год сталкивается. Трагедия — это пожар на одной из фабрик. В последние годы постоянно такие пожары происходят в Бангладеш. Но чем страшен этот пожар? Этот пожар произошел на заводе, который занимается производством соков и каких-то продуктов питания. Как раз он находится в городской черте или сразу за городской чертой, за городской чертой Даки, недалеко от столицы Бангладеш. Там погибло по меньшей мере 50 человек в этом огне. Почему я говорю по меньшей мере? Потому что продолжается сейчас поиск, продолжается работа спасателей на завалах. Ужасно то, что эта бедная страна
страна, в которой часто не работают законы о защите труда, и значительная часть из погибших, из 50 человек, которые умерли в огне или задохнулись продуктами горения, это дети. Дело в том, что, вот, как я уже говорил, Бангладеш, не все в порядке с соблюдением правил безопасности, не все в порядке с соблюдением правил противопожарной безопасности. Из-за этого пожары очень часто. Вот в 2012 году, в ноябре 2012 года в похожем пожаре погибло 117 человек. Чуть позже в еще одном пожаре погибло больше 200 человек. Это такая напасть для Бангладеш, где не все, ну то есть где бизнес и власти, скажем так, спустя рукава относятся к соблюдению или закрыв глаза относятся к соблюдению правил безопасности, где часто действительно дети или неквалифицированные сотрудники заняты на тех работах, которыми должны заниматься взрослые, опытные работники. Вот это приводит к таким трагедиям, как пожар на фабрике по производству соков и продуктов питания. Что ж, в США переносимся в штате Виргиния, в городе под названием Шарлоттсвилл. На прошлой неделе произошло событие, знаменательное событие, которого многие из жителей этого города добивались в течение долгого количества лет. Там были демонтированы памятники сразу двум деятелям конфедеративных штатов Америки. Роберту Ли, а это главнокомандующий был сил рабовладельческого юга в гражданской войне, и еще одному генералу, которого звали Стоунволл Джексон. Стоунволл — это кличка, которая обозначает «каменная стена Джексон». Еще в 2016 году были собраны подписи под петицией с требованием убрать эти памятники как оскорбляющие чувства тех людей, которые не приемлют расизм, как оскорбляющие чувства тех людей, которые считают рабовладение преступлением. После этого были многочисленные столкновения сторонников и противников идеи, собственно, демонтажа конфедератских монументов. В 2017 году эти выступления переросли в настоящее столкновение. Может быть, вы помните, даже была история, когда на митинг сторонников демонтажа этих памятников наехал вот тот самый расист, тот человек, который считает, что это наша гордость, это наша история, не нужно этого трогать. Тогда пострадало, серьезные ранения получили 19 человек. Одна женщина, 32-летняя, была убита. То есть фактически был совершен террористический акт тем человеком, который не хотел, чтобы эти памятники были демонтированы. Но эти люди проиграли, памятники деятелям конфедерации, памятники тем людям, которые выступали за сохранение рабовладения, все-таки в Шарлоттсвилле, в одной из столиц вот той самой конфедерации, в одном из тех мест, которые там напрямую связаны с историей рабовладения и с историей войны против Севера, против демократии, против свободы. Все, они демонтированы, их больше нет. Так, у нас снова Азия на очереди, на этот раз Кашмир. Тот регион, который находится под контролем Индии, но контроль Индии, над которым оспаривается соседним Пакистаном, и кроме того, действуют там еще и группы, которые стремятся к независимости Кашмира. В Новой Зеландии правительство Кашмира купило водные маршрутки. Теперь на реках Кашмира ходят вот такие вот, они на 30 пассажиров берут на борт. Там работает система кондиционирования, есть телевизор, и индийское правительство и правительство подконтрольного Индии Кашмира рассказывают о том, что все у нас, смотрите, все замечательно, у нас мир и покой, мы, значит, переходим уже от режима военного времени к режиму спокойствия и ждем туристов, готовы их катать на этих прекрасных новозеландских лодках. Но и в Пакистане эти сепаратисты кашмирские говорят, что это попытка, что называется, сделать хорошую мину при плохой игре. Там продолжаются столкновения, продолжаются полицейские зачистки, продолжаются армейские спецоперации по ликвидации тех людей, которые недовольны индийской властью, которые считают, что Кашмир должен быть частью Пакистана, а то и вовсе отдельной независимой страной. И вот есть уже информация о том, что индийцы лояльных себе
жителей Кашмира активно вооружают и готовят их к возможным боестолкновениям с их же, собственно, соседями по региону, по кашмирскому региону, в случае, если пропакистанские или сепаратистские настроения приведут к тому, что одних лишь сил армии и полиции индийских окажутся недостаточно. Ну вот пока такие большие масштабные выступления проходят, антиправительственные, проходят не в Кашмире, а вообще в другой части света, в Бразилии. Там тамошний президент Жаир Болсонару, человек такой очень-очень специфический. У него еще до избрания на пост президента появилась кличка «Бразильский Трамп», потому что он вел себя очень эксцентрично, часто выступал с какими-то сексистскими или расистскими высказываниями, которыми во многом-то и прославился Трамп американский. Он очень странно, Жаир Болсонару, повел себя после начала пандемии коронавируса. Долгое время рассказывал, что никакой опасности для бразильцев она не представляет, что коронавирус – это болезнь не страшнее гриппа. Рассказывал о том, что бразильцы обладают каким-то врожденным иммунитетом, что это та нация, которая не будет бояться этой самой болячки. Прилюдно нарушал введенные правительством, его же, собственно говоря, бразильским правительством, режимы, которые ограничивали и социальную дистанцию, и предписывали ношение масок, и всякие другие вот эти вот медицинские протоколы Жаир Болсонaro нарушал, сорвал, по большому счету, вакцинацию. Смотрите, какие выходят люди на марши. Там действительно в течение последних нескольких недель в разных городах Бразилии, я прочитал в одном из агентств, что сейчас сложно подсчитать, но как минимум 40 городов Бразилии так или иначе были затронуты этими протестами против Жаира Болсонару. Так вот, люди недовольны ни его экономической политикой, ни его политикой по отношению к амазонским лесам, а в Бразилии находится основной массив амазонских лесов. Болсонару их вырубает и строит на их месте города, фермы и какие-то производства. Но самая главная претензия к нему, это срыв борьбы с пандемией. В Бразилии чудовищная история с пандемией. В Бразилии очень большая смертность, очень высокая смертность от пандемии. Больше 540 тысяч человек с момента появления в Бразилии коронавируса, больше 540 тысяч человек в Бразилии умерли. Вот просто чтобы представить, если по каждому из погибших будет объявлена минута молчания, то вся Бразилия будет молчать больше года. Вся Бразилия будет молчать там около 380 дней. Можете себе представить, какой вообще кошмар творится сейчас в Бразилии с коронавирусом. Вот поэтому люди выходят, люди недовольны тем, что творит Жаир Болсонару, и коммунисты, и некоммунисты, и социалисты, и капиталисты, и все, кто только может. Вот их сейчас, всех этих людей объединило недовольство поведением Жаира Болсонару перед лицом. А это действительно национальная катастрофа. Если умирают сотни тысяч от коронавируса, то это совершенно точно национальная катастрофа, то совершенно точно это совершенно невозможный провал властей. И есть уже даже попытки со стороны оппозиционных политиков объявить Болсонару импичмент, как раз основываясь на его неспособности остановить национальную катастрофу, основываясь на его неспособности каким-то образом затормозить развитие этой самой пандемии. Что ж, напоследок история скорее курьезная. В Бухаресте, в Румынии, экстренную какую-то аварийную посадку совершил вертолет «Черный ястреб» американских военно-воздушных сил, которые, собственно говоря, базируются там, в Бухаресте, в Румынии. Что случилось, американцы не сообщают, говорят, что была какая-то незначительная поломка, но мы вот видим, да, что вот он действительно в Бухаресте, где-то в городе приземлился, еще и погнул или сломал какой-то из столбов освещения. Тут же, конечно, толпы зевак туда приехали, тут же оказались местные журналисты. Этот вертолет
был потом эвакуирован с места события. Ну, вот такое бывает. Черный ястреб, это гордость американского авиастроения. Действительно, вертолет, который принимал участие в массе самых разных конфликтов, вертолет, который засветился и в Сомали, и в Ираке, и в Сирии, и в Афганистане. Вот тоже он успел засветиться не раз и не два. Поэтому логично сейчас будет закончить именно этой историей дайджест и перейти к большим, к таким важным историям и начать их с Афганистана, из тех краев, где вот такие вот черные ястребы применялись уже в боевых условиях. Что ж, Афганистан. Американцы уходят из Афганистана окончательно. Прошу прощения. Уже президент США Джо Байден объявил, что даже будут пересмотрены в сторону ускорения сроки вывода американских войск из Афганистана. Раньше предполагалось, что до 11 сентября последний американский солдат или офицер покинет территорию Афганистана. Теперь уже Байден утверждает, что это будет раньше почти на 2 недели. До 31 августа американцы окончательно оставят Афганистан и передадут ответственность за происходящее в этой центральноазиатской стране афганскому правительству, тем людям, которые вот были избраны как раз и назначены на свои посты как раз за время военного американского присутствия в Афганистане. Есть разные, в принципе, точки зрения на то, что удалось, что не удалось сделать американцам в Афганистане за время их присутствия там. На что стоит обратить внимание? На то, что вот Дональд Трамп, это немножко другая история, это не про Афганистан, он здесь... Он уже не президент на этих кадрах, но он имеет непосредственное отношение, да, и к Афганистану, потому что и во время его каденции тоже длилась война в Афганистане. Американцы пришли в 2001 году, осенью 2001 года в Афганистан после того, как Аль-Каида, после того, как Бен Ладен организовал нападение 11 сентября 2001 года на Америку. Самые известные вот кадры — это кадры, как самолеты угнанные, большущие Боинги врезаются в две башни американского Всемирного торгового центра, эти известные башни-близнецы. Американцы вскоре после этого выяснили, что, судя по всему, Бен Ладен прячется на территории Афганистана. Афганистан тогда управлялся движением Талибан. Американцы не признавали это движение в качестве легитимной власти, но тем не менее обратились к ним с просьбой выдать Бен Ладена, выдать тех людей, которые могут находиться вместе с Бен Ладеном и могли бы иметь отношение к организации терактов. Талибы отказались, и американцы вскоре после этого устроили вторжение в Афганистан. И известно, что примерно через 2 месяца после вторжения, после того, как американские интервенты, вот что называется, ногами ступили на землю Афганистана, с правлением талибов было покончено. Все, они оставили города, они вынуждены были уйти из-под контроля почти всех провинций Афганистана, отступить куда-то в горы, частично отойти в соседний Пакистан, но так или иначе контроль над всей территорией Афганистана они потеряли буквально через несколько недель после того, как там оказались американцы. И по большому счету это была такая демонстрация того, насколько умело, насколько ловко американцы могут использовать современные оружейные тактики, использовать современное вооружение. А у них, например, тогда в Афганистане с самого начала активно применялись беспилотники, дроны, причем не только для разведки, но и для нанесения точечных ударов. С помощью этих самых дронов были уничтожены представители Аль-Каиды и руководство Талибана и в Афганистане, и в Пакистане. Но, как мы видим, судя по активному продвижению талибов по территории Афганистана, судя по тому, как вслед за тем, как американцы медленно, но вот тем не менее неминуемо выводят свои силы из Афганистана, как
каждый день, буквально каждый час все новые и новые районы Афганистана уходят под контроль талибов, мы понимаем, да, что те победы, быстрые победы американцев в самом начале 2000-х годов сейчас, в общем-то, никаких плодов не приносят. И то, что американцы смогли сделать, они сейчас отдают, там, вольно или невольно, но отдают своим главным противникам в Афганистане, отдают талибам. Тут интересен вот еще какой момент. На него стоит обратить отдельное, особое внимание. Дело в том, что сами талибы говорят: ребята, смотрите, американцы проиграли, они уходят, мы возвращаем контроль над Афганистаном себе. Это свидетельство того, что американцы проиграли, а мы выиграли. Но дело в том, что не только американцы могут проиграть от ухода талибов, от ухода их сил, от прихода, от возвращения к власти талибов. Еще могут от этого проиграть и россияне. А все потому, что Афганистан уже достаточно давно, уже не первое столетие, является ареной так называемой большой игры, в которой сходятся интересы, в которой соревнуются за первенство в Азии. Сначала самые разные, с одной стороны, самые разные западные державы, в первую очередь Великобритания и США, а с другой стороны вот та самая Россия, о которой я упомянул. У нас есть сюжет об этой большой игре. Давайте посмотрим его. Афганистан еще в 19 веке прозвали кладбищем империй, и вполне заслуженно. К 1830 году это государство оказалось буквально зажато между двумя державами, претендующими на региональное господство: Британией, подчинившей себе индийский субконтинент, и Россией, которая стремительно колонизировала Центральную Азию. Афганистан стал по сути буферной зоной между двумя этими империями, каждая из которой стремилась включить его в свою зону влияния. Поначалу и Лондон, и Санкт-Петербург пытались влиять на афганских правителей с помощью дипломатии. За расположение правившего в середине 19 века Афганистаном эмира Дост Мухаммеда боролись самые искусные переговорщики двух империй. К слову, сами от этих империй немало настрадавшиеся. Убедить эмира пойти навстречу россиянам пытался Ян Виткевич, польский дворянин, еще в 14-летнем возрасте сосланный в Центральную Азию за участие в подпольной организации, которая ставила перед собой цель добиться независимости Польши от российской монархии. Виткевич в ссылке выучил несколько восточных языков и подружился с афганскими купцами и чиновниками, которые помогли найти ему подход к эмиру. В Кабуле, куда бывший польский мятежник был направлен с тайной миссией склонить афганские власти на сторону России, он познакомился с шотландцем Александром Бёрнсом, присланным британской короной с задачей убедить афганцев наладить сотрудничество с Лондоном. Александр Бёрнс – двоюродный брат поэта Роберта Бёрнса и сам был популярным писателем, но вот дипломатом оказался менее успешным, чем Ян Виткевич. Последнему почти удалось уговорить Дост Мухаммеда стать союзником России, но буквально в последний момент из-за дворцовых интриг в Петербурге и боязни развязать большую войну с Британией он был отозван из Афганистана и вскоре покончил с собой. Тайная дипломатическое соперничество Виткевича и Бёрнса считается одним из самых первых эпизодов так называемой «большой игры» – борьбы России и Великобритании за первенство в Афганистане и в Центральной Азии в целом. Сполна насладиться своим дипломатическим триумфом Бёрнс вряд ли успел. Его командование решило использовать шотландца для осуществления дворцового переворота, по итогам которого своенравного Дост Мухаммеда планировалось заменить управляемым и зависимым шахом Шуджей, который некогда правил Афганистаном, но был свержен и жил в изгнании в Британской Индии. План сорвался, и Александр Бёрнс был растерзан кабульской толпой, не простившей ему участия в заговоре против правителя. Попытка поставить во главе Афганистана своего человека обернулась для британцев настоящей катастрофой. Для восстановления Шуджи на троне была затеяна масштабная военная операция. Планировалось, что британцы и их индийские союзники быстрым маршем дойдут до Кабула и штыками заставят афганцев признать новую власть. Поначалу так оно и было, но британцы не стали надолго задерживаться в Афганистане и, усадив Шуджу во дворце в Кабуле, покинули страну, оставив там всего несколько тысяч военных. Вскоре после этого афганцы восстали и буквально вынудили захватчиков бежать ради спасения своих жизней. Одним из самых кровавых эпизодов этого восстания стало поражение армии генерала Кейта
Эльфинстоуна, командующего Кабульским гарнизоном. Все 4500 его подчиненных были или убиты афганцами, или взяты в плен для того, чтобы быть проданными в рабство. Единственным, кому удалось спастись и добраться до британской крепости, был полковой врач Уильям Брайден. Именно он изображен на известной картине художницы Леди Батлер «Остатки армии». А еще Уильям Брайден послужил прототипом книжного доктора Ватсона. В рассказах и повестях о Шерлоке Холмсе неоднократно упоминается, что компаньон знаменитого сыщика много лет провел в Афганистане. Воевал Ватсон на той самой первой англо-афганской войне, начавшейся из-за желания британцев посадить на Кабульский престол своего человека. Тяжелое поражение в той войне не отбило у империи желание влиять, часто с помощью грубой силы, на происходящее в Афганистане. В 1878 году, спустя 36 лет после Первой войны, британцы снова вторглись на афганские земли и в этот раз были куда более удачливее. Примерно через 2 года боевых действий афганцы вынуждены были признать свое поражение и согласиться стать протекторатом Британской империи, то есть зависимым от воли Лондона государством. Третья и последняя англо-афганская война отгремела в 1919 году. Развязали ее на этот раз власти Афганистана, стремившиеся к полной независимости. Всего за несколько месяцев афганцы смогли выгнать из своей страны британскую армию. Правда, та победа была скорее политической, чем военной. Но тем не менее, афганцы своего добились. Та война стала последней в классической большой игре. Вскоре после ухода из Афганистана Британская империя начала распадаться, и Лондон уже не отваживался на военные или дипломатические авантюры. Однако противостояние Востока и Запада в Афганистане на этом не закончилось. К современным эпизодам большой игры принято относить и советское вторжение в Афганистан в 1980-е годы и начатую американцами в 2001 году войну против террора. Ведь главными задачами обеих этих войн было приведение к власти людей, учитывающих при принятии политических решений интересы иностранных игроков. Дело в том, что сейчас Афганистан граничит с большим количеством государств, не всегда прям вот напрямую, так или иначе соседние с государством страны, это те, которые Россия считает своей зоной влияния, Россия считает их там своим, не то чтобы протекторатом, но вот зависимыми от нее. Это и Туркменистан, это и Таджикистан, это отчасти может быть еще и Кыргызстан, ну и, конечно же, вот Узбекистан. В Узбекистане уже местные власти, судя по всему, боятся прихода талибов к управлению соседним Афганистаном. Там начинают как раз так тихонечко, но очевидно пересматривать те законы, которые прежде многими внутри Узбекистана воспринимались как антирелигиозные. Ну вот, например, теперь отменено правило, согласно которому, в принципе, любые власти сверху могли закрывать любые религиозные организации. Теперь нужно только через суд доказывать, что эта религиозная организация не действует вне рамок правового поля. И только после того, как суд действительно примет такое решение, эту религиозную организацию можно будет закрыть. Ну и кроме того, отменен еще в Узбекистане запрет на появление в общественных местах в хиджабе. Он действовал много лет, и вот сейчас это решение, оно было не очень публично, но тем не менее о нем сразу же узнали. Оно вот буквально совпало по времени с таким масштабным маршем талибов по подчинению себе вновь почти всего уже Афганистана. Там по разным данным от 70 до 85% территории Афганистана либо уже находятся под управлением талибов, или вот сейчас оспаривается талибами у местных властей, у тех властей, которые признаны там в широком смысле этого слова международным сообществом. То есть россияне всерьез боятся дестабилизации как вот в той зоне, в тех странах, которые они относят к своей зоне влияния, боятся, что... А там действительно речь идет о том, что для очень многих жителей того же самого Узбекистана и уж совершенно точно того же самого Туркменистана, где при власти абсолютно какой-то чудной, мягко говоря, человек, вот для этих людей талибы даже не меньше зло, талибы воспринимаются как те люди, которые смогут навести порядок, как те люди, которые вот закончат с этим безумным каким-то культом личности, те люди, которые там смогут
так или иначе перестроить государство и развязать ту завязку на одного единственного человека, который, вот, например, в Туркменистане уже там десятилетиями действует. Справедливы эти ожидания или несправедливы, это другой вопрос. Но то, что для очень многих людей в центральноазиатских странах талибы кажутся более предпочтительными правителями, чем те люди, которые ручкаются с Путиным и дружат с Москвой и всячески проводят интересы Российской Федерации в Центральной Азии, это вот совершенно свершившийся факт. И Путин, судя по всему, очень боится последствий вывода американских войск из Соединенных Штатов Америки. Это не домыслы, это не какие-то там мои фантазии. Об этом пишет вполне себе российское издание «Коммерсант». Они получили доступ, журналисты «Коммерсанта» получили доступ к некоторой информации, касающейся недавней встречи в Женеве Джо Байдена, президента Соединенных Штатов Америки, и Владимира Путина. Они встречались на одной из женевских вилл за закрытыми дверями. Там в ходе этих переговоров присутствовали буквально по нескольку помощников и переводчиков с каждой из сторон. И кто-то из этих помощников и переводчиков, судя по всему, с кремлевской стороны, рассказал «Коммерсанту», что среди всего прочего, среди других тем, которые обсуждались на этом саммите, была еще и тема Афганистана. Причем это не просто вот они там Путин сказал: ну что, вы уходите? А Байден сказал: да, мы уходим. Речь шла о следующем. Путин предлагал Байдену использовать мощности российской разведки, использовать какие-то те материалы, которые есть у российских партнеров по ОДКБ, Организация договора о коллективной безопасности, в которой входит целый ряд, в том числе и центральноазиатских стран, предлагал, фактически использовать мощности разведки российской и мощности разведки российских союзников в регионе для того, чтобы противостоять талибам. То есть, смотрите, какая история получается. Они одной рукой встречают талибов и гладят этой рукой талибов по головкам в Москве, усаживают их на пресс-конференцию, на которой талибы рассказывают о том, как они будут править, как они будут управлять, что они будут делать, а другой рукой они толкают американцев в спину и говорят: давайте воюйте с этими талибами, а мы вам поможем, мы с вами поделимся разведданными, мы даже позволим вам использовать для пусков своих беспилотников территорию государств, входящих в ОДКБ, территорию тех государств, которые мы тут в России считаем находящимися в нашей зоне влияния, в нашей сфере влияния. Давайте, только воюйте, только защитите и наших союзников, и нас от этих талибов, потому что мы, конечно, делаем вид, что мы с ними будем дружить, но при этом мы их страшно боимся. Почему Путин и почему его окружение боятся талибов? Потому что ни для кого не секрет, что талибы активно поддерживали подполье на Северном Кавказе и активно поддерживали Республику Ичкерия тогда, когда она существовала достаточно короткий период такой относительной независимости. В принципе, она была независима, просто мало кто в мире признавал эту независимость. Республику, которую удалось построить и которая просуществовала между Первой и Второй чеченскими войнами, талибы вполне открыто поддерживали чеченцев, талибы вполне открыто помогали чеченским бойцам и вооружением, и деньгами, и в том числе эти чеченские бойцы проходили подготовку на базах в Афганистане, на тех базах, которые были организованы талибами. Судя по всему, талибы помогали не только чеченцам, но, как я уже сказал, и вот подполью на Северном Кавказе, тому подполью, которое боролось и продолжает бороться против российской власти, против российского присутствия на Северном Кавказе. И Путин, конечно, то есть он действительно смог по-настоящему там развернуться на европейском направлении, смог по-настоящему начать какие-то свои агрессивные планы воплощать в жизнь в отношении Украины, как это было с Крымом, с Донбассом, смог набраться сил и смелости для того, чтобы там попытаться отгрызть себе еще Беларусь, смог по-настоящему там размахивать кулаками в сторону балтийских стран, давно входящих в НАТО, только после того, как американцы выбили талибов из Кабула, после того, как американцы выбили талибов из других крупных городов и, в принципе, лишили талибов возможности влиять на политику как вот в регионе, в Центральноазиатском, так и на политику вот в евразийской в целом. То есть, по большому счету, американцы, это не очень правильный здесь термин, отстранив талибов от рычагов управления в Афганистане, смогли
понятно, что это было невольно, развязать Путину руки для того, чтобы он смог уже забыть, не отвлекаться на проблему подполья, не бояться, что там вновь восстанет Чечня или вспыхнет Ингушетия, смог уже заняться вот этим вот наступлением на европейском направлении. Понятно, что он очень боится сейчас возобновления, как раз вот появления новых горячих точек у себя, либо внутри страны, либо вот в этом вот в центральноазиатском регионе, который Россия все еще продолжает считать своим каким-то, своей зоной, своей сферой. И поэтому он просил Байдена, он готов был пойти на все, на любое сотрудничество только для того, чтобы Байден оставил американских военных там, только для того, чтобы Байден продолжал войну против талибов и тем самым в том числе и спасал Россию, спасал россиян от какого-то возможного нового витка противостояния с теми людьми, которые не очень хотят жить в России, которые бы с удовольствием, наверное, жили бы в каких-то своих отдельных национальных республиках. Интересно вот что еще. Собственно, вот то решение ускорить вывод американских войск из Афганистана Трамп принял вскоре после этого самого разговора с Путиным. То есть вот буквально Путин его начал умолять: не уходите, давайте мы вам поможем всем, чем только можем. Не знаю, что там ему Байден сказал. Было ли вообще какой-то ответ на эти предложения со стороны американской власти. Но известно, что Байден принял решение о том, чтобы все, мы ускоряем этот выход вскоре после этих самых переговоров. Возможно, не исключаю, что тем самым он решил ввести в действие самую страшную санкцию в отношении путинского режима, спустить с привязи тех, кого Путин боится больше всего. Я, кстати, не просто так делаю, то есть случайно, конечно, я это делаю эти оговорки, время от времени путая Байдена и Трампа. Дело в том, что решение о выводе войск из Афганистана было принято еще во время каденции, во время правления в Соединенных Штатах Дональда Трампа. Я на прошлой неделе связывался с Джоном Болтоном, как раз для того, чтобы выяснить, в том числе для того, чтобы выяснить у него, что же там происходило и происходит сейчас с выводом американских войск из Афганистана. Это человек, который лучше всего, наверное, знает разного рода политические подоплеки, как ввода американских войск в Афганистан, так и вывода американцев из Афганистана. Почему я это говорю? Потому что во время принятия решения администрации Джорджа Буша-младшего о введении войск, о вводе войск в Афганистан, Джон Болтон работал в администрации, он был заместителем госсекретаря, то есть по-нашему заместителем министра иностранных дел Соединенных Штатов Америки, как раз по международной безопасности и вооружениям. То есть он был одним из тех людей, которые принимали окончательное решение об отправке туда войск. Кроме того, Болтон был еще и больше года советником Дональда Трампа по национальной безопасности и знает, чем руководствовался Трамп, когда принимал решение о выводе войск, или, по крайней мере, какие у него были доводы в пользу того, чтобы эти войска выводить из Афганистана. Вот что любопытно. Много рассказал Болтон об этом. Есть пара любопытных моментов, на которые я хотел бы обратить внимание. Итак, осень 2001 года произошло террористическое нападение на Соединенные Штаты Америки, рухнули башни-близнецы, попал самолет в здание Пентагона, еще один самолет, по-моему, упал в штате Пенсильвания. Так или иначе, около 3000 погибших на американской земле. Самое крупное нападение на американских граждан за всю вообще историю существования Соединенных Штатов Америки. Американцы решают, что делать. Они узнают, что Бен Ладен, человек, который, судя по всему, стоял за организацией этих терактов, находится на территории Афганистана. Американцы, и Болтон об этом сейчас говорит прямо, предлагают талибам сделку. Сделку, которую Болтон говорит, что сейчас он говорит, что непонятно вообще, в принципе, насколько эта сделка была бы, если бы она выстрелила, была бы честной, насколько эта сделка вообще отвечала бы интересам и самой Америки, и американских партнеров. Но, тем не менее, такая сделка была предложена. Вот ее упростив, можно вот так вот свести. Вы нам выдаете Бен Ладена и других людей, которые могут быть с ним связаны и прячутся на вашей территории, а мы взамен, в ответ вообще вас никак не трогаем и не будем никаким образом покушаться на ваш режим, закроем вообще глаза на то, что происходит в Афганистане.
талибы отказались от этой сделки, талибы отказались выдавать американцам Бен Ладена, сказали о том, что, вы знаете, вы нам не предоставили никаких данных о том, что это именно этот человек причастен к тем терактам, о которых вы говорите, поэтому мы вам их выдавать не будем. Собственно говоря, отказ Талибана сотрудничать с американцами послужил поводом для или причиной начала американского вторжения в Афганистан. Что еще говорит Болтон о том, чем может обернуться уже... Это вот как начиналась операция, чем может закончиться операция. Он говорит следующее. Вывод американских войск из Афганистана отбросит нас в ту ситуацию, в которой мы были до 11 сентября 2001 года. То есть опять сделает Америку исключительно уязвимой для терроризма. Он говорит о том, что в Афганистане, которым будут управлять талибы, тут же расцветет все возможные вот этот вот интернационал разных групп и группировок, которые связаны или могут быть связаны с Талибаном. И та же Аль-Каида там может найти убежище, и тот же ИГИЛ, и другие организации, группы, о существовании которых мы, может быть, еще даже и не подозреваем. Кроме того, американское военное присутствие в Афганистане позволяло американцам вовремя каким-то образом определять и перехватывать угрозы, исходящие еще из двух, в общем-то, довольно горячих точек в регионе. Дело в том, что Афганистан граничит и с Пакистаном, и с Ираном. Иран с Соединенными Штатами Америки находится в состоянии, если не войны, то, по крайней мере, таком постоянном предвоенном. Ну и Пакистан тоже представляет большую опасность, большую угрозу. Не сам Пакистан как государство, а те группировки, которые действуют в Афганистане, в Пакистане, те группировки, которые действуют в том числе в непосредственной близости от афганской границы. И тот же Болтон говорит, что есть опасность того, что к власти в Пакистане, а это государство, на вооружении у которого есть несколько десятков, а может быть уже и сотен единиц ядерного оружия. Вот представьте себе, что в этой стране к власти приходят те группировки, которые симпатизируют Талибану, те группировки, которые действуют заодно с Талибаном. И получается, что американцы фактически своими руками эти группировки, ну не то, что своими руками приводят к власти, но уже лишаются возможности, выйдя из Афганистана, препятствовать их приходу к власти. Уже потихонечку начинает лихорадить соседний Пакистан. Там в нескольких регионах, в нескольких городах прошли такие демонстрации в поддержку талибов, с флагами талибскими, с выступлениями людей, которые призывают использовать опыт Талибана и распространить его еще и на территорию Пакистана. И плюс ко всему возобновили свои действия сепаратисты в регионе, который называется Белуджистан. Этот регион, в котором годами прятались талибы, в том числе и талибские командиры от американской армии, от американских беспилотников, от американских дронов. А сейчас уже за последние несколько дней было несколько нападений, несколько попыток терактов в этом самом регионе Белуджистан. В том числе был взрыв автобуса, который перевозил иностранных рабочих, иностранных инженеров. Тогда погибло 12 человек, по-моему, это произошло в минувшую среду. Погибло 12 человек, в том числе 9 китайских рабочих. И вот потихонечку вот это вот возвращение талибов к власти начинает раскачивать и соседний очень неспокойный регион Белуджистан, который в принципе не только Пакистан может раскачать в перспективе. У нас даже есть сюжет о том, что может происходить в Белуджистане и о том, как действуют и к чему стремятся тамошние сепаратисты. Армия освобождения Белуджистана – группировка, преследующая цель образования независимого государства на территориях, населенных представителями народа Белуджи. Группировка громко заявила о себе летом 2000 года после целой серии терактов и нападений на пакистанских чиновников. Однако первые попытки формирования боевых сепаратистских группировок, объединившихся потом в армию освобождения Белуджистана, спецслужбы относят еще к началу 70-х годов 20 века. В помощи
сепаратистам в разные годы обвиняли советские спецслужбы, группировки из соседнего Афганистана и даже правительство Ирака. Именно в посольстве этого государства еще в 1973 году пакистанская полиция обнаружила целый арсенал вооружений, предназначенных, вероятно, для вооружения Белуджи. Однако, наиболее распространенным обвинением в адрес армии освобождения Белуджистана является обвинение в том, что действует эта группировка в интересах соседней и совсем недружественной Пакистану Индии. Сами сепаратисты отрицают связь с каким-либо из иностранных правительств и настаивают на том, что действуют исключительно в интересах собственного народа. В своих заявлениях армия освобождения Белуджистана обвиняет Исламабад в ущемлении прав Белуджи, в попытках помешать национальному возрождению народа и в том, что именно белуджи, чаще представители других народностей, оказываются несправедливо осуждены и вообще постоянно подвергаются всяческим преследованиям и унижениям. В провинции действительно много проблем. Белуджистан – самый бедный регион страны, с самыми высокими показателями детской смертности и безработицы. Однако в Исламабаде уверяют, что причины бедственного положения провинции стоит искать в действиях сепаратистов, мешающих полноценной интеграции белуджи в пакистанское общество. Обвинения касаются в первую очередь армии освобождения Белуджистана. На счету армии десятки нападений на представителей пакистанских властей, полицейских и военных. Кроме того, сепаратисты целенаправленно преследуют школьных учителей из Белуджистана, отстаивающих перед учениками идеи единства пакистанского государства. Правозащитники обвиняют сепаратистов и в этнических чистках. По информации международных наблюдателей, армия освобождения Белуджистана занималась насильственным выселением из деревень с преобладающим населением белуджи представителей других национальностей. Излюбленной тактикой сепаратистов является минирование дорог на пути следования армейских конвоев или официальных кортежей, а также обстрелы административных зданий реактивной артиллерией. Так, в 2005 году армия освобождения Белуджистана выпустила сразу 6 ракет по одному из пакистанских военных лагерей в день визита тогдашнего президента Первеза Мушаррафа. К числу своих врагов сепаратисты относят не только правительство Пакистана, но и иностранных бизнесменов, вкладывающих деньги в Белуджистан. В первую очередь речь идет о крупных китайских госкомпаниях, инвестиции которых в регион оцениваются в миллиарды долларов. В армии освобождения Белуджистана считают вложение китайских средств в провинцию попыткой экономической экспансии. Сепаратисты считают, что Пекин может заменить собой Исламабад в качестве номинального хозяина региона, завоевав его финансово. А потому Китай в их представлении является таким же врагом, как и Пакистан. Кроме того, армия освобождения Белуджистана сотрудничает с Объединенным фронтом освобождения Белуджи, группировкой, борющейся за независимость уже иранских территорий с преобладанием белуджи. Иранский регион Систан и Белуджистан, так же как и пакистанский Белуджистан, беднейшая провинция страны. Около 80% ее населения живет за чертой бедности. Вдобавок, официальные шиитские власти Ирана считают суннитов Белуджи пятой колонной и потенциальными врагами исламской революции в шиитском ее понимании. Армия освобождения Белуджистана признана террористической группировкой в Пакистане, Евросоюзе, США и Великобритании. Пакистанское правительство относит группировку к числу наиболее опасных из действующих в стране. И это при том, что число активных ее участников, скорее всего, не превышает нескольких сотен человек. Вот у армии освобождения Белуджистана такие достаточно теплые, если так можно выразиться, отношения с талибами. Они действительно годами, десятилетиями помогают друг другу. И какое-то время не было слышно вот о каких-то новых громких терактах со стороны белуджистанских сепаратистов. И только сейчас, после того, как талибы начали возвращать под свой контроль Афганистан, эти сепаратисты вновь напомнили о себе, вновь начали заниматься, вот как в сюжете об этом говорилось, излюбленным их террористическим методом действовать, начали взрывать колонны. В этот раз, правда, начали взрывать не армейские колонны, а колонны автобусов, которые перевозят рабочих и инженеров. Таким образом, судя по всему, впереди будет такая серьезная дестабилизация не только Афганистана, но и самых разных других участников процессов, которые идут в том регионе. Что ж, будем обязательно за этим следить. Ну а сегодня Прайм Мацарский уже закончен. Я, Юрий Мацарский, прощаюсь с вами на этом. Всего хорошего.